Частина 3. Початок Русько-Литовської доби. Розділ 1. Острозькі нащадки роду Данила Галицького. Період упродовж 1320-1350 років для України був вирішальним у визначенні її подальшої долі. Онук Данила Галицького, Юрій Львович, помер у 1308 році 24 квітня. Народився згідно з літописом руським 1262 року, що зафіксовано такими словами: у рік 1262. Тоді ж Войшелк охрестив Юрія Львовича. Згадка про синів Юрія Львовича, Андрія і Лева зафіксована тільки у 1315 році. Отож Андрій і Лев стали спадкоємцями свого батька Юрія. Та у князя Юрія Львовича були і інші діти, про що історики забувають. Донька Марія, яка вийшла заміж за польського князя Тройдена, молодший син Дмитро, 1290-1295 року народження. І цьому в історії є докази. Якщо існування княжни Марії, пізніше княгині Марії, матері великого Галицько-Волинського князя Юрія II Болеслава, історики не заперечують, то про молодшого сина Юрія Львовича Дмитра історики мовчать. Хоча цьому є елегантне і незаперечне свідчення. Але все по черзі. Свідченням про політичну орієнтацію князів Андрія і Лева та їхнього батька Юрія Львовича є видання сестри Андрія і Лева Марії за мазовецького князя Тройдена. Таким чином, рід Данила Галицького у черговий раз ріднився із польськими королями. Але головне те, що Тройден з посагом дружини отримав один із уділів князівств на теренах Великого Галицько-Волинського князівства. Католики почали рух на православні землі. Коли в 1322-1323 роках у боротьбі із Золотою Ордою загинули князі Андрій і Лев, то було обрано на трон Великого князя компромісну фігуру для Польщі, Литви та Золотої Орди, сина Тройдена і Марії – Болеслава. Болеслав перейшов у православ'я і прибрав ім'я Юрія. До історії він увійшов як Юрій II або Юрій Болеслав. Вокняжився він близько 1325 року. Саме тоді ним було видано грамоту магістру Тевтонського ордену. Певно, сталося це у Володимирі, що був тоді стольним градом дуже зменшеного в розмірах і децентралізованого Галицько-Волинського князівства. У грамоті проголошується: «Хай буде відомо всім, до кого дійде наше послання, що ми, Юрій Божою ласкою князь Русі, що як наші предки, благословенної пам'яті король Данило, або наш прадід Лев, чи наш найдорожчий дід Юрій, мали звичай перебувати у прихильності та мирі із згаданим орденом. Дано і завершено року Божого 1325-го. Є ще одне авторитетне джерело – Ян із Чернкова, яке повідомляє, що після смерті Андрія і Лева до влади у Великому князівстві прийшов Болеслав, син Марії та мазовецького князя Тройдена. Послухаємо істориків. Ян із Чарнкова авторитетно засвідчив, що волинські бояри обрали собі князем Болеслава, сина мазовецького князя Тройдена і Марії, сестри Андрія і Лева Романовичів. Отож переконуємося,
Ще рішенням Юрія Львовича, щоби вгамувати зазіхання поляків на західні землі Русі, Холм, Ярослав, Белз тощо, одне західне удільне князівство через посаг доньки Марії було передано у володіння Мазовецькому князю. Таким чином, поляків намагалися залучати до спільного протистояння Золотій Орді. А далі поговоримо про молодшого сина князя Юрія Львовича – Дмитра. Звичайно, польська, російська і литовська історіографії були зацікавлені приховати наявність такої історичної особи. Руським князем Дмитром продовжувався рід знаменитого короля Русі Данила Галицького. А існування після 1323 року нащадків Данила Галицького було невигідне геть усім – папському престолу, Золотій Орді, польським королям, великим литовським князям, пізніше московським князям. Всі вони посягали на спадщину живих нащадків славного королівського роду Данила Галицького, а папський престол, порушуючи існуючі канони, ще і благословляв на владу Галицької і Волинської землі звичайних завойовників при живих спадкоємцях. Незрозуміло тільки, чому українські історики так довго співають пісень в унісон з давніми нашими зверхниками. Новий Великий князь Юрій II, як він писав, «Землі Русі, Галичини і Володимирщини», у 1325 році, щойно обійнявши владу, підтвердив свою відданість мирним взаєминам з орденом. У 1327 році Юрій Болеслав удруге підтвердив чинність угод, укладених раніше із рицарями-хрестоносцями. Цікаво, що саме в Далекому ордені, пізнішій Прусії, збереглися цінні для нас документи. Орден був не зацікавлений у їх знищенні чи приховуванні. Аналогічні документи у Литві та Польщі не збереглися. Можливо, приховуються. Збереглася аналогічна грамота князя Юрія II великому магістру ордену Людеру від 11 лютого 1334 року. Та для нас найцікавіша мирна грамота князя Юрія II до генерального магістра ордену Теодоріка від 20 жовтня 1335 року. Цю грамоту одночасно з Великим князем Юрієм II підписали його підлеглі, скріпивши своїми гербовими печатками. Наводимо витяг із давньої грамоти. Ми разом із нашими вибраними і вірними боярами та військовими, тобто Дмитром, дядьком нашим, Михайлом Єлизаровичем, воєводою Белзьким, Васьком Кудиновичем, суддею нашого двору, Грицьком Косачовичем, воєводою Перемишльським, Борисом Кракулою, воєводою Львівським, Ходором Отеком, воєводою з Луцька, Ходком, сином Яромира, опорою та охороною даного питання, відновлюємо, схвалюємо, ратифікуємо і стверджуємо із нашими названими боярами, військовими, знаттю та нашими землями і людьми укласти цей сприятливий союз із теперішнім генеральним магістром ордену та з його співнаставниками. У книзі сучасних українських істориків наведено частину тексту договору із 7 печатками, які скріплюють грамоту отих поіменованих посадовців Юрія II. Зазначимо, у цитаті автор написав слово «дядько» з малої літери, так, як воно і має читатися. Тому що словосполучення «тобто Дмитром дядьком нашим» у наведеній цитаті є недоречним. Дмитро, дядько наш, як брат Марії, матері Юрія II, тобто князь і нащадок Данила Галицького, поіменований у грамоті першим, другим поіменований воєвода Белзький,
який, скоріше за все, був членом сім'ї роду Тройдена, і лише третім поіменований суддя нашого двору Василь Кудинович, одна із керівних придворних осіб. Суддя Великокнязівського суду був значно вищою посадовою особою за звичайного боярина Дмитра дядька Дедька, як подають нам цю особу сучасні історики. Тому, будучи звичайним боярином боярської олігархії, у державних документах до іншої держави ніколи би не був згаданий раніше судді нашого двору. Прийшла пора українським історикам, вихованим на рівні більшовицького пролетарського етикету, ознайомитися з двірцевим етикетом європейських правлячих династій. Тому трактувати особу Дмитра дядька нашого слід однозначно як молодшого сина Юрія Львовича, брата князів Андрія і Лева і княжни Марії, а не вигаданого боярина-управителя чи старости землі Русі Дмитра Дедька. Треба розуміти, що саме таку думку про Дмитра Дедька нам багато років нав'язувала офіційна Польща, вирушивши у 1340 році на загарбання Львова та Галичини схизматицький народ руський, який отруїв князя руського Болеслава, сина католицьких батьків, і немилосердно позабивав інших католиків, прихильних до того князя за його життя. Отож, не все так просто було із князюванням Юрія Тройденовича із 1325 до 1340 року, якщо йому довелося тримати біля себе таке велике католицьке польське оточення, займаючи великокнязівський престол. А посягали на престол Галицько-Волинського князя, за словами польського короля, православні супротивники, якими і були князь Дмитро, правнук Данила Галицького та його прихильники. На користь цієї версії говорить поведінка Дмитра, який очолив опір польському королю Казимиру у 1340 році. Надзвичайно цікавим є інший достовірний факт. У розгромі польського короля Казимира 1340 року брав участь і князь Данило Острозький, невідомо звідки з'явившись вперше на історичній арені. Цілком логічним є те, що саме нащадки Данила Галицького, батько Дмитро і син Данило, очолили спротив у 1340 році польському королю Казимиру. Хоча українські історики дотримуються польської імперської версії щодо Дмитра Дедька. Свідченням князівського походження Дмитра Юрійовича є дзвін Львівського собору святого Юра. Напис на дзвоні сповіщає, що його було вилито у 6849-му, за тодішнім літочисленням від створення світу, тобто у 1341 році від Різдва Христового. Ігуменом Єфимієм за правління князя Дмитра. Сучасні українські історики стверджують, що тим Дмитром у 1341 році був Любард, син Гедиміна. То скажіть, будь ласка, як при живому князеві його боярин Дмитро Дедько міг від себе особисто видати жителям Торуні грамоту, яка гарантує безпеку торгівлі в регіоні Галичині? А от князь Дмитро Юрійович поіменувати себе у Торунській грамоті управителем або старостою, не будучи великим князем, міг цілком вірогідно. Поляки на таких титулах краще розумілися, а саме для них він ту грамоту і писав. Польські правителі та їхні головні ідеологи, католицькі єпископи, силою заволодівши всередині 14 століття Галичиною, а пізніше, 1434 рік, Поділлям, висунувши теорію про належність
спадковість тих земель польському королеві Казимиру, зробили все можливе, щоби знищити писемні українські пам'ятки. Їх свідомо винищили, окатоличуючи українців Галичини і Поділля. Та не все згоріло. Спогади королівського посла Гільбера де Лануа католицькі єпископи спалити не могли. Вони зберігалися в Англії та Франції. Ось тому польські історики першими кинулися до спогадів Гільбера де Лануа, щойно їх почали друкувати. Отож, реконструкцію історії Галицько-Волинської держави слід робити за свідченнями не польських чи російських джерел, а за такими незалежними джерелами, як свідчення Гільбера де Лануа. Хоча переклади тих праць теж спотворені, тому й треба звертатись до оригіналів. Та на перших порах користуватимемося тим, що маємо. Звернемося до праці першого ректора Київського університету Максимовича. «Я обратился к старым памятникам киевских церквей, где записан род князя Константина Ивановича Острозского. Вскоре после этого погребения в Печерской церкви, то есть еще в 30-х годах XVI века. Там имена предков его поминаются в таком порядке. Первое. Князя Георгия Юрия. Второе. Князя Дмитрия. Третье. Князя Даниила. Четвертое. Князя Феодора в иноках Феодосия. Пятое. Князя Василия. Шестое. Князя Ивана. Седьмое. Князя Константина. Несомненно, что эти имена были написаны для церковного поименования еще самим князем Константином, правнуком Феодора, а потому это родоначалие князей Острожских должно признать за достоверное и нерушимое. Соответственный ряд княгинь представляет следующие имена. Первое. Княгиня Варвара. Второе. Княгиня Инокиня Елисавета. Третье. Княгиня Василиса. Четвертое. Княгиня Агафія в Інокінях Агріппіна. Може виникнути запитання, чому князь Константин Іванович Острозький навів для поминання 7 людей свого князівського роду. Відповідь на це запитання проста. У давні часи представники аристократичних родів були зобов'язані пам'ятати своїх предків до 7-го коліна. Хоча християни Російської імперії під тиском комуністичної ідеології за 70 років дещо втратили свої традиції, та у мусульманських вельмож цей обов'язок зберігся досі. Послухаємо, що з цього приводу писав казах Дін Мухаммед Кунаєв, особа аристократичного ханського роду. Каждый человек должен знать свою родословную. Не уходя в глубокую древность, могу только сказать, что мои предки берут свое начало от Байдыбека, джигита старшего Жуза. Мое ближайшее генеалогическое древо выглядит следующим образом. 1. Жолым. 2. Нурмамбет. 3. Азнабай. 4. Конай. 5. Жумабай. 6. Минли Ахмед. 7. Дін Мухаммед. У поминальному списку Києво-Печерської лаври, складеному за життя князя Костянтина Івановича Острозького, помилки бути не могло. Пам'ять про предків зберігалася століттями. Це вже значно пізніше зросійщена і збільшовичена плебейська влада Московщини старалася позбавити українців генетичної пам'яті про їхніх волелюбних предків. Хоча заганяти українців до рабства, кріпацтва,
почали ще з далекого XVIII століття, одночасно вибиваючи пам'ять про предків козаків. Роду Острозьких те не зачепило, хоча поляки, які теж вважали православних українців нижчою расою, нищили наші літописи, радше нашу пам'ять між минулим XIII століттям та тогоденням XVI століттям. Нащадкам великого Данила Галицького в чомусь таки пощастило. Зберігся давній Києво-Печерський поминальник, який доніс до нас правду про онука Данила, Юрія та його дружину, княгиню Варвару. Саме про них йде мова у поминальнику князя Костянтина Івановича. Тільки володарі Галицької землі у 1340 році могли очолити опір польському королеві Казимиру, що й вчинили князі Дмитро і Данило, батько і син. Те засвідчили уже літописи іншої держави – Великого Литовсько-Руського князівства. Але жодна з тих держав – Польське королівство, Велике Литовсько-Руське князівство, а пізніше Російська імперія – не були зацікавлені у збереженні правди про нащадків Великого князя Данила Галицького. Всі ті держави посягали на володіння, землю, живих правителів. Отак була розірвана правда про великокнязівський рід Данила Галицького на дві складові частини, нібито повністю не пов'язані у той час, коли Данило з Острога був живим спадкоємцем Великого Галицько-Волинського князівства. Поминальник Києво-Печерського монастиря, який є незаперечним документом, забив останнього кілка до започаткованої брехні про князівські роди Данила Галицького та Данила Острозького. Нагадую славетний рід українських князів, які володіли нашими землями із далекого 1238 по 1620 рік, спочатку як володарі Великого Галицько-Волинського князівства, а з другої половини XIV століття як руські князі Великого Литовсько-Руського князівства. Отож, перший – Данило Галицький, 1201-1264 рік. Другий – Василько Романович, 1203-1269 рік. Третій – Лев Данилович, 1233-1301 рік. Четвертий – Юрій І Львович, 1262-1308 рік. П'ятий – Андрій Юрійович, 1286-1323 рік, Володимир. Лев Юрійович, 1286-1323 рік, Львів. Шостий – Дмитро Юрійович, перший, 1295-1383 рік. Сьомий – Данило Дмитрович Острозький, 1320-1376 рік. Восьмий – Федір Данилович, 1360-1446 рік. Дев'ятий – Василь Федорович Красний, 1395-1453 рік. Десятий – Іван Васильович, 1420-1480 рік. Одинадцятий – Костянтин Іванович Ганнібал, 1470-1530 рік. Дванадцятий – Костянтин Василь, 1526-1608 рік. Тринадцятий – Януш Васильович Католик, помер 1620 рік. Олександр Васильович
православний. Отруїли 1603 рік. До наведених дат князівського життя, звичайно, можна вносити корективи та уточнення. Головним завданням наведеного автором родовідного списку є твердження про неперервність князівського роду на теренах України Русі впродовж 9-16 століть. Тобто завоювання наших земель польською та московською коронами у ті століття, навіть за тогочасними законами, були незаконними, бандитськими. Хотілося би поговорити про церковний дзвін Львівського храму Святого Юра. Це надзвичайно цікаве питання, яке чомусь досі не привернуло уваги львівських істориків. Хоча дослідження питання може поставити останню крапку в поєднанні давніх славетних князівських Галицького та Волинського родів, зв'язок між якими свідомо і підступно розірвали наші поневолювачі. У давньому Львові до наших часів зберігся церковний дзвін собору Святого Юра, відлитий 1341 року, з таким написом: «В лето 6849 сольян би колок сі святому Юрію при князі Дмитрії». Ніхто не сперечається, що у 1341 році Львів перебував у володінні князя Дмитрія та приписують те ім'я литовському князю Любарту. Навіть підвели під те припущення так звану наукову базу. Дмитром був названий при хрещенні син литовського князя Гедеміна Любарт. І ніхто не звертає уваги на той факт, що Любарт не був причетний в крайньому разі у 1341 році до Львова. Волинь і Галичина ще з часів Данила Галицького завжди мали окремих князів, один з котрих, бувши старшим у роді, посідав великокнязівський престол. Ось їхній неповний перелік. Галичина: Данило, Лев І, Юрій І, Лев II, Дмитро. Це 1323-1349 роки. Волинь: Василько, Володимир, Мстислав, Андрій, Юрій II. Це 1325-1340 роки. Коли у 1323 році в протистоянні із Золотою Ордою загинули князі Галичини і Волині Андрій і Лев II, то йшлося тільки про те, кому із нащадків передати титул Великого князя. У Галичині із 1323 року сидів на троні князь Дмитро, молодший син Юрія Львовича, а Волинь передали синові доньки Юрія Львовича, Болеславу, Юрію Тройденовичу. Це питання вирішували не Литва і не Польща, а в першу чергу нащадки роду Данила Галицького та його брата Василька Романовича, яких на ті часи налічувалося кілька десятків. І Юрій Тройденович не отримував титула Великого Галицько-Волинського князя тому, що не був узгодженою кандидатурою Польщі, Золотої Орди та Литви. Передали йому Волинь на прохання Локетика. Після ж смерті Юрія Тройденовича польський король Казимир, втративши надію на мирне придбання всієї чи частини Галицько-Волинської землі, вирушив на Львів воєнним походом. Це відбулося у 1340 році. Звичайно, впродовж 17 років, із 1323 по 1340 рік, стольний град Львів, столиця Лева Даниловича та Юрія Львовича, управлятися якоюсь міфічною боярською олігархією, як стверджують сучасні українські історики, не могла. Не забуваймо про великокнязівську владу князя Дмитра,
давні посягання на Галичину польського короля Казимира та велику чергу Романовичів на уділи володіння. Що цікаво, історія Польщі, Литви та Русі не зафіксувала за ці 17 років жодного збройного посягання на Львівську Боярську республіку. Ця потужна брехня істориків продовжує литися досі, підтримуючи польську та московську версію про вигаданого Дмитра Дедька. Та повернімося до дзвону Львівського собору Святого Юра. Як бачимо, церква будувалася на честь онука Данила Галицького, князя Юрія, який помер 1308 року. У книзі Ігоря та Любові Кочар «Львів крізь віки» наведені вибрані родоводи володарів князівств, де у князя Юрія Львовича згадуються дві дружини – Євфемія та Незнана. Перша дружина Євфемія народила у шлюбі з князем Юрієм 4 дітей, що засвідчив професор Леонід Махновець у додатку до літопису Руського. Ось їхні імена. Перший – Михайло. Помер у 1284 році. Другий – Марія. Дружина Тройдена. Померла в 1341 році. Третій – Андрій. Загинув 1323 року. Четвертий – Лев. Загинув 1323 року. А от про дітей князя від другої дружини ніхто не згадує. Хоча, за простими підрахунками, перша дружина князя Юрія, Євфемія, померла десь у 1290-92 роках, коли князеві було 28-30 років. Поминальник князя Костянтина Івановича Острозького у Києво-Печерській лаврі є на сьогодні єдиним відомим писемним джерелом, де поіменована друга дружина князя Юрія Львовича – Варвара, мати Дмитра Юрійовича. Професор Махновець у додатку до літопису Руського теж прийшов до думки, що рід князів Острозьких походив від роду Данила Романовича Галицького. Перший представник роду князів Острозьких, Данило, включений професором до нащадків Данила Галицького, останнім у родоводі руських князів. Зрозуміло, тодішня радянська цензура заборонила професору Махновцю конкретніше визначатися з цього питання. Розділ 2. Перші ознаки протистояння Польщі. Розглянемо питання зміни вектора політичної орієнтації України-Русі упродовж 1240-1320 років. Ми уже говорили, що за часів правління державою Данила Галицького та Василька Романовича великі князі старалися підтримувати рівновагу між західними та східними сусідніми державами. Це проявлялося в тому, що князі постійно родичалися з польськими, угорськими і литовськими королівськими та князівськими родами, але одночасно мали союзницький договір із Золотою Ордою про взаємодію проти агресії Угорщини, Польщі та Литви. На заході та півночі великі князі до 1269 року жодній із країн не надавали переваги.
Так, один із синів Данила, Шварно, був одружений з литовською княжною, донькою Міндовга. Другий син, Лев, був одружений з донькою угорського короля Бели IV. Донька Софія була одруженою з німецьким графом Генріхом V Шварцбурзьким. Син Роман був одружений із Гертрудою, донькою австрійського герцога Генріха Бабенберга, а син Мстислав із донькою половецького хана Тігана. Та починаючи із Великого князя Лева Даниловича і його сина Юрія Львовича, політичний вектор Великого Галицько-Волинського князівства на заході набрав пропольського напрямку. Так, за наявних свідчень, син Лева Даниловича, Юрій, був одружений із Євфимією, донькою польського князя Казимира І, а донька Лева Даниловича, Анастасія, була заміжня за польським добжинським князем Зимовитом. Не забуваймо, що і донька Великого князя Юрія, Марія, була заміжня за польським князем Тройденом. Хоча слід зазначити, що із-за цих великих галицько-волинських князів вплив Польщі в державі врівноважувався договором із Золотою Ордою, про що свідчать спільні походи проти Польщі та Угорщини 1283-1287 роки. Певно, були і пізніші походи, але з приходом до влади князів Андрія та Лева, а це 1308-1323 роки, ці врівноважені відносини були порушені. Вплив та навала католиків на Русь залишились такими ж, а відносини із Золотою Ордою не були дружніми. Тобто Велике Галицько-Волинське князівство повністю перебрало на себе тиск Золотої Орди, ставши щитом Польщі, у той час, коли польська держава тільки використовувала таке становище, не надаючи жодної підтримки руським князям. Саме про те свідчать слова польського короля в одному із листів. Напевне, відомо тільки те, що обидва Юрійовичі активно боролися проти Орди, оскільки після їхньої загибелі польський король Владислав Локетек в одному зі своїх листів, висловлюючи жаль з цього приводу, пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. У 20-ті роки 14 століття рід Данила Галицького розділився, обираючи Великого князя Галицько-Волинської землі після загибелі Андрія та Лева. Проте в першу чергу свідчить поява Великого князя Дмитра, а потім пізніша поява в особі Юрія II, Волинського князя. Як бачимо, скориставшись скрутою Галицько-Волинської землі, поляки у 1325 році нав'язали українцям-русичам свою кандидатуру правителя руської землі. Зазначимо, що саме в ті роки друга частина роду Данила Галицького, гуртуючись навколо православного нащадка роду Дмитра Юрійовича, отримала у своє правління Галичину зі Львовом, а далі розпочалася боротьба. Що ж відбувалося на північних теренах України-Русі? Послухаємо історію русів, як вона розповідає про ті далекі часи. Князівства Русі, зазнавши впору нашестя Батия і його татар року 1240-го поразки, дехто переховувався в Білорусії та в землі Древлянській чи Поліссі. Звернімо увагу, татар там не було. Найзначніші ж родини з небагатьма князівськими сімействами відійшли в сусіднє князівство Литовське, і там, перебуваючи, чимало з них споріднилися з панівними та вельможними родинами тамошніми, і з допомогою такою подвигнули литовського володаря князя Гедеміна визволити їхню землю
від зверхності татарської. А нам 300 років розповідають про українську продажну еліту. Повна нісенітниця. Дізнаємося із достовірних джерел, що і еліта у нас була патріотичною. Згадаймо князя Михайла Чернігівського, Данила Галицького чи Київського Тисяцького Дмитра. Частина з неї загинула, захищаючи свою дідичеву землю. Незначна частина потрапила під владу татар Золотої Орди, а треті привели на свої землі визволителів. Саме так, бо й самі тримали в руках мечі. Слухаємо далі історію русів. Тому Гедемін, князь, року 1320-го, прийшовши в межі малоросійські з воїнством своїм литовським, з'єднаним з руським, українським, що перебувало під орудою воєвод руських Пренцеслава, Світольда і Блуда та полковників Громвала, Турнила, Перунада, Ладима і інших, вигнали з Малоросії татар, перемігши їх у 3 битвах і на останній, над річкою Ірпінь, де убиті Тимур і Девлат, князі татарські, принци ханські. По тих перемогах поновив Гедемін правління руське, українське, під начальством вибраних от народу осіб, а над ними поставив намісником своїм з руської породи князя Ольшанського, після якого були з тої ж породи багато інших намісників та воєвод. Не деталізуватимемо усі питання, про які веде мову історія русів. Звернімо увагу тільки на найважливіші аспекти, які випливають із нашого витягу. Відбулося звільнення Русі, а не чергове захоплення, бо головною рушійною силою походу Гедеміна, як бачимо, стало військо під керівництвом українських полководців. Русичі йшли визволяти свою землю, а не завойовувати. І свідченням того є ще й те, що правити Києвом із 1325 року став князь Русич із династії Рюриковичів Федір Іванович. Щоб там не говорили московська історіографія та її київські однодумці, але факт залишається фактом. Саме 1320 року Північна Русь позбулася опіки Золотої Орди. Це питання надзвичайної ваги, бо на 1320 рік ще не існувало Великого Московського князівства. Хоча, звичайно, Золота Орда не відразу відмовилася від свого впливу на Київське та Велике Галицько-Волинське князівства, змусивши Литву залишити Київську землю та узгодивши кандидатури Удільного та Великого князів Русі. Ось де ховається головна причина, чому Московія уже 200 років то визнає, то заперечує визволення України Русі від опіки татар 1320 року. Спочатку вони не дуже те й заперечували, мовляв, з одного ярма пішли під друге. Та коли українська професура пояснила московитам, що 1320 рік став таки визвольним, а не новим ярмом для Русі, тоді уже за радянських часів була застосована сила. Усіх незгідних розстріляли. Отак Московія в черговий раз вирішила своє історичне питання. Після цього Москві ніхто не заперечував. Шкода, бо в Московській імперії не існує жодного достовірного доказу, аби стверджувати, що визволення стародавнього Києва від татарського впливу відбулося не 1320, а 1362 року, коли татари були розбиті на Синіх водах. Далекоглядною і розумною була людина, яка написала історію русів. Послухаємо її ще раз, коли Великий князь Гедемін права і звичаї руські не лише підтвердив тамошньому народові на всіх його просторах, але запровадив їх на всіх своїх землях
разом з письменами або грамотою руською. То хто ж кого загарбав та полонив? Свої князі русичі, своя мова спілкування та писемності, своє руське право. Ми маємо розуміти, після того, як Москва почала звеличувати Куликівську битву 1380 року до факту національного визволення, в неї зріс апетит, а згодом звичайне нахабство. Спочатку вони вигадали сам міф про Куликовську битву, якої ніколи не було, потім стали подавати її за національне визволення з-під татаро-монгольського ярма. Потім виникла потреба в приниженні України Русі, аби на цьому тлі ще більше возвеличитись. Отож перенесли наше визволення з 1320 на 1362 рік, коли литовсько-руський князь Ольгельд розгромив Золоту Орду на Синіх водах. Війна 1362 року виникла не спонтанно, а стала наслідком війни 1320-х років. І цьому є свідчення в російській історії. Першою загальною історією Московії є книга Андрія Івановича Лизлова «Скіфська історія». Її замовчували і приховували московити довгих 300 років. Книга написана людиною, яка цілеспрямовано працювала в московських архівах, переглянула все патріарше сховище і бібліотеки головних монастирів Московщини. З'явилась на світ 1692 року. Її читав особисто Петро І. Він же і заборонив її друкувати. Зверніть увагу, у 1696 році уже й самого Лизлова не стало. Ось як подала подальші події перша історія Московії. Того літа від Христа 1333-го литовський князь Ольгерд зібрав многоє воїнство і йде на поганих. І з того часу всі поля, яже від Путивля до Києва і до гирла Дону, і на другу сторону Дніпра, до Ачакова, від татар освободішася, і прогнаша їх до ріки Волги, котрих до Кафи, і ко Азову, і в Крим, за саму Перекоп. За свідченням російського історика Лизлова, уже 1333 року вся земля України Русі була звільнена від золотоординського поневолення. Надіюсь, всі ми розуміємо. Лизлов, висловлюючи цю дату, опирався на конкретні історичні джерела, що зберігались в церковних архівах. З петровських часів доступ до тих джерел заборонено. Що цікаво, з тими фактами ще в 1839 році погоджувались два кити російської історіографії професор Михайло Олександрович Максимович та Михайло Петрович Погодін. Слухаємо. У 1320 році войовничий Гедемін заволодів Києвом і приєднав його до свого Великого князівства Литовського, складеного із північно-західної Русі і землі Литовської. З тієї пори Київ існував як удільне західно-руське місто. Витяг запозичено із листа Максимовича до Погодіна, одного із злісних українофобів свого часу. І це не поодинока думка першого ректора Київського університету з цього приводу. Послухаємо далі. «Признаюсь, що від тебе, Погодіна, особливо як історика, я сподівався на пролиття нового світла на темний історичний час татарщини в київській землі, тобто на 2 терміни по 40 років, 80 років, що пройшли від Батия до Гедеміна. Чи ось не менш разюче. Варязький
і новгородський князь Олег, заволодівши Києвом, назвався Руським князем, як пізніше литовський князь Гедемін, зробивши теж 1320 рік, назвався і князем Руським. Можемо наводити десятки подібних свідчень істориків минулого. Що цікаво, в російській історіографії їх ніхто спростувати не зміг. Їх просто замовчують. І нарешті, аби остаточно розвіяти міф московської побрехеньки щодо 1362 року, наведу надзвичайно цікавий факт. Книга Лизлова «Скіфська історія» була в повному обсязі надрукована маленьким накладом у 1787 році незалежним московським видавцем Миколою Івановичем Новиковим, і більше в імперії не видавалась, навіть за часів більшовизму. Після видання книга була заборонена цензурою Катерини II, а ті примірники, що побачили світ, були конфісковані і спалені. Сам же Новиков був ув'язнений та запроторений до Шліссельбурзького каземату на довгих 15 років. Лише коли Московська більшовицька імперія конала, у 1990 році в Москві книга Лизлова була видана вдруге накладом 5000 примірників. Як для імперії не густо. Так от, мною наведено витяг із книги 1787 року, уже поданий в книзі так. «И от того времени, лета 7870 или 1362 год, все поля, яже от Путивля к Киеву и до устья Дону, и на другую сторону Днепра, даже до Очакова, от татар освободішася». Не став перекладати витяг українською мовою, щоб не надавати приводу для суперечок. Порівняйте текст самі. Але зміни вносились не тільки до тексту книги Лизлова 1990 року видання. Правився і текст 1787 року. Ось слова сучасного російського професора. Цікаво відзначити характер виправлень. Вони були не лише технічними, але й за змістом. Більшість виправлень зроблені тим же почерком і в самому тексті. Так, замість слів «цар» і «цариця» написані «хан» і «ханша». Замість слова «царство» поставлено «влада». Слово «московському государеві» замінено на «російському». Важко сказати, у чиїх руках побував цей екземпляр. Ось така московська історіографія. У знаменитій праці «Літописець Литви і хроніка Руська», виданий у вільно 1827 року, тобто в Московській імперії, досить чітко зазначено, що завоювання Поділля після розгрому татар на Синіх водах відбувалось з Волині та Київщини. Навіть доводиться, що Поділля вже в 1351-1355 роках входило до складу Великої Русько-Литовської держави. А після розгрому татар у 1362 році вже і мови не могло бути про приналежність саме Поділля до складу Золотої Орди. Про Київщину розмови немає. І навіть в аналітичній праці Молчановського «Очерки известий о Подольской земле до 1434 года», виданій у Києві типографією Імператорського університету Святого Владимира 1885 року, тобто під жорстокою царською цензурою. Факт входження Волині та Київщини до складу Великої Русько-Литовської держави з 1320 року не заперечується. Що ж відбулося насправді у ті роки? Після приходу до влади у 1312 році хана Узбека
стосунки Золотої Орди з Польщею значно поліпшилися, про що говорилося раніше, і польські королі старалися зіштовхнути Галицько-Волинське князівство та Литву з Ордою, що змушувало тих до об'єднання сил. Так тривало до 1323 року, року загибелі руських князів Андрія і Лева II. Та навіть після відходу Гедеміна з Києва у 1324 році руські князі залишилися в неафішованому союзі з Литвою, оскільки усі північно-руські князівства на той час уже входили до єдиної спільної держави – Великого Русько-Литовського князівства, хоча паралельно існувало Велике Галицько-Волинське князівство. Та коли у 1349 році польський король Казимир III захопив Галичину і Львів, рішення про об'єднання Русі з Литвою стало справою часу. Таким поштовхом для цілковитого об'єднання стала Синьоводська битва 1362 року, хоча номінально Велике Галицько-Волинське князівство проіснувало до 1383 року, року смерті Великого князя Дмитра Юрійовича. Єдиним джерелом, на яке посилається московська історіографія, заперечуючи звільнення Києва від золотоординського впливу в 1320 році, є запис про київського баскака у 1331 році в Никоновському літописному зводі. Я вже про це писав у книзі «Країна Моксель» або «Московія». Тож повторюватись немає сенсу. Врешті-решт, треба московським і українським науковцям поважати самих себе. Бо саме вони у Великій радянській енциклопедії, том 18, сторінка 5, стверджували, укладачі Никоновського літопису піддали приналежні їм історичні матеріали значній редакційній обробці і витворили компіляцію. Компіляція – не самостійна робота, що ґрунтується на використанні чужих творів. Що ж із цього приводу думають сучасні науковці України, які сповідують російські історичні міфи? Навіть підтримуючи їх, вони у своїх працях одночасно заперечують самі себе. Звернімось до праці фундаментальної «Історичний розвиток Києва, 13 середини 16 століття», затвердженої до друку Вченою радою Інституту археології НАН України в 1996 році. Як бачимо, монографія вийшла у світ уже в незалежній Україні за підписом відповідального редактора Толочка. Що ж ми в цій монографії читаємо? Послухаємо. Включення Київської землі до складу Великого князівства Литовського і Руського за княжіння Ольгерда на сьогодні приймається історіографією одностайно. Незначні розбіжності у датуванні 1361-62 роки пов'язані з переведенням літописних дат на сучасне літочислення, а також з невеликими сувами у датах, що часто зустрічаються у літописах. Хоча у тій же монографії на попередній сторінці написали: Олексій, митрополит, також хотів закріпитись у Києві і більше року перебував там у 1358-1360 роках. Правда, деякі дослідники стверджують, що митрополита у Києві затримав силою, фактично його було заарештовано Ольгердом. Але чому пізніше він був відпущений, незрозуміло. Хочу пояснити читачам. Факт арешту митрополита Московського Олексія у Києві в 1358 році великим литовсько-руським князем Ольгердом встановлено і доведено самими російськими істориками – Соколовим, Борисовим, Вернадським і десятками інших.
Цей факт в історичній науці сьогодні незаперечний, бо зафіксований самим Константинопольським патріархом. Професор Вернадський про цей прихований московський факт писав у своїй праці «Начертання руської історії». Митрополит Олексій у 1358 році відправився відвідати західноруські єпархії, але був заарештований за наказом Ольгерда. Тут, як казав Шарль Луї де Секонда Монтеск'є, треба бути правдивим в усьому. Як би не бажалося заради слави Отечества дещо приховати. Це в першу чергу стосується московської професури та їхніх українських однодумців. Як бачимо, не все так чинилося одностайно, як дехто того бажає. 1358 року князь Ольгерд заарештував таки та тримав у київській в'язниці золотоординського чиновника, яким беззаперечно був московський митрополит Олексій. Ми про ці події ще говоритимемо, коли мова йтиме про Синьоводську битву. Головною причиною, чому золотоординські хани так легко погодилися обмежити свій вплив на удільне Київське князівство та всю Русь Україну в цілому, був їхній незалежний статус до 1320 року. Тому що, якби було інакше, між Литвою та Золотою Ордою розпочалася б довга кровопролитна війна, чого не сталося. Ми пам'ятаємо, у 1319 році хан Узбек розпочав воєнний похід на Кавказ проти держави хулагуїдів. Те важке воєнне протистояння точилося ще з часів хана Берке з 1262 року. Тому розпочинати війну ще і на західних кордонах держави хан Узбек та його Державна Рада вважали недоцільним. Тим паче, що Гедемін погодився на незалежне існування Великого Галицько-Волинського князівства, призначення Дмитра Юрійовича Великим князем, чого домагалися руські князі, та Федора Київським князем, чого домагалася Золота Орда. Треба також звернути увагу на той факт, що князі Великого Галицько-Волинського князівства Андрій і Лев II по суті ігнорували чинну угоду між державами, жорстко протидіючи Порубіжній Орді в просуванні на українські землі. Хоча про припинення дії договорів із Золотою Ордою не йшлося. З цього приводу уже наводилися слова польського короля Владислава Локетка. Золота Орда та хан Узбек зобов'язані були відреагувати на подібні події, що і сталося. Того ж таки 1319 року Узбек стратив старійшину ширинського роду хана Беклемиша, володаря Мещерського улусу, він же Михайло Твірський, звинувативши його у зв'язках з Литвою та непокорою. У 1322-23 роках на Київ та Литву було направлено військо на чолі з ханами Тимуром і Девлатом. Відбулися 3 битви. В перших 2 не було виявлено переможців, а в третій, вирішальній, на річці Ірпінь, де Гедеміну та руським князям вдалося зібрати переважальні сили, татари були розгромлені, де убиті Тимур і Девлат, князі татарські, принци ханські. Скоріше за все, саме у тій останній битві загинули і володарі Галицько-Волинського князівства, князі Андрій і Лев II. Саме такі втрати України Русі в очах хана Узбека та його Державної Ради могли урівноважити загибель 2 огланів – чингісидів, що і привело до миру, оскільки війна на Кавказі продовжувалася, а улус між Волгою і Доном, який міг би протистояти Русі, обезлюднів після страти Ногая у 1300 році.
Ми ще не раз говоритимемо про це. Для хана Узбека та його держави землі від Астрахані до Кавказу, межиріччі Волги і Дону, були важливіші від лісових масивів Волині та Київщини, які йому і не належали. Тим більше, що в прикаспійських степах випасалися мільйонні ханські табуни. Із 50-х років 13 століття хан Сартак, за свідченням Вільгельма де Рубрука, змушений був 2 воїнів із кожного десятка тримати проти гірських нападів. З початком війни всі ресурси держави спрямовувалися на той регіон, аби прикривати головні міста держави – Астрахань, Азак, Сарай-Бату, Сарай-Берке, Хаджі-Тархан, Бездеш, Укек, Сарайчик тощо. Війна йшла з перемінним успіхом, і кінця краю їй не було видно. Тож Золотій Орді було не до Великого Галицько-Волинського князівства. Ще раз нагадую, Великого князя після загибелі Андрія і Лева в першу чергу вибирали нащадки князівського роду, прислухаючись до боярської думки та інших порад. Не слід перебільшувати вплив українського боярства на хід подій. Ця хибна точка зору на українську шляхту нав'язана нам ворожою ідеологією. Зрозуміло навіщо. Слід завжди пам'ятати, що у 1323-1325 роках альтернативу католику Болеславу Тройденовичу становив православний князь Дмитро Юрійович, молодший син Юрія Львовича, онук Данила Галицького. Але династичні правила та окатоличена більшість роду не дозволили йому стати наступним великим князем Галицько-Волинської землі, що згодом призвело до втрати державності 1384 року офіційно. За новітньої історії це сталося вперше. Тому імперські шовіністичні історіографії, польська і московська, нав'язали українцям хибні тлумачення історичних подій. Немовби до влади в Русі, Україні, після загибелі князів роду Данила Галицького, Андрія і Лева II, прийшли католики. Спочатку, у 1325 році, поляк Болеслав Юрій II Тройденович, а потім, у 1340 році, литовець Любард Дмитро Гедемінович, що є звичайним доважком брехні, та доводиться ним користуватися. Послухаємо сучасного українського професора. Тому бояри врешті-решт погодилися мати на Галицько-Волинському престолі Болеслава Тройденовича, сина мазовецького князя Тройдена II і доньки Юрія І, Марії, якого запропонував польський король Владислав Локетек. Вступаючи на престол, 14-річний мазовецький княжич прийняв православну віру і отримав ім'я Юрія II Болеслава. У 1331 році, вже повернувшись до католицизму, він одружився з донькою великого литовського князя Гедеміна. Невдоволені його політикою місцеві бояри 1340 року організували змову проти князя і отруїли його у Володимирі. У наведеній цитаті можна з дещим погодитися, окрім підкреслення впливу місцевих бояр. Ця недостовірна теза запозичена із пізнішої російської історичної думки, нав'язана українській історії силоміць. Тому що, коли звернемося до праці польських науковців Станіслава Кутшеби і Владислава Семковича «Акт унії Польщі з Литвою» 1385-1791, то в першу чергу польському королеві присягали князі – польські, руські,
литовські, а бояри згадуються скопом при своєму князеві. І слід знати, що рід Романовичів, як уже зазначалося, по чоловічій лінії, прямі нащадки, не закінчився зі смертю князів Андрія та Лева. Ця хибна думка закинута до української історіографії імперськими істориками, аби виправдати пізніше завоювання Русі України. Загляньмо хоча б до академічної праці професора Леоніда Махновця «Літопис Руський» та переконаймося. Після 1323 року і після 1340 залишалися живими нащадки Романа Даниловича, Мстислава Даниловича, Василька Романовича, Данила Мстиславича, Володимира Мстиславича тощо. Головне, залишалися прямі нащадки правлячого роду Юрія Львовича, рідний брат загиблих Андрія і Лева, Дмитро Юрійович, якого нам подають за якогось боярина, Дмитра Дедька, та його син Данило Дмитрович, родоначальник династії Острозьких. Смерть князя Юрія Болеслава, 1340 рік, відкрила нову сторінку в історії України, ознаменовану інтенсивним переділом тих земель, які колись складали ядро давньоруської держави. Передусім, у боротьбі за Галицько-Волинську спадщину зійшлися Польща, підтримувана Угорщиною, і Литва, підтримана руськими прямими нащадками князівського роду Данила Галицького. Інтереси останньої уособлював син литовського князя Гедеміна Любард, котрий успадкував володіння Юрія Болеслава на підставі родинних зв'язків із загиблим правителем. Утім, якщо на Волині влада Любарта мала цілком реальний характер, то Галичина опинилася лише під його номінальною зверхністю. Але далі сучасні українські історики починають переконувати нас, що в Галичині сформувався режим боярської олігархії на чолі з управителем чи старостою землі Русі Дмитром Дедьком. Ми вже пояснювали, звідки бралися подібні вигадки. Викликає надзвичайно великий сумнів, щоби одночасно Великий князь Любард та угорський і польський королі погодилися на існування поруч із їхніми володіннями незалежної Боярської республіки, яка невід звідкіля з'явилася, і щоб та держава проіснувала з 1323 по 1349 рік. Що ж відбувалося насправді в ті роки? Після загибелі у 1323 році володаря Галичини князя Лева II престол князівства посів його молодший брат Дмитро Юрійович. Звернімо увагу, суперечки того разу йшли тільки за титул Великого князя і тривали майже 2 роки, до 1325 року. Ніхто не сперечався, що одна частина Галичина має належати прямому нащадку по чоловічій лінії роду Данила Галицького, коронованому королю Русі. Оскільки син Марії Юріївни у 1323 році був найстаршим за походженням, не за віком, то переважна більшість окатоличеного на той час роду під тиском Польщі обрала Великим князем Болеслава Тройденовича. Так подає матеріал «Офіційна українська історіографія». Якщо під тиском Литви та при підтримці руських князів посада Великого Галицько-Волинського князя у 1340 році після отруєння Болеслава Юрія перейшла до сина Гедеміна Любарта, то Галичина залишилася в руках Дмитра Юрійовича, який нею володів із 1323 року. Звернімо увагу, польський король Казимир III після смерті Болеслава Юрія у 1340 році вирушив у воєнний похід
на схизматицький народ руський, чомусь не на Володимир, де був отруєний Великий князь, а на Львів, де сидів руський князь. Цікавий факт. А далі ще цікавіше. За словами польського хроніста Яна Длугоша, у львівських замках король захопив 2 золоті хрести, 2 корони величезної вартості, оздоблені коштовними каменями і перлами, а також мантію і розкішний трон, всі в золоті і каміннях, і забрав до своєї скарбниці. Польський король спалив високий і низький замки, всі львівські церкви та втік назад до Кракова. Упродовж наступного десятиліття 1340-1349 Львів і Галицько-Волинське королівство визнавали своїм сюзереном волинського князя Любарта 1340-1384 роки. Скориставшись нагодою та відсутністю у Львові князів Дмитра і Данила, польський король Казимир III у 1349 році вдруге підступно захопив Львів і підкорив своїй короні більшу частину Галичини та Волині. Розпочалася довга кривава війна між польсько-угорськими військами з одного боку та русько-литовськими з другого, яка тривала до Кревської унії 1385 року, коли великий литовський князь Ягайло, одружившись із польською королевою Ядвігою, став одночасно і королем Польщі, і великим князем Литовсько-Руської держави. Головні умови Кревської унії. Ягайло с братьями обязался принять католическую веру вместе со всеми подданными, присоединить к Польше земли Великого княжества Литовского и способствовать возвращению утраченных Польщей земель. Із 1350 року почалася жорстока боротьба між православними нащадками Данила Галицького, очолюваними князем Дмитром, підтриманим сином князем Данилом, проти польської агресії. У хроніці міста Львова, 1844 рік, польський історик Зубрицький навів десятки подій тієї давньої війни. 1350. Володимирські русини з Литвою напали на львівську землю під пануванням Казимира. 1353. Цього року на Русь, що перебувала під польською владою, вдруге напали литвини і русини з Володимира. Вони вдерлися у Галицьку землю і страшенно знищили її разом з містом Галичем. 1366. Король Казимир усе літо жив у Львові, бажаючи бути поблизу театру війни, що точилося з русинами і Литвою за Володимир і Бельське князівство. 1370 року литовські русини негайно вигнали поляків з Володимирського замку, відібрали і інші замки і міста, якими останні володіли у Володимирі за трактатом 1366 року, навіть вдерлися у Сандомирське воєводство. 1373 року русичі полонили весь край між Сяном, Віслою і Бугом, причому не обійшлося і без нападів на наш Русько-Галицький край. 1379. Напади і постійні конфлікти з Литовською Руссю викликали прохолодне ставлення руських громадян цього краю до володаря, чужого за віровизнанням, звичаями і традиціями, і знеохотили самого Владислава, князь Бельський, до руської землі. Як бачимо, ці рядки свідчать про жорстокі протистояння русичів і католицької Польщі у 1350-х,
1385 роках. Тому мати сумніви з цього приводу не доводиться, про що говорить ця довга та запекла боротьба православної Русі з католицькою Польщею. В Україні Русі про цю давню жорстоку боротьбу, яка то затихаючи, то розгортаючись, тривала до польсько-українських конфліктів 1942-44 років і пізнішого виселення лемків, говорити не прийнято. Шкода. Таким чином, ми приховуємо причини ворожнечі і не робимо належних висновків. Вся наша книга присвячена темі становлення українського етносу та його боротьбі за існування, тому концентрувати увагу тільки на цьому польсько-українському протистоянні недоречно. Протистояння розпочалося значно раніше, ще від часів Великого Київського князівства, тому аналізувати слід як в цілому протистояння, так і окремо кожен факт. Читайте книгу Сивіцького «Польсько-українські конфлікти», видану у видавництві імені Олени Теліги. Але вражає логіка польського історика Зубрицького, хоча вона і належить до минулих часів. То логіка мислення імперського мужа, хоча земля і руського народу – Галичина, та вона має належати нам. І не інакше, так розмовляли всі імперії. Звернімо увагу на такі незаперечні факти, що випливають із цього протистояння. Перше. Українці, русичі, на початку 14 століття уже визнавали себе виособленим народом зі своїми князями, релігією, звичаями і традиціями. Друге. У ті роки українці, русичі, перебували у дружніх союзних стосунках із литовськими князями та литовським народом. Вони мали спільних, визнаних князів, спільну державну мову, українську, староруську, єдині закони, руську правду. Третє. Після 1320-х років на землях Великого Галицько-Волинського князівства залишалося багато православних князів-русичів, які не погоджувались підкорятись вихрещеним із католицької віри князям-правителям. Розпочалася довга, виснажлива боротьба. Четверте. До смерті Великого князя Галицько-Волинського князівства Дмитра, 1383 рік, князівство вважалося незалежною, союзною Литві державою, і завоювання Галичини, Львів, у 1349 році польським королем Казимиром III було звичайною агресією того часу, освяченою папською грамотою. Отож, війна в першу чергу носила релігійний характер. Розділ 3. Київська земля. Літопис руський повідомив, що у 1240 році Київ зі своїми прилеглими землями належав до Великого Галицько-Волинського князівства. Отож, після проходу війська хана Батия до Центральної Європи через землі Русі, немає сумніву, що Київ все-таки залишився у підпорядкуванні Данила Галицького. У будь-якому разі літопис руський про інше підпорядкування у 1240-41 роках мовчить. Цієї думки з деяким відхиленням дотримується і сучасна українська історіографія.
Ось що з цього питання ще у 1996 році писали українські історики. Після 1240 року ординських військ у Києві не було. Плано Карпіні, який покинув місто 6 лютого 1246 року, зустрів їх лише у Каневі. Данило Галицький, за літописом руським у 1250 році, перестрів монгольську ставку у Переяславі. Слід зазначити, що поважні історики у цитованому тексті самовільно називають хана Батия та його соплемінників монголами, тоді як літопис руський та інші називають їх татарами. Це принципове зауваження, бо всі так звані татаро-монголи були тюркського походження. Ця тема досліджена автором у першому томі книги «Москва Ординська», тому немає потреби до неї повертатися. Шановні історики у своїй праці дотримуються старої московської побрехеньки про те, що у 1243 році хан Батий передав Київ так званому великому Володимирському князю Ярославу Всеволодовичу, а 1249-го його сину Олександру Невському, Олександрові Київ і всю руську землю. Звичайно, такі заяви є давніми московськими доважками брехні російської так званої історичної науки. Вони спростовуються надзвичайно просто. Отримавши в управління Київський князівський престол, ні перший, ні другий чомусь не з'явилися в Києві, а попрямували до свого дому, що було грубим порушенням законів Золотої Орди. Яса Чингісхана, яка була зводом законів держави, веліла кожній людині перебувати там, де повелів хан. Вона не робила винятків для ростовсько-суздальських князів. Та головне в тому, що угорський монах Юліан, який щонайменше двічі побував у Ростово-Суздальській землі впродовж 1235-1238 років і на власні очі бачив, як татари хана Батия захоплювали ту землю взимку 1237-1238 років, засвідчив, що в землі було тільки два князі, один з яких втік від хана, Юрій Всеволодович, а другий з усім своїм двором здався на милість хана, Ярослав Всеволодович. Тому перший князь, Юрій Всеволодович, за свідченням російських літописів, загинув на річці Сіті, втікаючи від хана Батия, а другий князь, Ярослав Всеволодович, за свідченням Вільгельма де Рубрука, був помилуваний Батиєм, забраний до його війська і загинув у Німеччині. Послухаємо. Ця країна за Танаїдом, Доном, дуже гарна і має ріки і ліси. На півночі є величезні ліси, в яких живуть два роди людей, а саме Моксель, котрі не мають ніякого закону, чисті язичники. Міст у них нема, а живуть вони в маленьких хижах у лісах. Їхній государ і значна частина люду були вбиті в Германії. Саме татари вели їх разом із собою до вступу в Германію, тому Моксель дуже прихильні до германців. Моя оповідь, свідчення Вільгельма де Рубрука та монаха Юліана чітко узгоджуються із Ясою Чингісхана, яка заповідала знищувати кожного, хто піднімав зброю на татар чи втікав од них. Добровільна здача залишала людину живою, але вимагала посилати її в атаку в перших рядах, аби перевірити на хоробрість тощо. Слід зазначити, що більшість українських сучасних істориків дотримуються старих московських постулатів, чому і засмічують нашу історичну науку московськими вигадками.
Цитовані мною джерела українських істориків належать не до найгірших. Така стара московська школа, і тому потрібен час, аби визначитися. Настала пора українським історикам переосмислити свої старі знання, щоби не залишитися назавжди на узбіччі. Шановні історики, нехай пробачать мені мої судження. Зазначимо. Московська провладна верхівка до сьогоднішнього дня не дозволила видати в державі спогади, доповідь монаха Юліана про його подорожі у 1235-38 роках та дослідження тих подорожей угорським професором Ласло Бендефі, опубліковані в Будапешті 1936 року. Літопис руський, крім фальшивої вставки до тексту 1250 року про поїздку князя Данила до хана Батия, жодним словом не згадує про свого суздальського правителя. Забув. А як писалися та видавалися московські так звані общерусські літописні своди, автор уже розповідав у книзі «Країна Моксель» або «Московія». Але що цікаво, той же такий літопис руський під 1259 роком писав «У рік 1259. Прикрасив Данило камінням дорогим, бісером і золотом також ікони, які він приніс із Києва, і образ Спаса і Пресвятої Богородиці, що їх йому сестра Федора дала з Київського монастиря. І дзвони Данило приніс із Києва, а інші тут, у холмі, вилив». Як можна у 1259 році привезти із Києва дзвони, не володіючи Києвом та не руйнуючи його? Маємо повне право заявити, що починаючи з 1240 по 1362 рік, без винятків, Київ належав до Великого Галицько-Волинського князівства. Тому що літопис руський, нагадавши про приналежність Києва до володінь Данила Галицького у 1240 році, в подальшому не згадує про перехід Києва у власність до іншого руського князя. А звичайні доважки брехні не слід брати до уваги. Послухаємо. «І поставив Батий пороки під город коло воріт ляцьких, бо тут підступили були добрі. І пороки безперестану били день і ніч, а стріли затьмарили світ. І Дмитро поранений був. У той же час поїхав був Данило Галицький в Угри до короля Бели, бо він ще не чув був про прихід поганих татар на Київ. А коли Батий узяв город Київ і почув він про Данила, що той в Уграх є, то рушив сам до города Володимира. Тим часом Дмитро, київський Тисяцький Данила Галицького, сказав Батиєві: «Не барися у землі сій довго, настала тобі пора на Угрів уже йти. Якщо ти забаришся, то земля та єсть сильна, зберуться вони на тебе і не пустять тебе в землю свою». Отож Батий послухав ради Дмитрової, пішов в Угри. Направляючись до татар Золотої Орди у 1245 році, Плано Карпіній у Києві теж зустрів Тисяцького на ім'я Дмитро. Не викликає сумніву, що то була та сама людина. Хан Батий і його одноплемінники поважали хоробрих і вірних своїм володарям людей. Навіть яса Чингісхана радила таких людей не карати на смерть. Як бачимо, свідки минулого, які в ті роки відвідували Київ, не згадують про зміну влади. Вони про те не знають. Повертаючись на початку 1247 року з Каракорума, Плано Карпіній знову дістався Києва і нічого не знав про нового київського Тисяцького. А літопис руський
про зміну влади в Києві мовчить до останньої сторінки, до 1292 року. Хоча так званого Суздальського Ярослава Всеволодовича ще у 1246 році закопали в землю, за офіційною версією. Немає підстав аналізувати щось із цього питання. Все зрозуміло. Нагадаю шановним читачам також і те, що у 1247 році найближча застава татар була розташована від Києва на відстані 6 днів кінного шляху, тобто на відстані 400-500 кілометрів, в районі сучасного міста Дніпропетровська. Послухаємо плано Карпіні. «И, получив проезжую грамоту, мы удалились от него, хана Батия, и добрались до Мауцы, хан Бувал. И оттуда мы поехали к Коренце, Куремса за летописом, который также снова попросил у нас даров». Зайвий раз свідчить, що Куремса не належав до ханського роду. «А мы не дали, потому что у нас не было. Он дал нам 2 команов, бывших из числа татар до русского города Киева. Однако наш татарин не покинул нас, пока мы не выехали из последней заставы татар. Те же другие, приставленные к нам коренцей, в 6 дней довезли нас от последней застави до Києва. Отож татари родів хана Бувала Мовала до 1247 року зі своїми поселеннями не наблизилися у бік Києва ні на кілометр. Такого завдання, як бачимо, перед ними не було. Та зміна влади в Києві із 1240 по 1320 рік все ж таки відбулася. Якщо наш великий історик і державний діяч Михайло Грушевський допускав приналежність Києва до 50-х років 13 століття до складу Великого Галицько-Волинського князівства, то сьогодні, спираючись на літопис руський та нові церковні матеріали, ми цілком закономірно можемо вважати, що князь до Києва був призначений за часів Лева Даниловича, після розгрому ханом Тохтою Ногая та його улусу. Ось чому саме руський воїн відрубав Ногаю голову та привіз ханові Тохті. І після призначення київський князь продовжував підпорядковуватися великому Галицько-Волинському князю. І з'явився він на Київському престолі, скоріше за все, у 1300-1301 році, чому і обірваний літопис руський на 1292 році. Михайло Грушевський в теорії не виключав імовірної залежності Києва від Галицько-Волинської держави в першій половині 14 століття. Слід мати на увазі, що навіть така незакінчена думка великого українського історика по суті тільки натяк, дуже дорого коштувала йому. Російська імперія свято оберігала свої фальшиві догмати. Сучасні українські історики відкрито уже не можуть заперечувати факти входження та тісного зв'язку Києва з Галицько-Волинською державою впродовж 1240-1362 років. Тому викладають свої думки дуже обережно, не заперечуючи і не стверджуючи. Послухаємо. Утім, було передчасним повністю ігнорувати наявність Галицько-Волинського фактора. Принаймні, досить привабливою виглядає можливість ототожнювати Путивльського за походженням князя Андрія Овруцького з Андрієм Путивличем, варіант Путивльцем, з оточення Льва Даниловича. Не менш цікавим видається факт існування овруцького князя Андрія. Він є свідченням того, що Овруч, який у 13 столітті практично не згадувався літописцями,
в наступному столітті перетворився на важливий, а може і другий за значенням, адміністративний центр Київщини. Певно, це сталося через втрату Києвом контролю над півднем, де татари повною мірою реалізували своє прагнення самостійно порядкувати на завойованих ними землях. Змушений зазначити, що українські історики, зокрема доктор історичних наук Русіна, цілком достовірно подають картину минувщини Київської землі напередодні 1320-х років. Єдиним недоліком наших сучасних істориків є те, що, наводячи масу нового достовірного матеріалу, вони намагаються його долучити до старих проросійських висновків. Таким чином, новий матеріал гине серед хаосу московських доважків брехні та вигадок. Не робляться рішучі кроки, висновки, які б відмежовували українську історичну науку від російської з її доважками брехні. Перед українськими істориками надзвичайно відповідальна пора, врешті-решт, оголосити висновки, тобто започаткувати новий базис української історичної науки. І такий крок на часі зробити. Щоби завершити вибудову нового справжнього каркаса київської землі напередодні приходу до неї Гедеміна, наведемо ще один витяг із академічної праці сучасних українських істориків. Дані Новгород-Сіверського синодика, що їх названо яскравим променем, кинутим у непроглядну темряву історії Києва після Батиєва нашестя. У синодику згадані князь Іоанн Путивльський, його син Іоанн Володимир Іоанович Київський і, можливо, брат останнього, Андрій Овруцький із сином Василем, забитим у Путивлі. Очевидно, утвердившись на київському столі, путивльські князі зберегли найтісніший зв'язок зі своєю отчиною. В ній, можливо, князювали молодші представники цього роду. І саме його сліди і фіксуються у пізніші часи, з кінця 14 століття, у вигляді адміністративної підпорядкованості Путивля Києву. Читачам пропонується залишити із наведених цитат для подальшого аналізу тільки ті факти, які сучасні українські історики визнали, засвідчили і не заперечили. Наводимо їх. Перше. Новгород-Сіверський синодик у другій половині 13 століття згадує князя Івана Путивльського із Путивля, його сина Івана Володимира Київського та князя Андрія Овруцького. Друге. Той же Андрій Овруцький, Путивлич, входив до оточення сина Данила Галицького Лева, тобто був князем ще до 1300 року. Отож, із наведених фактів зробимо такі висновки. Перше. У другій половині 13 століття в Путивлі сидів князь Іван. У нього були сини Андрій та Іван Володимир. Друге. Андрій посідав Овруцький князівський стіл та входив до оточення Великого князя Галицько-Волинської держави, отож, скоріше за все, і його удільне князівство було складовою частиною тієї держави. Не забуваймо, що у 1240 році до Великого Галицько-Волинського князівства входили Київ, Пінськ, Берестя, Кременець, земля навколо Овруча. Тому наділити уділом у ті роки на тій землі міг тільки Великий князь, яким у 1240-64 роках був Данило Галицький, а пізніше до 1301 року його син Лев Данилович. В історичній науці не зафіксовано жодного випадку, щоби золотоординські хани видавали ярлики на удільні князівства на теренах Галицької, Волинської та Київської земель.
а російські доважки брехні ніякого стосунку до історичної науки не мають. Третє. Київський удільний князь Іван Володимир Київський скоріше за все посів свій уділ у другій половині 1300 року після розгрому ханом Тохтою улусного правителя хана Ногая. Військо великого галицько-волинського князя Лева разом зі своїми удільними князівствами брало участь у війні на боці війська Тохти. Тому є непряме свідчення. Послухаємо арабського історика Рукнеддіна Байбарса. Оба войска, хана Тохты и Ногая, сошли с местности, называемой Куканлык, между Днестром и Дунаем, и сразились. Поражение постигло Ногая во время заката солнца. Сыновья и войска его обратились в бегство и разбрелись по разным сторонам. Он же оставался на коне. Настиг его русский воин. Тотчас тут же отрубил ему голову и принес ее к царю Токте и сказал ему: «Вот голова Ногая». Слід знати, що в давні часи всі військові люди Золотоординської армії не іменувалися за національною ознакою. Тому у війську хана Тохти не могло бути руського воїна. Всі солдати Золотої Орди будь-якої національності були татарськими людьми, а отже татарськими воїнами. Згадка про руського воїна у історика 13-15 століть могла з'явитися тільки у випадку, коли у війську хана Тохти брали участь руські, українські князі зі своїми воєнними з'єднаннями, і не інакше. Важко сьогодні визначити, не звертаючись до оригіналу праці Рукнеддіна Байбарса, хто більше фальшував текст, чи сам автор тексту, чи російський перекладач. Бо опис взяття в полон хана Ногая та його страти повністю сфальшовано. У кожного хана Золотої Орди, а Ногай належав до роду Чингісидів через свого діда Бувала, Мовала, Мауці, була особиста гвардія, яка оберігала життя хана під час битви. Тому сам один опинитися серед степу пан Ногай не міг. Від нього ні на крок не відходило не менше 1000 вишколених гвардійців. Аби захопити хана Ногая під час битви, треба було гвардію хана повністю винищити. Тим більше, що хан Ногай був на ті роки уже старим дідом і особисто в бою шаблюкою не махав. Щоби руські воїни могли знищити у битві 1300 року хана Ногая, їх мусило бути багато. Дуже багато. Отакі висновки, зіставивши достовірні історичні факти, маємо право зробити. Тільки після цієї великої послуги ханові Тохті наприкінці 1300 року в Києві міг з'явитися князь Київський Іван Володимир. Слід думати, що кандидатуру київського князя запропонував великий князь Лев Данилович. Хан Золотої Орди Тохта заперечень не мав. Ішов 1300 рік. Так закінчувалося існування одного із улусів Золотої Орди – улусу Бувала, Мовала. Ось як це явище підсумував російський професор Сафаргалієв. Токтай собрав 60-тысячное войско и, перейдя реку Узу, Днепр, и Тарку, Днестр, на Куканлыке разбил своего сильного противника. Ногай, к этому времени уже дряхлый старик, был убит русским, украинским, воином. Улусные люди Ногая признали над собой власть хана Токтая, и бывшие владения потомков Мувала
слились с владениями потомков Батия. Звертаємо увагу читачів на такий факт. Приєднавши улус Бувала до своїх володінь, хан Тохта одночасно переселив до свого улусу старі татарські роди Ногая – мунгитів, джалаїрів, татарів, кипчаків, аргинів тощо. В першу чергу із західних земель. Населення колись одного з наймогутніших улусів 1280-1300 роки значно зменшилося від протистояння з ханом Тохтою. Якщо в роки свого розквіту 1293-1298 роки Ногай разом із Кримом міг виставити до 300 тисяч вершників, то після винищення його роду втечі майже усіх нойонів з прибічниками за межі улусу та переселення людей, населення улусу Ногая зменшилося до мінімуму. У Криму та в межиріччі між Доном і Дунаєм залишилося мешкати по 70-100 тисяч населення, переважно старі люди та діти. Хоча, звичайно, хан Тохта не закрив на західному кордоні своєї держави жодної митниці, жодної переправи та жодної порубіжної варти. Кордон Золотої Орди, як і раніше, пролягав річками Південний Буг, Синюха, Гнилий Тікеч, а на лівобережжі випас татарської худоби уже сягав річки Сейм. На ті часи Ногай залучив до володінь улусу також причорноморські землі від Бугу до Дунаю, сягаючи на півночі річки Гнилий Тікеч, Синюха. Розглянемо, як відбувалося розширення володінь Золотої Орди впродовж 1220-1320 років на теренах сучасної української держави та протидію тій експансії русичів-українців. У першу чергу це стосуватиметься Київської та Чернігівської земель. Головним завданням походу війська хана Батия до сучасної Центральної Європи 1240 року було повернення до держави предків, держави Чингісхана, тюркських племен, башкирів і половців, які мешкали у ті часи на землях від Карпат до Адріатики. Значно посилена половцями, що відкочувалася після битви на Калці 1223 року, угорська держава на 1240 рік була однією із найсильніших католицьких держав Європи. Похід війська хана Батия до Угорщини міг відбутися через причорноморські степи і тодішню Молдавію. Але перед керівниками походу до Європи стояло і друге завдання із заповіту Чингісхана – підкорити своїй владі землі від Східного до Західного моря. Керманичі держави, такі як Тулуй, Менгу-хан, Батий, Орда-Ічен, Субедей та інші, розуміли непосильність завдання на ті часи. Тому керівники воєнного походу передбачали і можливість звуження його, про що свідчать наслідки походу. Нейтралізувати можливий вплив на події Русі, Польщі і Німеччини та постаратися приєднати до держави Чингісхана тюркські роди угорського короля Белли IV. Саме про такі наслідки походу свідчать факти. Перше. Відсутність після воєнного походу хана Батия на Європу в 1240-1242 роках окупаційних гарнізонів у Великому Галицько-Волинському князівстві, Польщі, Німеччині та Угорщині, навіть у столицях держав. Друге. Похід на Польщу та Німеччину меншої частини воєнних сил татарського угруповання. Третє. Похід на Угорщину основного контингенту військ на чолі з Батиєм
та подальша концентрація всього війська в Угорщині. І четверте. Відступ війська хана Батия з Угорщини в 1242 році через причорноморські степи. Зайвий раз переконуємося, Велике Галицько-Волинське князівство та Чернігівська земля не увійшли до складу Золотої Орди після воєнного походу хана Батия на Європу в 1240-1242 роках. Ми уже зазначили раніше, що кордон Золотої Орди, а одночасно і її південно-західну улусу, улус Бувала, проходив у 1242-1259 роках уздовж річки Дніпро. Саме про те свідчить подорож через Київ у 1245-47 роках папського посла Плано Карпіні та Бенедикта Польського. Такий же стан речей продовжував мати місце і після поїздки до хана Батия у 1250 році Данила Галицького. Саме те засвідчив і літопис Руський, єдине офіційне джерело давньої української історії. Отож, у перші десятиліття після Батиєвого погрому Києва київські земельні терени різких змін не зазнали. Перша татарська застава, скоріше там була митниця та порубіжна варта, розміщалися у місті Каневі на Дніпрі. Із заходу, півночі та сходу змін території київської землі не відбулося, хоча зміна концентрації населення у регіонах землі відбулася. Переважна частина населення із півдня та сходу переселилися до північних та північно-західних районів, а декотрі далі. У людей, які зустрічалися з ворогом, відбувався психологічний зрив. Не так від зустрічі з озброєним ворогом, як від безконечного шуму та гуркуту десятків тисяч возів, нескінченного галасу та руху людської маси, реву худоби, коней та верблюдів, неперервного крику та плачу, темного від пилюки, кіптяви і диму неба, а головне – невблаганного руху тих, здавалось, диких істот на захід. Людський розум сприймав все те, як кінець світу, і бачив єдиний порятунок від ворожого нашестя тікати подалі від того Вавилона. Ворог приніс на наші українські землі, в першу чергу на київську землю, нову тактику і стратегію війни, до якої Русь, Україна, не була готова. Звичайно, хан Батий та його оточення не одразу вирішили не окуповувати Україну, Русь. Це рішення прийшло пізніше, коли відчули повне несприйняття Руссю татар та оцінили понесені від русичів втрати. Висновки були не на користь війська хана Батия. Досі вони перемагали за рахунок маси та психологічного удару. Вони розуміли, що в Галичині, на Волині та Поліссі така тактика не спрацює. І твір геніального Івана Франка «Захар Беркут» є цьому свідченням. Що ж відбувалося далі з київською землею? У 1255 році до влади в Золотій Орді прийшов новий хан Берке, який концентрував свою увагу в першу чергу на політичних взаємовідносинах з державою Хулагу-хана та родом Тулуй-хана, що правив усією імперією Чингісхана і сидів у Каракорумі. Зазначимо, Хулагу був сином Тулуй-хана, а Тулуя садив на престол імперії за наказом Батия особисто хан Берке у 1251 році. Тому по смерті молодшого із синів Чингісхана, Тулуя, Берке-хан практично розірвав відносини з імперією-матір'ю, посилив свій західний кордон, прихопивши межиріччя Дніпра і Бугу, переселивши туди Тисяцького Бурондая
та призначивши його тимчасовим баскаком Південно-Західного улусу до повноліття хана Ногая, і в 1262 році розпочав нещадну війну з Хулагу-ханом, який знищив 3 ханів із роду Джучі. Тисяцький Борондай із 1262 року зникає зі сторінок літопису руського, тому слід думати, що був направлений на Кавказький фронт, де й загинув, а хан Ногай, досягши повноліття, перебрав улусну владу до своїх рук. На перших порах хан Ногай не мав сил чинити тиск на Галицько-Волинську державу та її Київську землю. Тому 60-ті і перша половина 70-х років 13 століття пройшли для Київської землі більш-менш спокійно. Та вже у середині 70-х років 13 століття, 1277 рік, новий хан Золотої Орди, онук хана Батия, Менгу-Тимур, пожалував Кримський полуостров царевичу Уран-Тімуру, переселивши на нові землі із Мангишлака хана Уран-Тимура, сина Тукай-Тимура, 13-го брата Батия з його родами – Ширинів, Аргинів, Баринів, Кипчаків. Щоби не виникало ворожнечі між прибулим ханом та його людьми із Ногаєм, всі прибулі підпорядковувалися старому володарю улусу. Таким чином, після прибуття Тисяцького Борондая з його людьми та Уран-Тимура з його родами, сила хана Ногая майже потроїлася, бо почали також повертатися, тікати, люди від Хулагу-хана після страти сина Бувала Татара. Отож Ногай почав свою першу широку експансію на сусідні землі. Прикордонні Тисяцькі хана Ногая, підсилені новими людьми, розпочали в першу чергу рух, кочівлю на захід у Причорномор'ї, досягаючи Дністра та на лівобережній Україні Русі, досягаючи сучасних Білгорода, Полтави, Кременчука. Ця перша масштабна експансія хана Ногая була настільки потужною, що могла стати плачевною для багатьох тогочасних народів – українців, молдаван, румунів, болгарів, угорців. Головною ознакою захоплення нових земель ханом Ногаєм була повна відсутність спротиву цьому поглинанню. Захоплені кочовими табунами та отарами землі були майже незаселені. Ще в попередні роки люди покинули їх. Першу масштабну експансію хана Ногая на прилеглі землі зупинила чума, що навідалася до тих земель – улусу Ногая у 1284-85 роках. За літописом руським. У рік 1284. Тої ж зими не тільки в одній Русі був гнів Божий, мор, але і в ляхах. Тої ж зими і в Татрах вимерло, не зосталося нічого. Так була зупинена перша експансія хана Ногая, а отже Золотої Орди, по суті, на Київську та Чернігівську землі. Бо Понизя у ті роки, як пам'ятаємо, входило до складу Золотої Орди на правах васала. На відновлення сили улусу Ногая пішло майже довгих 10 років. Головним поповненням людьми улусу був похід війська Золотої Орди на чолі з ханом Талабугою та Алгуєм і Ногаєм у 1287-88 роках на Польщу та Угорщину, коли хан Талабуга вийшов пішки зі своєю жоною та з одною кобилою, осоромлений Богом. Ногай же, відійшовши з Угорщини через місто Брашов, врятував свою армію і великий польсько-угорський полон. Так, після 1288 року
населення Улусу Ногая почало відновлюватися. Тогорічний полон хана Ногая сягав 100 тисяч людей. З другої половини 90-х років 13 століття розпочалася нова експансія Улусу Ногая на українські руські землі. За наслідками та протистоянням вона була жорстокішою та тривалішою, але закінчилася для Київської та Сіверської земель обнадійливою стратою Ногая. Цього разу під час захоплення сусідніх земель Ногай у Причорномор'ї дійшов до річки Дунаю, сягаючи на півночі річки Росі. На лівобережжі України-Русі він, кочуючи з табунами та отарами, досяг річки Сейму, де зустрів опір путивльських князів, чому північніше Сейму і не прийшов. А в межиріччі Дніпра та Бугу захопив землі до Канева та Білої церкви, де теж зустрів опір путивльських князів. Старший син путивльського князя Іван Володимир скоріше за вказівкою та наполяганням Лева Даниловича особисто очолював спротив ханові Ногаю. Слід пам'ятати, що інших офіційних великих князів на Русі у ті роки не було. Московія ж до України-Русі ніяк не була причетна. І князів Рюриковичів після 1237-38 років у Московії не залишилося. А давні Мещерські та Тмутараканські землі стали улусами Золотої Орди, улус хана Челаукуна та улус хана Беркечара. Може виникнути запитання, чому українські руські князі виступили проти просування отар і табунів хана Ногая на українські північні землі? І відповідь тут може бути одна. Де ступала нога татарського коня, там земля належала Орді. Українські руські князі знали про цей заповіт Чингісхана. Слід думати, що, виступаючи проти Ногая, українські руські князі знали про його протистояння з великим ханом Золотої Орди Тохтою, який посів царський трон у 1292 році, і узгодили свої дії з ним. Якщо глянути на сучасну фізичну карту України-Русі, то побачимо, там був останній надійний рубіж лівобережжя, де українці-русичі могли зупинити Ногая, і путивльські князі, посилені русичами-українцями із Переяславської та інших південних лівобережних українських земель, що відійшли до сіверських лісів, скористалися тим рубежем. На правобережжі, на річці Росі, рух Ногая теж був зупинений, тому що, за свідченням російського професора Єгорова, жодних слідів татарських поселень за лінією Канів-Біла церква не зафіксовано. І, як побачимо далі, у 1362 році, під час походу князя Ольгерда на Сині води, саме біля річки Росі, на браному полі, золотоординське військо захищало кордон держави. Розділ 4. Русь. 1320-1360 роки. Роки 1320-1360 в українській історичній науці надзвичайно затаємничені. І не тому, що вони якісь особливі, ні. Вони є ключем до розуміння того, як різко змінилася доля українського народу та його держави саме у ті роки.
Як пам'ятаємо, руські, українські, полки у протистоянні ханів Тохти та Ногая виступали на боці першого, тобто Тохти. Ми про те говорили вище досить детально. Таке рішення українських князів цілком мотивоване. Усі негаразди, які творили татари напередодні 1300 року на українських теренах, в першу чергу були пов'язані з володарем сусіднього Золотоординського улусу Ногаєм. Пам'ятаємо, що Польське королівство і Литва в ті роки особливо дружби з татарами Золотої Орди не водили. Та слід звернути увагу, що Польське королівство після розгрому воєнного походу на Золоту Орду молодшого сина Ногая Турая прийняло на постійне поселення одного із онуків Ногая – Каракісека. Таким чином, польський король у боротьбі хана Тохти з родом Ногая став на бік останніх. Послухаємо. В том же году, 1301-1302 год, бежал Каракисек, сын Джеки, сына Ногая. Вместе с ним убежали два родственника его, Джерик-Темир и Юлукутлу. Это произошло от того, что когда Токта убил брата своего Сарайбугу и сына Ногая Турая, то Бурлюк послал требовать к себе Каракисека. Тогда последний и оба упомянутых лица бежали. Бегство забросило их в страну Шешимен, местность, называемую Будуль, поблизости от Кракова. Вместе с ним отправилось до 3000 всадников. Шешимен и соратники его приняли их у себя, и они остались у них, прокармливая себя мечами своими до нашого времени. Тобто онук хана Ногая із 300 000 вершниками в кінці 1301 року втік до Польщі. Зрозуміло, разом з воїнами та Каракісеком до Польського королівства перебралися їхні сім'ї, що разом складало до 20 000 татар, переважно з роду мангитів. Це був не перший і не останній перехід золотоординців до Польського королівства, які, вливаючись до польської нації, служили їм мечами своїми. Навіщо автор навів саме цей приклад? Справа в тому, що за свідченням літописів та польських хронік у 1301 році помер син Данила Галицького Лев, великий князь Галицько-Волинського князівства. До влади у князівстві прийшов син Лева Юрій, якого родинні зв'язки все більше та більше поєднували з польською короною і відштовхували від союзу із Золотою Ордою. Нагадаємо, що дружиною Юрія була донька польського короля Казимира Євфимія. Його сестра Анастасія була заміжня за польським князем Зимовитом, а донька Марія – за польським князем Тройденом. Тому цілком закономірно, що з приходом до влади у Великому Галицько-Волинському князівстві у 1308 році князів, синів Юрія І, Андрія і Лева, політика князівства стала пропольською. Тим більше, що до влади в Золотій Орді в 1312 році прийшов хан Узбек, батько якого, Торгилча, був знищений попереднім ханом Тохтою, і Узбек розпочав новий тиск на Русь. Якщо за часів хана Тохти у Золотій Орді ще пам'ятали протистояння з ханом Ногаєм та послуги руських українських полків у тому протистоянні, то в часи хана Узбека допомога руських князів Тохті уже сприймалася неоднозначно, тоді як надання польським королем допомоги онуку хана Ногая
сприймалося як протидія тохті. Польські королі повною мірою скористалися саме такими настроями золотоординського керівництва. Зберігаючи нормальні стосунки з Золотою Ордою, польська королівська верхівка, маючи вплив на князів Великого Галицько-Волинського князівства Андрія і Лева та на литовських князів, постійно штовхала одних і других до протистояння з Ордою. Із 1319 по 1361 рік руські, українські та литовські князі перебували у постійних війнах та сутичках із порубіжним і не тільки військом. Тоді як із 1319 по 1361 рік історія не зафіксувала жодного воєнного походу Золотої Орди на Польське королівство. Велика радянська енциклопедія, третє видання, розповіла ось таке. Джанібек, хан Золотої Орди, в 1342-1357, сын и преемник хана Узбека, активно вмешивался во внутренние дела русских князей і Литви. А історія русів повідомила. Тому Гедемін князь року 1320-го, прийшовши в межі руські з воїнством своїм литовським, з'єднаним з руським, що перебувало під орудою воєвод руських Принцеслава, Світольда і Блуда та полковників Громвала, Турнила, Перунада, Ладима і інших, вигнали з руської землі татар, перемігши їх у 3 битвах і на останній, головній, над річкою Ірпінь, де убиті Тимур і Девлат, князі татарські, принци ханські. Зазначимо, князі Великого Галицько-Волинського князівства Андрій і Лев майже постійно виступали проти ординців у союзі з литовськими князями. На думку автора, скоріше за все, у знаменитій Ірпінській битві, яка відбулася у 1323 році, загинули праонуки великого Данила Галицького – Андрій і Лев. Є ще одне свідчення із Никоновського літопису, де московський князь Семен скаржився ханові Золотої Орди Джанібеку на дії литовського князя Ольгерда. Послухаємо. «Ольгерд улусы твои все высек и в полон вывел, а еще хочет и нас всех вывести к себе в полон, а твои улус пусть до конца сотворите, и тако убагатев Ольгерд Гедемінович хочет тебе противен бить». Ще раз звернімо увагу, що порубіжні землі від Смоленська до Москви, які в 40-х роках 14 століття перебирав до своїх рук князь Ольгерд, раніше підпорядковувалися особисто ханові Золотої Орди, але були заселені татарами ілів різних улусів. Кожен хан Золотоординського улусу тримав у цих землях свої сотні і тисячі для захисту кордонів держави ще з часів хана Батия. Ті різноулусні шматки території Золотої Орди належали до так званих земель Західної Мещери. Саме про ці землі йтиметься у листах кримських ханів до московських князів на рубежі 15-16 століть. Слід також звернути увагу, що князь Ольгерд усі зібрані податки з тих земель платив до казни Золотої Орди. Певно, існували і інші умови переходу тих земель до складу володінь князя Ольгерда. Зауважимо, у 80-ті роки за часів хана Тохтамиша питання мещерських земель мало договірну базу, про що свідчить ярлик хана Тохтамиша до польського короля Ягайла 1392 року.
Порозуміння до великих литовсько-руських князів та ханів Золотої Орди прийшло пізніше, а в 1319-1340 роках між ними точилася боротьба. Так, після захоплення литовським князем Гедеміном Луцька, Володимира, Овруча, Києва та інших північних князівств Великого Галицько-Волинського князівства у 1319-20 роках, що передувало Золотоординському походу Невелике князівство у 1322-23 роках, всі північні землі сучасної України увійшли до нової держави, яка стала іменуватися Велике Литовсько-Руське князівство. На переконливу думку автора, то було вимушене рішення нащадків Данила Галицького. Вони розуміли, хан Узбек та його оточення обов'язково нанесуть удар по Великому князівству після того, як стали відроджуватися та посилюватися Київ, Овруч, Новгород-Сіверський, Путивль та інші. При цьому українські, руські князі розуміли, що об'єднання сил з Литвою не несло їм окатоличення, зміни мови, традицій тощо. Слід думати, що такі князі, як Великий Володимирський князь Андрій, Львівський князь Лев, Овруцький князь Андрій, Київський князь Іван Володимир, Путивльський князь, Новгород-Сіверський князь та десятки інших ішли на такий крок цілком свідомо. Серед них був і молодший брат Великого князя Андрія Дмитро, якого польські і російські історики прозвали вигаданим прізвищем Дедько та віднесли до бояр. І чомусь саме цей боярин Дедько довгих 26 років з 1323 по 1349 рік володів князівською вотчиною, Львовом та всією Галичиною і видавав накази як звичайний князь. А головне, жоден князь із нащадків великого Данила Галицького, а їх було багато, не посягав цілих 26 років на родовий спадок. А потім невідомо звідки з'явився приблудний князь Данило з Острога у 1340 році та став захищати боярський Львів від польського короля Казимира разом Дмитром Дедьком. Суцільні винятки із правил. Тому ще раз нагадуємо, з 1323 року, після смерті князя Лева II, у Львові на князівському престолі сидів молодший син князя Юрія – Дмитро. Саме князь Дмитро та його син Данило у 1340 році прогнали зі Львова польського короля Казимира, що грабував місто та Галичину. Але у 1349 році, скориставшись відсутністю у Львові Дмитра і Данила, польський король Казимир знову зненацька напав та захопив Львів. Після того йому вдалося втримати Львів і Галичину за собою. Прошу звернути увагу, що за свідченням першого ректора Київського університету професора Максимовича та десятка інших істориків, Данило з Острога, князь Холмський, помер 1376 року. Тобто князь Данило з Острога посідав князівський стіл свого прадіда Данила Галицького у Холмі, особисту спадщину батька, діда, прадіда за правилами тих часів успадковували молодші прямі нащадки. Тих правил у 14 столітті дотримувалися. Отож у сина Данила Галицького Лева був єдиний син Юрій, а в того молодший син Дмитро. А вже Дмитро мав сина Данила з Острога. Звичайно, родина Данила Галицького ніколи б не дозволила посісти предківський князівський стіл у Холмі чужому князю Зайді. Ці аксіоми слід поважати. Отак отримали ще одне свідчення
неперервності роду Данила Галицького у XIV столітті. Скористаємося достовірною і надійною працею Лаврентія Похилевича «Сказания о населенных местностях Київської губернії» 1864 року видання для визначення південного кордону Київського Руського князівства після 1320 року. Ця праця Лаврентія Похилевича пройшла жорстку державну і церковну цензури, тому на сторінках книги зустріти щось антиросійське недозволене неможливо. Що ж стверджувала російська офіційна історична думка станом на 1864 рік? Ось витяги із документованої праці колейського асесора, чиновника Київської духовної консисторії Лаврентія Похилевича. Белгородка местечко. Древний Белгород. В 23 верстах от Киева к западу на левом гористом берегу реки Ирпени. По разорении Киева и его окрестностей монголо-татарами Белгородка поступила в 1320 году под владение литовцев вследствие победы Гедемина над татарами при реке Ирпени. Богуславль местечко. Основание Богуславля относят к XI веку. В 1239 году, подобно другим городам, Богуславль разрушен монголами, а в 1320 году попал под власть Гедемина и с того времени находился под властью Литвы и Польши. Местечко Белая Церковь. Стоит на обширной равнине по обеим сторонам реки Росси. 81 версту от Киева. В 1311 году князь Слуцкий с Андреем Немировичем на урочище Родку поразил на голову татар, потерявших здесь 8000 убитыми. Это была первая победа западно-русских князей над татарами, за которой следовала победа над ними Гедемина в 1320 году при Ирпені, близ Києва. Хоча російські та українські історики пізніше заперечили цю битву, мотивуючи тим, що Похилевич переплутав 1511 із 1311 роком. Та не забуваймо, що праця пройшла наукову цензуру. І наостанку. Город Васильков. В 37 верстах от Киева, на левом берегу речки Стугны. Васильков вместе с Киевом испытывал одинаковые бедствия. Завоевание Литвой 1320-е года, состояние под игом Польши, грабежи и разорение от татар, запорожців і поляків. Як бачимо, Київ разом із Волинню після 1320 року входили до спільної єдиної держави. Кордон на Київщині після 1320 року між Великим Галицько-Волинським князівством та Золотою Ордою проходив між Васильковом і Білою церквою та Богуславом і Таганчею. В той час, коли Богуслав і Васильків належали до Великого князівства, Біла церква, Таганча і Канів входили до Золотої Орди. І так, певно, тривало до 1362 року. Послухаємо Лаврентія Похилевича. Город Канев. Канев по-татарски означает место крови. Таганча – слово татарское, означающее треугольник. Из этого заключают, что село основано при татарском владычестве.
А ось ще одна згадка про Білу церкву. Под настоящим своим именем Белая церковь упоминается очень рано польскими летописцами, именно в конце XIV века. Так, Стрийковский говорит, что при Ольгерде литовцы учинили свободными от татар торговицу, Белую церковь, Звенигород и все поля от Очакова до Киева і от Путівля до устя Дона. Слід звернути увагу на 1362 рік. Рік приходу на Русь литовського князя Ольгерда та Синьоводської битви. Путивль, як і Київ, за описом польського хроніста Стрийковського, не звільнялися від татарського поневолення. Отож, на 1362 рік уже були звільнені. І ще на одну річ прошу звернути увагу. Якщо на правобережжі сучасної України, Русі, Золота Орда зуміла сягнути Канева, Білої церкви, це кордон по річках Росі та Гнилому Тікічу, то на лівобережній Україні татарські табуни та отари досягти річки Сейму і Путивля. Збереглося надзвичайно мало історичних документів, які засвідчували боротьбу українських, руських князів з татарами проти захоплення ними нових земель та просування на північ. Хоча така боротьба, звичайно, мала місце. І чим далі татари з Золотої Орди рухалися на північ, тим більше зростав опір. Якщо навіть повірити історикам, що Лаврентій Похилевич помилився з роком битви під Білою церквою, то розгром ханом Золотої Орди Тохтою у 1300 році Ногая та участь у розгромі руських українських військ на боці хана свідчать про все більшу потугу Русі України, і зрозуміло, що арабський історик Рукнеддін Бейбарс не помилявся. Що ж стосується опору Золотій Орді з боку київських, чернігівських, сіверських, путивльських та інших князів, то слід мати на увазі, що вони повністю підпорядковувалися Великому Галицько-Волинському князівству і діяли, узгоджуючи свої вчинки з Великим князем, виходячи хоча б із особистої безпеки. І як ми вже говорили раніше, цьому опору та протистоянню Орді є незаперечні свідчення, хоч би лист польського короля Владислава Локетика, де він пишномовно назвав галицько-волинських князів Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Це стосувалося і інших князів Русі України. Що цікаво, серед європейських документів збереглася книга знань про всі королівства, землі та володіння, яке є у світі. Анонімний географічний трактат, який дійшов до нас у манускриптах останньої чверті 15 століття. Автор, про якого відомо лише те, що він народився в Іспанії у 1304 році, подає заочний опис тогочасної ойкумени на підставі численних документальних джерел і подорожніх нотаток купців та мандрівників. Для українських науковців цей твір цікавий тим, що містить дані про галицько-волинські землі, які сягають початку 14 століття. Автор книги нотує: «Залишивши Польське королівство, я прибув до королівства Львів, яке німці називають Лемберг, у якому нараховується 5 великих міст. Перше називається Львів, друге – Київ, ще одне – Володимир, ще одне – Пінськ, ще одне – Сівер». Мова йде про Новгород-Сіверський. Я вважаю, що книга знань про всі королівства землі та володіння, яке є у світі, могла бути написана тільки між 1323
1349 роками, коли у Львові князівський престол посідав правнук Данила Галицького Дмитро. Як бачимо, ніякої боярської ради на чолі із вигаданим польськими істориками Дмитром Дедьком Книга знань не зафіксувала. Одночасно автор Книги знань не зафіксував зайняття польським королем Казимиром Львівського королівства, що сталося у 1349 році. Маємо ще одне пряме беззаперечне свідчення про вигадану Львівську боярську раду та Дмитра Дедька. Коли фальшувальників української історії, як кажуть, ловлять за руку на місці злочину, тоді вчиняється надзвичайно простеньке дійство. Джерело оголошується хибним, недостовірним або просто замовчується. Так сталося в українській історіографії із Книгою знань про всі королівства, землі та володіння, які є у світі. Вона забута, її замовчують. Про існування цієї книги я знав давно, та добратися до її сторінок не можу досі. Велика подяка професору Ользі Василівній Русіній, що хоча б за її допомогою мені вдалося краєм ока зазирнути до глибокого європейського джерела. До шановної Ольги Василівни є велике прохання. Зробіть, будьте ласкаві, висновки із наведених нейтральних джерел. У незалежній Україні це зробити на часі. Однак повернімося до Русі у 14 століття. Ще раз переконуємося, що після 1300 року збільшився вплив великих галицько-волинських князів на Київську та Сіверську землі. Згідно із свідченнями європейських істориків і мандрівників, у 40-х роках 14 століття галицько-волинський князь Дмитро Юрійович, за свідченням Книги знань, король, тримав столицю у Львові і йому підпорядковувалися Галичина, Львів, Волинь, Володимир, Київщина, Київ, Сіверщина, Сівер та вся сучасна Південна Білорусь, Пінськ. Коли в 1319 році правлячі нащадки Данила Галицького Андрій і Лев приймали рішення про спільні русько-литовські дії проти Золотої Орди та залучення до них, в першу чергу, Київської та Сіверської землі, молодший брат Дмитро, посідаючи у ті роки Холмський князівський престол, підтримував старших братів. Немає нічого дивного, що після загибелі старших братів Андрія та Лева у 1323 році в битві з татарами на річці Єрпінь Дмитро посів Львівський князівський престол свого батька Юрія та діда Лева І, а сина Данила залишив у Холмі. Не дивно й те, що до Володимира призначили на князівський престол одного із нащадків Юрія – Болеслава, бо католик Болеслав був сином доньки князя Юрія – Марії. Любард не висвячувався папським престолом на королівський титул і, звичайно, в Європі величатися королем не міг. Тоді, коли Данило Галицький та його онук Юрій отримували корони із рук папських кардиналів. Тому саме Дмитро, син Юрія І, був у 40-ві роки 14 століття спадкоємцем королівського престолу, а оскільки столицею володінь Дмитра Юрійовича був Львів, то він для європейців і був столицею держави. Такому тлумаченню подій є докази у сучасній праці професора Русіної «Переділ давньоруської спадщини» 1340-1380 роки. У книзі «Україна. Хронологія розвитку». Послухаємо. Першим достеменно відомим нам представником острозьких був батько Федора, князь Данило, Данилій,
чиє ім'я фігурує в угоді, укладеній Любартом і королем Казимиром у 1366 році. Якщо вірити польській історіографії, як і російській, то якийсь абсолютно невідомий князь завіряє документи польського короля, коли поруч є угорський король та його брати і сини, керівники ордену десятки литовських та польських князів та інші. Але, що цікаво, Польщі та Литві потрібен був підпис саме Данила Острозького. У чому річ? А в тому, що в тих документах йшлося про спадок князя Данила – руську, українську землю. Надзвичайно завбачливими були польські королі. Розуміли ще в ті часи, що посягали на чуже. Та коли Литва з Польщею об'єдналися унією, тобто великий литовський князь Ягайло прийняв католицьку віру та, одружившись із польською королевою Ядвігою, став одночасно ще й королем Польщі, картина різко змінилася. Українські, руські князі не бажали прислуговувати католицькій Польщі. Українські, руські князі мали підтримку з цього питання більшості литовських князів. А за одними і другими стояли люди. Назрівав конфлікт. Ягайло виявився досить розумною і обережною людиною. Незважаючи на шалений тиск католицьких священиків, він відновив велике Литовсько-Руське князівство, передавши в ньому владу своєму двоюрідному братові Вітовту, а ще до того почав загравати із спадкоємцем Руського князівства, сином Данила Федором. Данило на той час помер. 1376 рік. Ось як учинив Ягайло зі своїм іншим двоюрідним братом Федором, Федотом, сином Любарта, Волинського. Послухаємо професора Русіну. Офіційна історія. Великий князь Любарт Гедемінович залишив по собі 3 синів – Федора, знаного також як Федот, Лазаря і Семена. Невдовзі згадки про 2 останніх зникають з джерел, і Федір Любартович виступає як одноосібний спадкоємець Любарта. Як би там не було, невдовзі король Владислав Ягайло починає систематично обмежувати права Любартового нащадка. Передовсім він виводить з-під його влади найвизначнішого з-поміж васалів князя Федора Острозького. Потім відбирає у Федора, Федота, Любартовича осереддя його володінь – Луцьк, передаючи його в управу тому таки Федору Острозькому. Згодом син Любарта втрачає і решту батьківських земель. Натомість Острозькі швидко ідуть угору. Походження цього князівського роду і досі остаточно не з'ясоване. Середньовічні хроністи, плутаючись у власних побудовах, виводили їх то від Данила Галицького, то від легендарного володаря Києва князя Дмитра. Мене завжди дивувала оця людська байдужість, сперта на мовби вимушену причетність минулого. Бо ж добре відомо, що київський Тисяцький Дмитро князем не був, а був лише Тисяцьким Данила Галицького. То навіщо так зневажливо ставитися до нащадка славного предка Данила Галицького, Федора Острозького? Не личить нам сьогодні тиражувати давно запущену польсько-російську брехню. Тим паче, що маємо можливість запитати себе, навіщо польсько-литовські королі повернули князям Острозьким, по суті, всі руські землі від Волині до Поділля? Невже вони не розуміли, що роблять? Звичайно, розуміли, але, певно, руські, українські князі нагадали литовцю-католику, польському королю Ягайлові, на яких умовах об'єднувалися Русь з Литвою проти спільних ворогів.
Згадаймо, як успішно стояло проти ворогів після появи Велике Литовсько-Руське князівство. Послухаймо прямих нащадків Золотої Орди – московитів. Фактически же литовско-русское государство оказалось разделенным на две сферы влияния. Западную часть, коренную литовскую, доставшуюся Кейстуту, который посвятил все свое внимание отражению Тевтонского ордена, и восточную, русскую, которой правил Ольгерд. Усилия Ольгерда были направлены к расширению владений за счет земель Золотої Орди. Слід розуміти, що не всі руські князі у 1319-1340 роках підтримували ідею спільної русько-литовської боротьби на півночі, сході та півдні. Але те, що саме цієї тези дотримувалися православні нащадки роду Данила Галицького і особисто князі, батько і син, Дмитро Львівський та Данило Холмський, не викликає сумніву. Перші великі литовсько-руські князі Гедемін і Ольгерд, ще не відчуваючи повного тиску на свою землю з боку Тевтонського ордену, дозволяли собі поводитися з українськими, руськими князями дещо зверхньо, що особливо проявлялось у захопленні князівських столів на теренах Русі. Але уже в часи Ягайла та Вітовта руські князі роду Данила Галицького, острозькі, вийшли на перші щаблі влади Великого Литовсько-Руського князівства, про що свідчать документи. І так тривало до того часу, поки католицька верхівка Польщі не окатоличила останнього представника роду острозьких – Івана Януша, та не змусила Велике Литовсько-Руське князівство до унії 1569 року. То був початок кінця Речі Посполитої. Бо, втративши свою першу еліту, український народ породив нову православну еліту – козаччину. Розділ 5. Київські князі 1300-1360 роки. За професором Леонтієм Войтовичем. Ми уже писали, що військо руських князів брало участь у битві хана Тохти проти Ногая у 1300 році. За свідченням арабських єгипетських істориків, саме руський, український воїн відрубав Ногаю голову та привіз її хану Тохті. Навіщо автор наводить цю подію, деталізуючи її? Справа в тому, що хан Ногай взимку 1299-1300 року був, за описами тих же єгипетських істориків, старою людиною. Тому ні за посадою улусний хан, ні за віком опинитися один у голому зимовому степу не міг. Автор жив серед казахів більше 40 років і може стверджувати, що шана до аксакалів навіть у сучасні часи не дозволить казахам залишити літнього чоловіка одного у зимовому степу, тим більше хана. Судячи про давні тюркські казахські роди, не користуймося логікою сучасного холуя, готового за гроші продати рідного батька. Бо справжні українці і сьогодні нічим не гірші за давніх тюрків. Завжди пам'ятаймо цю аксіому. Так от,
Перед тим, як відрубати голову хану Ногаю, треба було спочатку у бою знищити охорону, гвардію, хана та все його оточення. Тільки після того командир переможців чи за його наказом могли вирішити долю хана. Звернімо увагу, як арабський історик Рукнеддин Бейбарс писав про воїна, який знищив Ногая. «Настиг его, Ногая, русский из войска Токте. Он, Ногай, сообщил ему, кто он такой, и сказал ему: «Не убивай меня, я Ногай, а отведи меня к Токте. Мне нужно с ним сойтись и переговорить с ним». Но русский не поддался его словам, а тотчас же отрубил ему голову, принес ее к царю Токте и сказал ему: «Вот голова Ногая». Арабський історик-мусульманин подав матеріал цілковито в промусульманському контексті, висуваючи на авансцену антихристиянські епізоди та вчинки. Але одночасно він повідомив, що у війську хана Тохти були присутні військові з'єднання руських, українських князів. Ми вже звертали увагу читачів, що то був не один руський воїн, а з'єднання – 1000 чи тьма, тобто від 1000 до 10 тисяч руських воїнів, про що араб-мусульманин звичайно писати соромився, що зрозуміло. Саме після того бою хан Тохта погодився, щоби Великий князь Лев Данилович тримав у Києві удільного князя, а не Тисяцького, як було до того часу. У цьому епізоді шановний професор Леонтій Войтович, дотримуючись літописних догматів, вважає, що київський князь був васалом Золотої Орди, як і його путильські родичі, нащадки князя Ігоря Святославича. Та слід мати на увазі, що абсолютно всі російські літописні зводи сфальсифіковані в часи Катерини II, і князі Ярослав Всеволодович і його син Олександр Ярославович ніколи ярликів на володіння Києвом не отримували і отримати не могли. Перший, за свідченням Вільгельма де Рубрука, загинув у Німеччині в 1241 році, а другий, так званий Олександр Невський, до 1254 року перебував при дворі хана Батия, після чого був призначений співголовою комісії з перепису населення імперії від дому Батия під іменем Хура-ага, що засвідчив вірменський священик Ганзакеці Кіракос. Всі ці російські фальсифікації досліджені та проаналізовані у книгах «Країна Моксель» або «Московія» та «Москва Ординська», тому повторюватися не варто. Ось що писав один із кращих сучасних українських істориків професор Леонтій Войтович про київських князів. Київський князь Станіслав Терентій належав до путильських Ольговичів, нащадків князя Ігоря Святославича. Князь Володимир Іван Іванович близько 1300-1301 року отримав Київ за допомогою хана Тохти під час війни того з Ногаєм. На думку Михайла Грушевського, він правив у першій чверті 14 століття. Станіслав Терентій Іванович був його молодшим братом і став наступним київським князем з Путильської династії. Після поразки на річці Ірпені зимою 1323 року він втік, імовірно, до Орди. Такий погляд на події цілком закономірний, якщо вважати, що київські князі із династії Путильських Ольговичів були васалами Золотої Орди. Та зовсім інші висновки слід зробити, якщо ті київські князі були удільними князями Великого Галицько-Волинського князівства. Ми достовірно знаємо,
що літописні записи про володіння Києвом Суздальським князем Ярославом Всеволодовичем у 1243-46 роках є 100% фальшивкою, бо в Києві, за свідченням тих же літописів і Плано Карпіні, з 1240 по 1247 рік сидів Тисяцький Данила Галицького Дмитро. Не будемо пояснювати аналогічну фальшивку із князюванням у Києві так званого Олександра Невського. Немає сумніву, що всі ці роки 1240-1349 Київ належав до одного з уділів Великого Галицько-Волинського князівства, про що свідчить незалежне джерело «Книга знань про всі королівства, землі і володіння, які є у світі», що розповідає про подорожі кастильського монаха-францисканця. Уже згадувалося про цю книгу та подорож монаха до Львова у 1324-1340 роках. Так от, за його свідченням, Київ на початку 14 століття належав до Львівського королівства. Подобається це комусь чи ні. Раніше автор пояснював, чому європейські католики так називали Велике Галицько-Волинське князівство. Крім того, слід розуміти, що за вказівкою Папи Римського Ватикан і монахи-католики визнавали тільки ті держави і тих королів, які були короновані Ватиканом. Антонович, вказавши на запутаність розповіді про похід Гедеміна, піддав сумніву саму реальність походу. Йому опонував Дашкевич, звернувши увагу на відомості про битву на річці Ірпінь в такому незалежному джерелі, як Межигірський літопис та інші факти. Зауваження Дашкевича прийняв і Михайло Грушевський. З того часу дослідники розділилися, підтримуючи ту чи іншу версії. Ця дискусія триває досі. Частина сучасних дослідників заперечують факт існування князя Станіслава. Існують сумніви і в самому факті походу Гедеміна на Київ, не кажучи про його датування. Однак запис у Любецькому пом'яннику князя Івана Станіславича, а також згадка Кальнофойським у числі ктикторів Києво-Печерського монастиря самого князя Станіслава не залишають сумнівів щодо існування цього князя. Такі потрійні збіги просто виключені. Теж стосується і інших фрагментів літописного тексту. Путивль згаданий як Київський пригород, поза як на той час Київське князівство тримала Путивльська династія Ігоревичів. Тому цей аргумент Антоновича можна відкинути. Теж можна віднести і до Слепорода. Неможливо довести, що цього пункту не існувало в першій чверті 14 століття. Отже, факти, приведені в джерелах стосовно походу Гедеміна на Київ та битва на річці Ірпінь, виглядають достовірними і їх немає підстав відкидати. Таким чином, абсолютно різні джерела вказують на достовірність походу князя Гедеміна на Київ та битву литовсько-руського війська навесні 1323 року на річці Ірпінь з татарами. Тобто приєднання Києва та Київського князівства до нової великої литовсько-руської держави відбулося у 1320-1322 роках. Скоріше, історія русів правильно зазначає 1320 рік з тим розрахунком, що у 1321-1322 роках відбулися дві попередні битви між татарами з одного боку та з русичами і литвинами з другого, у яких не визначився явний переможець. І тільки у битві 1323 року на річці Ірпінь татари зазнали остаточної поразки.
Слід зазначити, що й ці три битви за Київ у 1321, 22 та 23 роках зайвий раз свідчать про те, що Київ впродовж 1240-1320 років не належав до Золотої Орди ні в прямому, ні у васальному сенсі. Саме тому Золота Орда і підтримала кандидатуру Польщі та окатоличеної частини роду Данила Галицького Юрія II Болеслава на стіл волинського князя, відчуваючи загрозу з боку православного князя Дмитра Галицького. І ще один незаперечний факт. До 1320 року Золота Орда на своєму західному кордоні не втратила у протистояннях жодного клаптя завойованої землі, васально-залежної теж. Тому Київ і Київське князівство бути винятком із правил не можуть. Розбрату на ті часи в Орді не було. Якби у 1320-1330 роках хан Узбек бажав забрати під свій контроль Київ, то зрозуміло, що йому в тих умовах ніхто б протистояти не зумів. Всі ці факти могли мати місце одночасно за умови підпорядкування Києва Великому Галицько-Волинському князівству впродовж 1240-1320 років. Може виникнути цілком закономірне запитання – навіщо тоді Золота Орда у 1321-1323 роках посилала своє військо під Київ? У нашому випадку слід розуміти, що Золота Орда, як домінуюча в регіоні держава, ставилася до сусідів незалежних держав, як до підопічних, поблажливо і зверхньо. Вона вважала, що ті зобов'язані узгоджувати з Ордою всі свої внутрішні та зовнішні рішення. Тому за самоуправство Київ, як ближнього сусіда, належало покарати. Оскільки провина Києва вважалася незначною, то покарати Київ доручили одному із улусних ханів. На мою думку, то був Мохшинський хан Біликчі, правнук хана Беркічара. Ми пам'ятаємо, що улусу хана Бувала на ті часи не існувало. Слід пам'ятати, що улусний хан Біликчі не належав до друзів Узбека та його роду, бо той свого часу підтримував хана Тохту, який винищив увесь ханський рід Узбека разом із його батьком. За свідченням арабських істориків, хан Узбек залишився живим випадково. Мати переховувала його у далеких степових родичів. Тому не дивно, що навіть після загибелі в Ірпінській битві Тимура і Девлата, князів татарських, принців ханських, хан Узбек погодився на мир зі своїми західними сусідами. Узбек був зацікавлений у послабленні роду Біликчі. Не забуваємо також про війну Золотої Орди із державою хулагоїдів на Кавказі та проблеми хана Узбека із ханом Беклемишем, Мещерський, Тверський князь та його родами. Врешті-решт, певно, у тій Ірпінській битві 1323 року загинули великий Галицько-Волинський князь Андрій, його брат Лев, львівський князь, та київський князь Станіслав Терентій Іванович, головні винуватці невдоволення хана Узбека та його правлячої ради старійшин. Професор Леонтій Войтович, викладаючи дещо по-іншому матеріал, робить такий підсумок протистоянню. Литовська Ординська угода 1324 року не могла обійти проблему Київського князівства. Очевидно, що саме тоді воно було повернене путильським Ольговичам. Ні Длугош, ні прусько-лівонські хроністи не повідомили про включення до складу Литви Київської землі, що так вразило Антоновича та Клепацького.
Ще раз нагадую читачам, що шановний професор Войтович дотримується тлумачення літопису про невходження Києва до Великого Галицько-Волинського князівства принаймні до 1300 року. Та у наших працях уже неодноразово ці хибні і тенденційні твердження спростовувалися, що зробив і сам професор, наводячи незаперечне свідчення кастильського монаха-францисканця про королівство Лева, до складу якого входив Київ, і подано його прапор – червоний хрест на зеленому фоні. Відповідний фрагмент написаний близько 1302-1306 років. Що ж відбулося насправді? Перше. Після захоплення Києва литовський князь Гедемін поставив у Києві свого родича Ольгіманта Міндовговича Гольшанського. Ольгімант Михайло, зайнявши Київський престол весною 1323 року, невдовзі його втратив. Путивльська династія повернула собі Київ за допомогою ординців. За наполяганням Золотої Орди замість загиблого київського князя Станіслава Терентія Івановича князівський стіл посів його молодший брат Федір Іванович. Не забуваймо, жодне офіційне джерело не заперечує, що Київське князівство та Київський князь у ті роки підпорядковувалися Великому Галицько-Волинському князівству. Тобто і в 1324 році продовжував бути чинним договір 1250 року хан Батий Данило Галицький. Друге. У 1323 році на річці Ірпінь загинув великий Галицько-Волинський князь Андрій Юрійович та його рідний брат Лев II. Відомий лист польського короля Владислава Локетика до римського папи Іоанна XXII, у якому повідомляється про смерть обох братів Юрійовичів, датований 21.05.1323 року. Це той лист, де польський король пишномовно назвав Андрія і Лева непоборним щитом, який захищав Польщу від татар. Згідно із заповітом Великого князя, його наступником мав стати брат Лев, який теж загинув у битві, а дорослих спадкоємців у обох на 1323 рік не було. Виникла жорстока конкуренція серед роду Романовичів за Великий князівський престол. Боротьба посилювалася від ворожнечі православної та католицької гілок роду та грубого втручання до цієї суперечки короля Польщі, хана Золотої Орди та Великого князя Литви. Якщо Польща і Литва безпосередньо претендували на Галицько-Волинський великокнязівський престол, як нащадки шлюбних домовленостей, то Золота Орда, як одна із сторін майбутньої мирної угоди після Ірпінської битви. Склалася парадоксальна ситуація, коли православні нащадки роду Данила Галицького під тиском католиків роду Польщі та Золотої Орди змушені були поступитися Великокнязівським престолом. То вже пізніше історики двох імперій підвели під те рішення про відмову православної гілки роду Галицьких від великокнязівського титулу, наукову базу відсутність спадкоємця. Ще раз звертаємо увагу читачів, що то є офіційна точка зору. Головну скрипку у цій грі зіграли Польща та Золота Орда. Послухаємо істориків. Вже у 1324 році під час боротьби за спадщину Романовичів хан Узбек пробував втручатися у ці справи. Саме його позиція дозволила досягнути компромісу, за яким престол зайняв Болеслав Юрій Тройденович. Як бачимо, Узбек підтримав варіант Польщі
та католицької частини роду Данила Галицького. Звернімо увагу, сучасний професор Леонтій Войтович, наводячи цю думку, послався на радянського професора Шабульдо. Отож, така думка в історичній науці існує давно. Ми пам'ятаємо, що татарські супротивники золотоординського хана Тохти після загибелі Ногая тікали до Польського королівства, де отримували земельні володіння та військові посади. Тому польські владоможці зі своїми інтересами у 1324 році були набагато ближчі до хана Узбека та його оточення, ніж православні нащадки роду Данила Галицького. Його правнук Дмитро – син Юрія Львовича від другої дружини Варвари. Хан Узбек розумів, що православний князь Дмитро Юрійович, як і його брати Андрій і Лев, протистоятиме Орді, в той час, коли поляки на ті роки його повністю підтримували. Так, у 1325 році великим Галицько-Волинським князем став вихрещений із католиків у православні Болеслав Юрій II Тройденович, син старшої доньки Юрія Львовича, Марії, та польського князя Тройдена. Але ми чомусь забуваємо, що Велике Галицько-Волинське князівство складалося із двох частин – Волинської і Галицької. Тому, звичайно, якщо Великокнязівський престол у Волині посів Болеслав Юрій II, то Галичину посів його конкурент православний князь Дмитро Юрійович, що закономірно. А його син Данило, який відомий в історії як Данило Холмський з Острога, посів родову спадщину – Холм. Сподіваюся, жоден високоосвічений історик не погодиться, що такі диктатори свого часу, як хан Золотої Орди Узбек, король Польщі Локетек, великий князь Литви Гедемін, захищаючи свої інтереси, могли нехтувати ними та дозволити створити у Львові якийсь, досі їм невідомий, режим боярської олігархії. Про можливість існування такого правління вони і не знали. Отак виліз назовні ще один доважок брехні російських і польських шовіністів, які, загарбуючи наші землі, посилалися на відсутність князів-спадкоємців. Одночасно нагадаю читачам про існування книги Максима Федоровича Берлінського «Історія міста Києва», написаної у 1798-1799 роках. Високий російський чиновник, яким був Берлінський, свято дотримався священих постулатів Російської імперії. Він нічого не чинив проти інтересів імперії, а за його підручником «Історія російська для употреблення юношества» молодь із 1800 року навчалась у гімназіях та університетах. Ось що писав Максим Берлінський у праці «Історія города Киева». 1252 год. Около сего времени, с дозволения правительствовавшего в Киеве Льва Даниловича, сына великого князя, некоторый доминиканец Иоаканиф заложил в Киеве на Подоле первый римский костел и монастырь, который и поныне известен под именем Екатерининского, греческого монастыря. Напоследок Данило Романович, видя, что от союза с римским папою и принятия его догматов никакой выгоды не предвидится, а европейской помощи и того меньше, отложился от него через укорительную писанную к римскому двору грамоту и выгнал из Киевского и Галицкого княжений всех католицких бискупов, чем подал причину непримиримой ссоры с римским папою, который, кроме всяких анафем, старался даже возбудить против него крестовый поход.
но от всех угроз и предприятий римского двора никаких худых следствий не произошло, а князь сей оставался по-прежнему владетелем Київського княження. Не буду наводити ще добрий десяток подібних цитат. Нагадаю тільки, то була офіційна думка російської історіографії початку 19 століття. І тільки через звичайну імперську примху в тому ж таки 19 столітті російська влада спохопилася і веліла змінити думку. Ну, як, мовляв, Київ міг підпорядковуватися якомусь Львову, а не Москві. І тому платівку змінили, а історики мовчки втерлися. Наводимо офіційних київських князів, починаючи з 1240 року. Перший – Данило Галицький, 1240-1264 роки. Другий – Лев Данилович, 1264-1301. Третій – Володимир Іван Путивльський, 1300 до невідомо. Четвертий – Станіслав Терентій Путивльський, від невідомо до 1323 року. П'ятий – Ольгімант Міндовгович, 1323-1324 роки. Шостий – Федір Іванович Путивльський, 1325-1362 роки. Про те, що Київ зі своїми землями упродовж 1240-1362 років належав до Великого Галицько-Волинського князівства, забувати не слід. Це для української історії повинно бути аксіомою. Ставленик великого литовського князя Гедеміна Ольгімант Міндовгович був на Київському престолі людиною випадковою. Тому і немає нічого дивного, що його у 1324 році прибрали. Новий князь Федір Іванович Путивльський, звичайно, був кандидатурою узгодженою і влаштовував усіх, в першу чергу, руських православних князів династії Галицьких – Гедеміна, Литву та Узбека, Золоту Орду. І саме з цього слід робити висновки про його підпорядкування. Не може бути жодного сумніву про номінальну приналежність київського князя та Київського князівства впродовж 1324-1362 років до Великого Галицько-Волинського князівства, яке існувало до 1383 року, поки не помер останній великий волинський князь Дмитро Юрійович. За офіційною версією, престол Великого Галицько-Волинського князівства з 1325 по 1383 рік посідали католики. Спочатку Юрій II Болеслав Тройденович 1325-1340 роки, а після нього Любард Гедемінович 1340-1383 роки. Розділ 6. На руїнах московських міфів. Повернімося до київського князя Федора Івановича, усі вчинки та поведінка якого зайвий раз підкреслюють приналежність до Великого Галицько-Волинського князівства,
хоча він узгоджував свої рішення як з Литвою, так і з Золотою Ордою. Послухаємо витяг із Патріаршого або Никоновського літопису, який полюбляють наводити російські історики та їхні українські одностойники, мотивуючи васальну залежність Києва від Золотої Орди після 1320 року. В лето 6839, 1331 рік. Того ж лета приидоша посли из Владимира Волинського от Феогнаста, митрополита Київського і всія Русі, в Новеград, зовуще наречаного на владичество. І поіде інок Василій со владича двора на постановление во архиепископы Новогороду к Феогнасту, Волынскую землю, а с ним посадники. Они же поидоша к Володимиру у Волынь, и пришедшим им Волынскую землю в Володимир к Феогнасту, митрополиту Киевскому и всея Руси. И тамо поставлен бысть инок Василий в церкви Пречистия Богородицы, в епископы в Новегороде, месяца августа, 25-й день. Як бачимо, у 1331 році митрополит Феогност відправляв службу Божу та висвячував новгородського єпископа Василія у храмі міста Володимира Волинського, де на той час була резиденція великого галицько-волинського князя Юрія II Болеслава. Тобто Велике Галицько-Волинське князівство у ті роки 1331-1333 існувало, не входячи ні до Золотої Орди, ні до Литви. В лето 6840, 1332 рік. Пресвященний Феогност, митрополит Київський і всея Русі, по поставлении отпусти Василия, архиепископа Новогородского, и спосадники его в Новеград. Онеже бояся Литвы и иде спосадники своими новогородскими межи Литвы и Киева, уходом бежаще. А Феогност митрополит за ними грамоту прислал с своим сыном боярским ко владыке и к посадникам, глаголя сице. Князь Литовский отпустил на вас 500 человек Литвы поимать вас. Они же начаша скоро бежать, и, убежавши, им утех, и пришедшим им под градом Чернигов. И тамо пригнался за ними князь Феодор Киевский с баскаком татарским в малой дружине, точно в 50 человек, а со владыкою быше и с посадники 600 человек. Ибо им весть, и окрепившися сташу противу тверді, і ко князю к Федору начаша люди прибивати, а новгородцам начала страх прибивати, і тако даша окуп себя. Князь же Феодор Київський мир устроїв і окуп взем, і тако на міру поймал мужа чесна і славна митрополича, Радслава, і на Київ отведе, і отуда посла його к Феогнасту митрополиту, архиепископ Новогородський Василій, с посадники отуда идоша к Брянску, и от Брянска приидоша к Торжку, месяца ноября, 3-й день. Спираючись на згадані в тексті слова «баскак татарський», російські історики досі роблять висновок, що Київ у 1332 році входив до складу Золотої Орди, що є звичайною вигадкою.
Ось чому. Після того, як у 1325 році за згодою усіх зацікавлених сторін Київський князівський престол посів князь Федір Іванович Путильський, Золота Орда, звичайно, час від часу надсилала до Києва свого представника. Ото літопис його і назвав Баскаком татарським. Бо за навіть російськими офіційними джерелами Баскак – це правитель. Послухаємо. Баскак – тюркские, чиновник, хана, ведавший сбором дани и учетом населения в завоеванных землях. Баскаки имели военные отряды, с помощью которых подавляли виступлення покоренного населення. Нічого подібного так званий Баскак київський не мав. Звернімо увагу, у делегації з Новгорода непорозуміння виникали тільки з Литвою, і то не раз. З київським князем у них непорозумінь не було. Сплатили, що повинні були зробити на чужій території, і поїхали далі. А так званий Баскак татарський був зобов'язаний поцікавитися підданими своєї держави та за необхідності стати на їхній захист. Ось тому і вирушив з князем київським наздоганяти делегацію. Так треба трактувати давні літописні записи Никоновського літопису. Хоча слід зауважити, що за свідченням російських академіків та професорів, цей літопис є звичайною пізнішою компіляцією. Послухаємо. Никоновская летопись – русский летописный свод XVI века. Никоновская летопись представляет собою громадную компиляцию, созданную на основе использованных многих, в том числе не сохранившихся до нашего времени, істочників. В інших літописах цього епізоду просто немає. Цікаво зазначити, ця так звана компіляція виконана настільки неякісно, що кидається в очі при звичайному опрацюванні тексту. Автор пропонує звернутись до тексту Никоновського літопису, щоби переконатися у цьому фальшуванні. Попередній митрополит Петро, якому хан Золотої Орди Узбек звелів переселитися до Москви та мешкати при його висуванці Івановій Калиті, Кульпі, Кельдібекові, помер у 1326 році і був похований, як звичайна людина, на вулиці. То уже пізніше його останки перенесли до побудованого храму, і вчинив те митрополит Феогност. В лето 6836. Пресвященний Ісаїя, патріарх Константиноградський, постави Феогноста митрополитом Киеву и всей русской земле грека. Того же лета и прииди на Великий стол, на митрополию на Киев и на всю Русь, и иди из Киева по градам многим, таже прииди и в Володимир, и в славный град Москву, к Пречистой Богородице Успению и к чудотворцеву гробу Петрову, и на его месте сяде и в его дворі наче житті. Отож, отримавши висвячення митрополити, Феогност у 1328 році прибув до Києва, а звідтіля самовільно поїхав до Москви к чудотворцеву гробу Петрову, і на його місці сяде і в його дворі наче жити. Тобто самовільно перебрався з Києва до Золотої Орди, до Москви, без будь-якого дозволу, ярлика великого хана Узбека. Хоча, згідно з Ясою Чингісхана, у ті часи в Золотій Орді зайняти якусь посаду було неможливо без ярлика хана. Ярлик визначав права, обов'язки і місце проживання. Тому вище наведений із літопису текст є звичайною московською вигадкою.
Слід також зазначити, що людина на цю посаду в Орді попередньо узгоджувалася із самим ханом. Далі. За літописом митрополит Феогност самовільно поїхав у Новгород, де Іван, так званий Калита, разом з іншими князями умовляли тверського князя Олександра Михайловича поїхати із Пскова до хана Узбека. Оскільки тверський князь не погоджувався, то митрополит Феогност відлучив його разом із псковичами від церкви та наклав на усіх анафему. Ось як літопис подав те рішення митрополита. «І тако посла Феогнаст митрополит отлученіє і проклятіє на князя Александра Михайловича Тверського, і на весь град Псков, і на всю землю їх». Хочу нагадати читачам, що то було неймовірне рішення, коли Російська православна церква опустилася до звичайних проявів комунофашизму, колективної відповідальності. Церква завжди визнавала тільки індивідуальну відповідальність. І тільки така відповідальність людини перед Богом існує у світі. Але на цьому не закінчилися мандри митрополита Феогноста. В лето 6837, 1329 рік. Того же лета пресвящений Феогност, митрополит, поїде із Новогорода в Волинську землю, і отуда йде в Галич і в Жараву, і отуда приїде в Київ. В лето 6838, 1330 рік. Того же лета пресвящений Феогност, митрополит, приїде із Києва в Волинь во град в Володимир, сушу йому в граді Володимирі Волинськом, і тамо поставі Феодора єпископа во Тверь. Цими вигаданими мандрами московські церковники намагалися поєднати тогочасну Московію, складову частину Золотої Орди, із Києвом та Руссю, яку в ті роки уособлювало Велике Галицько-Волинське князівство. Тому, звичайно, рухатись із Києва до Галича, Чернігова та Володимира Волинського перешкод не існувало, але покидати Золоту Орду та рухатись із Новгорода, Брянська на Київ, Чернігів чи навпаки були проблеми і немалі. Але далі трапилося ще цікавіше. В лето 6841, 1333 рік. Того же лета пресвящений Феогнаст, митрополит Київський і всія Русі, приїде на Москву, бив в Цареграді і во Орде. Того же лета князь Великий заложи церкву каменну на Москве, на площаді внутрь града, святого Архангела Михаїла, і того же лета свершена і священа бысть пресвященним Феогнастом, митрополитом, місяця сентября в 20. Як ми бачили із наведених цитат, у листопаді 1332 року митрополит Феогност ще перебував у Володимирі Волинському і, звичайно, у піст до Різдва Христового розпочати свою подорож до столиці Золотої Орди, Сараю та далі до Константинополя не міг. А 20 вересня 1333 року той же Феогност, відвідавши Константинополь та цей раз Сарай, уже висвячував церкву у Москві. Тобто за Никоновським літописом митрополит Феогност за 8 місяців із січня по вересень 1333 року подолав шлях Володимир Волинський, Сарай, Константинополь, Сарай, Москва та вирішив такі питання. У Сараї перший раз отримав у хана Узбека
ярлик дозвіл посісти посаду митрополита та ярлик на проїзд забезпечення по території Золотої Орди. У Константинополі отримав листи та подарунки до хана Золотої Орди Узбека від імператора і патріарха та обов'язковий воєнний супровід. За свідченням арабського історика Ібн Баттутти, подорож від Сарая до Константинополя у ті роки тривала не менше 80 днів. Це якщо не траплялися звичайні пригоди, а ті траплялися постійно. У Сараї, вдруге, він отримав від хана Узбека ярлик на посаду митрополита Золотої Орди, ярлик на проїзд до Московського улусу та воєнний супровід до Московської ямської зупинки. У кращому разі на цю подорож треба було витратити майже 70 днів. Не забуваймо, шлях від Володимира Волинського до Сарая долався у ті роки теж не менш ніж за 80 днів. На подолання тільки шляху митрополитові Феогносту разом зі своїм оточенням, а то не менше 500-800 людей, треба було витратити близько 300 діб, що зайвий раз свідчить про доважкі брехні до Никоновського літопису. Отож ми ще раз переконалися, що опис діянь митрополита Феогноста з 1328 по 1333 рік є вигаданим, звичайною вставкою до російської так званої історичної науки. При цьому ми абсолютно не говоримо та не аналізуємо вчинки митрополита Феогноста за наведені 1328-1333 роки, які не узгоджуються із реаліями того часу. Не забуваймо, у Золотій Орді для Московського князівства не робили винятків із правил. Цікаво зазначити, після 1332 року до своєї смерті, яка настала 1353 року, митрополит Феогност більше жодного разу не навідувався до Києва чи Володимира Волинського, як обрізало. Сучасний професор Леонтій Войтович мав повне право зробити такий висновок щодо цього періоду української історії. Детально розбираючи епізод нападу на новгородського владику 1331 року і наступні епізоди церковної історії, пов'язані з Києвом, Клепацький приходить до цікавого висновку, що поставлений Терновським болгарським патріархом київський митрополит Феодорит близько 1353 по 1356 роки, був висуванцем київського князя Федора. І саме через протидію цього князя литовський ставленик Роман не зміг зайняти митрополичого престолу у Києві в 1354 році. Ця гіпотеза заслуговує прискіпливої уваги. Інші ж висновки автора з історії цього періоду хибні. Погоджуючись із частковим висновком професора Войтовича, змушені зазначити, що сьогодні ми маємо змогу робити радикальніші висновки. І вони на часі. Згідно з листом польського короля Казимира III до Константинопольського патріарха 1350 роки, держава Данила Галицького, Велике Галицько-Волинське князівство, з давніх часів мала своїх окремих митрополитів. Думаю, то є цілковита істина, оскільки польський король у листі до патріарха хибити не міг. Ось їхні імена. Перший – Нефон, другий – Петро, третій – Гавриїл, четвертій – Феодор. Оскільки ж за свідченням давніх достовірних джерел, про них говорилося раніше, Київ усі ті роки 1240-1362 належав до Великого Галицько-Волинського князівства, і в Константинополі про те, звичайно, знали, то московські митрополити не могли носити титул «Київський».
це звичайний російський імперський анахронізм. Вигадка. Прийшла пора і цьому питанню надати принципового значення та вказати московитам на їхні чергові доважки брехні. Ось чому літопис руський після 1250 року і по 1292 рік жодним словом не згадує київських митрополитів Кирила і Максима. Таких на Київсько-Галицько-Волинській землі з 1250 по 1292 рік не було. Що цікаво, Курило, печатник-канцлер Данила Галицького, до 1250 року включно у літописі руському згадується тричі – під 1241 роком, під 1243 роком, під 1250 роком. Два останніх рази згадується так. Курило – митрополит, хоча на ті роки митрополитом ще не був. У літопису те слово вжите як звичайний московський доважок брехні, чому є дуже оригінальне свідчення у самому літопису. Послухаємо літопис. Тим часом Курило митрополит ішов через угри в греки, посланий Данилом і Васильком, щоб там його поставили на митрополію Руську. Цілком достовірно відомо, що у 1250 році Москви ще не існувало, а так звана Ростовсько-Суздальська земля входила до складу Золотої Орди і ніякого відношення до Руської землі, де мав бути руський митрополит, не мала. Отож, Константинопольський патріарх не міг висвятити галичанина Курила в митрополити для Золотої Орди, що, очевидно, не потребує доказів. Професор Леонід Махновець, який перший опрацював та видав літопис руський, звичайно, не звернути увагу на цей парадокс не міг. Через те, що так як московська влада категорично забороняла торкатися цього питання, приписуючи собі Галицького Курила-печатника в митрополити, то професор, підігравши московитам, вчинив блискуче, написавши на сторінці 523 в одній із довідок «Кирило Курило II з осені 1250 сидів у Суздалі». Всі залишилися задоволені та не звернули уваги, що то відверта і очевидна брехня. Бо ще у 1912 році, в часи найжорсткішої столипінської цензури, у Москві вийшла друком праця Валішевського «Іван Грозний», де автор цілком достовірно заявив: «До татарського нашествия, разделения русской земли на маленькие княжества и сохранение постоянной связи церкви с Константинополем были гарантией независимого положения ее владык. Но в это время, після 1240 року, они решили стать под защиту новой власти. Митрополит Кирилл стал жить при дворе самого хана. Милостивая грамота Мангу Тимура и щедро раздававшиеся его преемниками ярлыки были наградой за это положение». Отож, Золотоординський митрополит Кирило постійно проживав при хані Золотої Орди, в столиці Сараї. Ми не можемо не довіряти праці незалежного історика, яка пройшла церковну і державну цензури та видавалася в Москві. Тому немає нічого дивного, що московити, фальшуючи свою історичну науку, прибрали із давніх руських українських літописів руського митрополита Нифона і підмінили його своїм золотоординським Кирилом, а для достовірності пов'язали його з князем Данилом Галицьким та руським, українським, на ті часи хрещеним народом. Як кажуть прості сучасні русские, наглості їм не занімать.
Ще раз нагадую, до 1721 року, часів Петра І, усі сучасні русскіє були знані світу як московити, і ніхто у світі їх русскими не називав. Це аксіома. І наостанок нагадую, приступаючи до видання повного собрання русских літописей, археографічна комісія чесно повідомила у передмові: «Высочайше утвержденными 18-й день 1837 года правилами возложено на археографическую комиссию издание в свете полного собрания отечественных летописей. Не подлежит сомнению, что все известные списки летописей, относящиеся к пространству от XIV до XVI столетия, а. не принадлежат к первобытным пам'ятникам славяно-руської письменності». Слід також зазначити, що до кінця 15 століття 100% усе діловодство в Московському князівстві велося державною мовою Золотої Орди – уйгурською. Тому на сьогодні Москва користується виключно фальшивими перекладами з уйгурської мови пізніших століть. Послухаємо сучасного російського професора Пушкарьова про російські літописи. Основатель советского источниковедения и археографии, доктор исторических наук, профессор Валк прямо пишет, что русских актов XIV века и ранее не существует. Самые ранние – это поделки второй половины XV века. Акты с датой XV века на самом деле поделки XVI века. Выше я упоминал, наверное, чудом сохранившийся подлинный документ с самого конца XV века, подписанный дьяком уйгурскими буквами. И это не дипломатический документ одной страны к другой. Это внутренний гражданский документ. В стране использовалась уйгурица, так же, как в Золотой Орде и у тимуридов. Было бы наивно полагать, что если все правовые документы подделка, то все летописи подлинны. Естественно, массовая подделка затронула все сферы, и летописную тоже. Тому автор ще раз вказує на цілковиту хибність посилання українських науковців на достовірність російських літописів та пропонує якомога більше звертатися до іноземних першоджерел, критично осмислюючи кожен факт. Підведемо короткий підсумок цієї частини нашої книги. Звичайно, говорити про повне об'єднання Русі з Литвою після 1320 року дещо зарано. Київське князівство продовжувало входити до складу Великого Галицько-Волинського і не підпорядковувалося Литві. На тому у 1324 році наполягали хан Узбек та Золота Орда, побоюючись посилення об'єднаної держави. Але вплив литовських князів на Київ та київського князя Федора Івановича Путивльського значно посилився. В той час, як вплив Золотої Орди на київського князя та Велике Галицько-Волинське князівство в цілому значно впав. Свідченням того є: перше. Опис поведінки київського князя Федора до чиновників Золотої Орди найвищого рангу, митрополита Феогноста і новгородського єпископа Василія. Друге. В той час, коли воєнні загони Литви вільно рухалися у прикордонній зоні Києва, татарському Баскакові не дозволено було мати свій воєнний загін, щоби реагувати на те. Так свідчать літописи.
Частина 4. Таємниці Синьоводської битви. Синьоводська битва, яка відбулася 1362 року і принесла звільнення південним землям правобережжя України від Золотої Орди, мала великий вплив на розвиток Русі України. Після тієї битви землі Поділля відійшли до Великого Литовсько-Руського князівства. Майже вся земля, заселена на ті часи українською людністю, позбулася примусового впливу законів і порядків Золотої Орди. Давня Русь на 1240 рік, коли татари хана Батия проходили через нашу землю воєнним походом, складалася з двох великих князівств – Галицько-Волинського і Чернігівського. Мова йде про землі сучасної України. Велике Галицько-Волинське князівство, до якого належав і Київ у ті часи, не входило до складу Золотої Орди. Чернігівське ж князівство – Сіверська земля, після страти Великого князя Михайла 1246 рік, стало залежним від Золотої Орди, а його землі використовувалися, хоча і не постійно, ханами. У 1320 році Київ увійшов до складу Великого Литовсько-Руського князівства. Однак після 1325 року, за згодою Литви і Золотої Орди, знову став уділом Великого Галицько-Волинського князівства, яке із 1323 року очолив князь Дмитро Юрійович. Прикладами того є історичні праці першого ректора Київського державного університету професора Максимовича 1804-1873 роки, професора Московського університету Погодіна 1800-1875 рік. Врешті історія русів Георгія Кониського та історія міста Києва Максима Берлінського, які пройшли жорстку потрійну церковну та державну цензури. Це вже радянські професори, співаючи палких пісень про великий руський народ, посунули дату визволення Києва з 1320 на 1362 рік, а саму Синьовудську битву 1362 року замовчували, щоб не заважала насолоджуватись вигаданою Куликовською битвою 1380 року, яка поклала край монгольськомуігу. Були знищені документи про місце Синьоводської битви між сучасними селами на півдні Київщини – Медвином і Бранним полем. А литовська метрика, яка розкриває таємниці давніх часів Литовсько-Руської держави, Москвою викрадена і захована до таємних сховищ. Повернімося до Синьоводської битви 1362 року. Майже 200 років точиться суперечка щодо того, де відбулася Синьоводська битва 1362 року. Одні історики і дослідники пов'язують битву з річкою Снивода, сучасна Вінницька область, інші – з річкою Синюхою, Кіровоградська область. До суперечки долучалися кращі українські історики – Грушевський, Антонович, Молчановський, Дашкевич, Полонська, Василенко, Яворницький, Шабульдо та інші. Проте місце Синьоводської битви не визначено досі. Запущені до літописів московські вигадки не дозволяють українцям консолідуватися та об'єднатися у висновках. І сьогодні в Україні історична думка щодо локалізації Синьоводської битви не означена. Ведуться такі гострі суперечки, які іноді виходять з-під контролю
і сягають відвертих образ. Що цікаво, цим грішать як одна, так і друга сторони. Прихильники Синьоводської битви на теренах сучасної Вінницької області залучають на свій бік переважно дослідників-істориків, тоді як прихильники Синьоводської битви на теренах сучасної Кіровоградської області залучають на свій бік переважно дослідників-археологів. Отож і там дослідження ведуться однобоко, не консолідовано, а головне – хибними шляхами. Прихильники битви на річці Снивода дозволяють собі допускати неоднакові умови для порівняння. Так вони заявляють про неможливість проходу війська князя Ольгерда через Чорний ліс, бо він був непрохідним, суцільним, тоді як військо Ольгерда через поліські ліси та болота проходить без зайвого клопоту. Такі порівняння некоректні. У дослідженнях відсутні будь-які археологічні дані, що зводить їх до звичайних закликань. Прихильники ж битви на річці Синюсі оперують практично всуціль археологічними дослідженнями. Істориків, які звертають їхню увагу на певні невідповідності щодо трактування давніх подій, називають непрофесіоналами. Тому не дивно, коли, скажімо, один професор-археолог розповідає, що татаро-монголи розсипалися по всій правобережній Україні і винищили геть усе до самої Буковини й Карпат, а на уточнювальні запитання щодо цієї заяви лише кліпає очима. Настав час об'єднати зусилля і прийти до спільної думки щодо місця Синьоводської битви 1362 року. При цьому слід врахувати всі аспекти історичних та археологічних досліджень. Сьогодні всі історики світу визнають факт Синьоводської битви 1362 року і її вплив на подальші події, що відбулися на східноєвропейських теренах. Головні суперечки ведуться щодо локалізації місця Синьоводської битви та шляху, яким рухалося військо великого литовсько-руського князя Ольгерда до місця битви. До того ж, із мовчазної згоди істориків абсолютно не досліджено питання ідентифікації супротивників князя Ольгерда, які в давніх літописах та хроніках визначені як три брата татарські князі, отічі і дєдічі Подольської землі. Автор, спираючись на факти, на які досі не звертали уваги сучасні історики, подає своє бачення Синьоводської битви. Хотів би зазначити, не можна виривати один рік чи одну подію з контексту минувшини, не пов'язуючи докупи всі чинники, які достовірно мали місце в ті часи. Цю аксіому всі розуміють, але не всі дотримуються. Тому пропоную проаналізувати події, що відбувалися напередодні Синьоводської битви. Цитати наводитимемо мовою оригіналу. Розділ 1. Шлях руху війська князя Ольгерда. Після смерті великого литовського руського князя Гедеміна у 1341 році єдине Велике князівство розпалося на уділи. Послухаємо енциклопедический словарь Товариства братьев А. и И. Гранат. Первое время после смерти Гедемина 1341 Ольгерд владел лишь городом Крево и княжеством Витебским, не пользовался правами старшинства, и все его братья сохраняли самостоятельность в своих уделах. Но в 1345 году под влиянием напора крестоносцев Ольгерд и брат его Кейстут сознали необходимость объединения, заключили между собой союз
и добились руководящего положения в государстве. Фактически же литовско-русское государство оказалось разделенным на две сферы влияния. Западную часть, коренную литовскую, доставшуюся Кейстуту, который посвятил все свое внимание отражению Тевтонского ордена, и восточную, русскую, которой правил Ольгерд. Усилия Ольгерда были направлены к расширению своих владений за счет русских земель. В 1355 году была присоединена значительная часть Чернигово-Сиверского княжества. В 1362 году Ольгерд разбил на речке Синяя вода татар і завладів Подолією. Звернімо увагу, Ольгерд ще за часів життя батька мешкав у Вітебську і володів Вітебським князівством. Отож його спадщина лежала на сході держави. Слід зазначити, що з 1347 по 1361 рік Ольгерд зі своїм військом майже постійно перебував або на сході, або на південному сході своєї держави. Про те свідчать не тільки польські та литовські джерела, а й російські. Якщо звернемося до російських енциклопедій, то побачимо, що у 50-ті роки 14 століття Ольгерд приєднав до Великого Литовсько-Руського князівства майже всі землі так званої Західної Мещери з такими містами, мовою оригіналів: Брянськ, Стародуб, Почеп, Білий, Карачев, Радогощ, Великі Луки, Торопець, Ржев, Вязьма, Дорогобуш, Рославль, Крічев, Мосальськ, Мещовськ, Мещерськ, Козельськ, Белів, Одоєв, Калуга, Волхов, Мценськ тощо. Підкорив Ольгерд також так звані сіверські міста – Новгород-Сіверський, Чернігів, Путивль, Глухів, Рильськ тощо. Нагадаємо, в церковних джерелах Константинополя досі зберігається лист князя Ольгерда до патріарха, де князь розповідає про свої негаразди з московським митрополитом Алексієм. Ось витяг із листа Великого князя. «От царя Литвы Ольгерда патриарху поклоны. Прислал ты ко мне писание с моим Феодором, что митрополит печалуется тебе о неправде. Говорит, царь де Ольгерд заезжает. И но не я начал заезжать, а начали заезжать сперва они, и крестнаго целования, что имели ко мне не служили, и клятвенной грамоты ко мне не отослали. И заезжали они меня 9 раз. Мимо крестного целования взяли города Ржев, Жишку, Нудень, Осечень, Горишев, Рясну, Великая Луки, Клічень, Всілук, Волго, Козлово, Ліпіцу, Хотен, Фомін городок, Березуй, Калугу, Мценск. А то все города и все их взяли, и клятвенных грамот не отослали. И мы того не терпя, самих их заехали, они исправят ко мне, и ныне терпеть не буду. По благословению твоему митрополит Алексий благословляет их на пролитие крови. А доныне из-за отцев наших не бывало такого митрополита, каков сей митрополит, благословляет москвитян на пролитие крови, и ни к нам не приходит, ни в Киев не отправляется. А кто целовал крест ко мне и убежал к нему, митрополит,
Алексей, снимает с него крестное целование. Иван Козельский, слуга мой, целовал крест ко мне, и с матерью, и с женой, и с детьми. И он, кинувши мать и братьев, и жену, и детей, бежал. И митрополит Алексей снял с него крестное целование. Иван Вяземский целовал крест и бежал, и порук выдал, и митрополит снял с него крестное целование. А мы зовем митрополита к себе, и он не идет к нам. Дай нам другого митрополита Киевского на Смоленск, на Тверь, на Малую Росію, на Новосіль, на Ніжній Новгород. Далі текст обірваний. Автор перепрошує за надмірну цитату, але вона надає настільки вагому та достовірну інформацію, що її треба було навести, аби зрозуміти тодішній стан Великого Литовського Руського князівства і Московії, складової частини Золотої Орди. Щоби зрозуміти деякі з наведених фактів у листі князя Ольгерда до Константинопольського патріарха, звернімося до офіційних московських джерел, тобто до патріаршого Никоновського літопису та до історії російської Татіщева, які видавалися в один час і контролювалися одними цензорами під пильним оком Катерини II. Книга Татіщева, яка подавала період князювання Ольгерда, друкувалася вперше у 1784 році. При цьому Катерина II, забираючи в академіка Міллера третю частину рукопису Татіщева, попередила того: «Ни один лист не может без ведома коллегии сообщен быть кому-нибудь сторонньому». Як бачимо, матеріали цих праць, до яких ми звертатимемося, нічого поганого для московитів нести не можуть. Тож послухаємо щодо розуміння князя Ольгерда слова «заїжджать». 1356. Того же лета князя Сицького син Іван седе с Литвой в Орже, тої же осені воював Ольгерд Гедемінович Брянеск і Смоленськ. 1358. Того же лета князь Василий Михайлович Тверский со своими и можайскими полки взял Ржеву, а Литву изгнал. 1359. Того же лета смольяне воеваша Белую, а князь Великий Литовский Ольгерд приходил ратью к Смоленску и град Мстиславль взял, и наместники своя в нем посадил, и посла сына своего Андрея со многою силою к Ржеве, и град взял, и наместники своя в нем посадил. От що означає Ольгердове слово «заїжджать» – «завойовувати». Як бачимо, у 1356 році Ржева приєднався до Великого Литовського Руського князівства без війни, а ржевський князь Іван дав Ольгерду клятвену грамоту і цілував хреста на вірність. Потім зрадив Ольгердові під впливом московського митрополита Алексія і повернувся 1358 року до Золотої Орди. А в 1359 році Ольгерд уже за допомогою сили повернув собі Ржеву. Словами князя Ольгерда це подано так: «И мы того не терпя, самих их заехали. Они исправят ко мне, і нині терпеть не буду». Що ж ми бачимо далі? 1358. Тое же зимы пред крещением преосвященный Алексей митрополит поїхав в Київ. Патріарший літопис повідомляє про цю подію майже дослівно. В лето
6866, тобто 1358 рік. Тої же зимы по крещении Пресвященный Алексей, митрополит, поїхав в Київ. Що митрополит робив у Києві більше року, ні патріарший літопис, ні історія російська та Тіщева не повідомляють. Вони говорять таке. В літо 6868, тобто 1360 рік. Преосвященный и блаженный Алексей, митрополит, придя из Киева в Володимир и на Москву, а Роман митрополит прийде во Тверь. А от що говорить з цього приводу історія російська та Тіщева. 1360. Преосвященный Алексей митрополит прийде из Киева во Владимир и на Москву, а Роман митрополит прийде во Тверь. Ми ще раз переконуємося, що обидві праці проходили через одні і ті самі руки редакторів та цензорів Катерини II. В офіційній російській історичній науці шукати істини про те, як зустрів князь Ольгерд митрополита Алексія в Києві, марна справа. Тому звернемося до російського професора Вернадського 1887-1973 роки, який мав можливість працювати у кращих бібліотеках та університетах світу. От що він повідомляє. Митрополит Алексий пытался осуществить свои права и в 1358 году отправился у Киев, но был арестован по приказу Ольгерда. Митрополит Алексій увесь 1359 та початок 1360 року за наказом князя Ольгерда сидів у Києві під арештом, а повернувся у 1360 році до Москви без Тверського єпископату, певно і без інших, які в листі до патріарха називав князь Ольгерд, але те російська історія замовчує. Відмовитися від єпархій та дати клятву не посягати в подальшому на них, аби бути звільненим, митрополит Алексій міг тільки особисто перед Ольгердом, що і сталося в першій половині 1360 року в Києві. Між іншим, як би московити не поливали брудом тодішнього київського митрополита Романа, вони змушені були визнати. «Князь же Всеволод Александрович, многу сотвори честь и дары даде Роману митрополиту, и паки повеле его проводите с честью». Того ж таки 1360 року і патріарший літопис, і історія російська та Тіщева повідомляють. 6868, 1360 рік. Того же лета князь Великий Литовский Ольгерд Гедеминович приїздив Рживи смотреть. Відчуваєте, як московити тенденційно та зневажливо подають історичний матеріал стосовно князя Ольгерда, якого, згідно з російським літописом, більше цікавила маленька провінція Ржева, а не нові єпархії, що відійшли до його князівства і які він так палко захищав у листі до патріарха. Ми б ніколи не дізналися саме про такий московський метод фальшування літописів, якби не знали змісту листа Ольгерда до патріарха. Маємо це на увазі. Отож 1360 рік Ольгерд присвятив відвідинам та інспекції своїх земель від Дніпра до Волги на Сході. Проте свідчить і запис у літопису за 1361 рік. Послухаємо. 1361. Того же лета приходним Литва ратью на Тверские власти и многу пакость сотвориша.
У 1360 році князь Ольгерд відвідав свої східні землі зі звичайною князівською дружиною супроводу. Щось йому таки дуже не сподобалося в Тверському князівстві, якщо він чи викликав сам, чи послав до Твері, а в ті часи вона називалася «Город Святого Спаса», військову рать. Головне, саме на тих землях у 1361 році перебували військові сили князя Ольгерда. Тому аж ніяк військо не могло розпочинати свій похід 1362 року із Вільни, як сьогодні стверджують деякі українські історики і дослідники. Це твердження не має під собою ніяких історичних доказів, як би комусь того не бажалося. До сьогоднішнього часу між Калинковичами, Гомельська область, Білорусь, та Кобрином, Брестська область, не існує доріг, які б дозволили хоча б 30-тисячній армії військовим походом пройти з півночі на південь, маючи на озброєнні технічні засоби 14 століття, форсуючи річку Прип'ять та її притоки і 10 малих річок, долаючи суцільні багатокілометрові болота та безмежні лісові хащі. Похід війська князя Ольгерда 1362 року не міг відбутися і не відбувався за маршрутом Вільна, Новогрудок, Пінськ, Корчев, Корець. Хотілося би повідомити зацікавленим Синьоводською битвою незвичне свідчення посла королів Англії і Франції Гільбера де Лануа до Великого князя Вітовта, який у 1421 році відвідав Велике Литовсько-Руське князівство. Так от, із Львова Гільбер де Лануа дістався до Кам'янця на річці Лісна, де влітку 1421 року перебував Вітовт, здолавши 371 кілометр, 50 німецьких миль. Далі маршрут де Лануа пролягав до Кам'янця-Подільського, на ті часи Кам'янця на Смотричі. Але прямої дороги від Кам'янця на Лісній у напрямку на Рівне, Корець, у ті роки не було. Тому довелося послові разом із князівським супроводом добиратися до Нового Кам'янця знову через Львів, долаючи Великий Гак. Послухаємо Гільберта де Лануа. «Из Кам'янця на Лісній я возвратился во Львов, до которого 50 лье, и вот сколько кругу дал я вне моей дороги. А из Львова, проехавши Верхнюю Русь, я прибыл в Подолию и приехал в другой Каменец, удивительно расположенный город, принадлежавший упомянутому князю». Якщо глянемо на сучасну карту, то побачимо, що пряма дорога від Кам'янця на річці Лісна до Кам'янця на річці Смотрич аж ніяк не лежить через місто Львів, а маєм напрям Кам'янець на Лісній, Луцьк, Волочиськ, Кам'янець на Смотричі. Щось таки не дозволило Гільберу де Лануа поїхати прямою дорогою, хоча на ті часи всі землі України до Дніпра і не тільки належали великому литовсько-руському князю Вітовту. Та найголовніший секрет полягає в тому, що у старих історичних документах, виданих у Російській імперії до 1784 року, вказано і напрям руху князя Ольгерда. Послухаємо. 1363. Того же лета Литва взяша Орешеву, и князь Великий Литовский Ольгерд Гедеминович Синюю воду, и Бел обережне Повоєва. Рух литовського війська розпочався із Вітебська на Оршу,
і далі мав напрям на Могилів, Гомель, Чернігів, Київ. Хоча Київ номінально не входив до Великого Литовського князівства та після 1320 року постійно дотримувався союзу з Литвою проти Золотої Орди. А після 1340 року, коли розпочалася жорстока війна між Руссю та Польщею за Галичину та Волинь, і Литва стала на бік Русі, той союз став очевидним. Не будемо розповідати, як у російській державі фальшували літописи та хто те чинив. Нагадаємо тільки, до слова Орешева Орша в історії Татищева 1965 року видання є пояснення на сторінці 282, де повідомляється, що за московсько-академічним літописом слово Орешева слід читати як Коршева. Отак вносили фальш до російських літописів, щоби дослідники пізніших поколінь пішли хибною дорогою. Їм слово Орешева поміняли на Коршева. Що цікаво, Никоновський літопис 1788 року видання, частина 4, ще говорить про Орешеву, а всі наступні видання, починаючи з московсько-академічного, уже подають слово Коршево. Отже, ніякого Коршева у 1362 році Великий князь Ольгерд не завойовував. Він вирушив із Вітебська навесні 1362 року на південь. Вітебське князівство дісталося Ольгерду після одруження з донькою місцевого князя ще за життя батька у 1320 році. Тому сусідні уділи Смоленського князівства – Оршанське, Мстиславське та інші, які перебували у володінні родичів його дружини, Ольгерд довгий час не чіпав. Мстиславське князівство він приєднав до своєї держави за російськими літописами у 1359 році, а Оршанське – у 1362 році за тими ж літописами. А далі князь Ольгерд зі своїм військом попрямував існуючою на ті часи дорогою із Варяг в Греки – Орша, Могилів, Гомель, Чернігів, Київ. Давши війську перепочинок у Києві та розвідавши стан справ у татар, що кочували далеко на півдні від Києва, Ольгерд зі своїм військом, підсилений русичами, пішов далі на південь уздовж Дніпра. І тут слід звернути увагу на стан золотоординських улусів у ті часи. Майже всі історики ведуть мову про безвладдя, яке з 1360 по 1380 рік супроводжувало Золоту Орду. Таке явище, звичайно, мало місце і досить позитивно вплинуло на завоювання Литви. Та головним, на думку автора, фактором, що посприяв значним завоюванням Ольгерда, був інший, природний фактор – чума, яка тоді котилася з регіона в регіон. Аби не плутати роки, дотримуватимемося вище названих першоджерел. Бо відомо, що різні джерела подають одні і ті самі події під різними роками. Отже, за патріаршим літописом та історією російської Татищева, чума найбільше лютувала в таких місцях. 1346. Того же лета Бысть, Мор, Силен, Зело под восточною стороною на Орначі, і на Асторокані, і на Сараї, і на Бездежі, і на прочих гредах, странах, на християних, і на арменях, і на фрезях, і яко не бысть кому погрібати їх. 1352. Того же лета бысть мор во Пскове силен зело и по всей земли Псковской, но не бе помощи им.
із мроша бо мнозі, і по грібаху по 20, по 30 і по 50 у церкві во єдину могилу, і нібе погрібающих. Того же лета бысть же мор силен зело в Новограді і по всій землі Новогородської. Бысть бо мор силен зело в Смоленське, в Києві, в Чернігові і в Суздалі, і на Біліозері. Літопис не пише, що така сама доля спіткала Москву, Володимир, Коломну тощо. Померли московський князь, його сини, митрополит Феогност та десятки тисяч простих людей. І саме після чуми Ольгерд прибрав до своїх рук золотоординські землі від Торопця та Ржева до Сіверських, Стародуба, Глухова, Путивля. Оскільки у літописах, якими ми користуємося, немає свідчень про мор у межиріччі Дніпра і Дону, звернемося до одного з кращих істориків-тюркологів Радянського Союзу – Сафар Галієва. От що він писав 1960 року у праці «Распад Золотої Орди». «Из-за чумы в землях узбековых обезлюдили деревни и города. Только в одном Крыму тогда погибло от чумы свыше 85 тисяч чоловік». Зрозуміло, відновлення такої кількості людей навіть у Криму вимагало не одного десятка років. Не кращою була картина і в межиріччі Дніпра та Дону. На цьому питанні слід зупинитись. Сьогодні є історики, які заради своїх вигаданих теорій пропагують і поширюють думку про окупацію всієї землі Русі України татарами до 1362 року, до часів Синьоводської битви. Це надзвичайно шкідливі вигадки. Такого історична наука не знає. Якщо ми звернемося до літопису Руського, який доведений до 1292 року, то в ньому не говориться, що татари після проходу хана Батия у 1240-41 роках військовим походом через землі Русі до Центральної Європи окупували її правобережжя. Уже в 1241 році Данило Галицький мечем і вогнем знищив болохівських князів, які заприсяглися ханові Батию орати та сіяти пшеницю і проса. Можна на догоду московській історії будь-що вигадувати, але Велике Галицько-Волинське князівство залишалося самостійним до 1320 року, року завоювання більшої частини литовським князем Гедеміном. Його князі не їздили до ханів Золотої Орди за ярликами, дозволами, на володіння своїми землями, не повзали навколішки перед ханами, не злизували молоко з грив татарських коней. Хоча хани Золотої Орди, за свідченням тих же літописів, неодноразово палили та плюндрували землі правобережної Русі. А коли постало питання бути чи не бути Великому Галицько-Волинському князівству після 1324 року, хан Золотої Орди Узбек, хоча і підтримав призначення польського князя-католика Болеслава Юрія II на Волинь, був категорично проти ліквідації Великого Галицько-Волинського князівства. Згадаймо, арабський історик Абу Абдаллах Мухаммед ібн Батутта влітку 1334 року їздив до Константинополя, а взимку повертався назад і від Дніпра, місто Баба-Салтук, до Дунаю, місто Махтулі, не зустрів жодної людини. Якби на правобережжі Русі того року кочувала найменша орда, її володар зобов'язаний був зустріти царицю Баялунь, що їхала в Константинополь з військовим царським ескортом. Після 1300 року
розгрому улусу Мауці, Бувал, та знищення його онука хана Ногая, причорноморські землі сучасної України від Дніпра до Дунаю Золотою Ордою не використовувалися. Темник Мамай у 1360-х роках теж не кочував зі своєю ордою у причорноморських степах за Дніпром. Мамай у ті роки зі своєю ордою перебував переважно між Волгою та Доном, тримаючись столиці Сараю, де особисто міняв золотоординських ханів. А саме Мамаю належали землі Приазов'я, від Дону до Дніпра, тож ніхто інший за Дніпром кочувати не міг. Послухаємо російську історію. 1362. Мамаю, князю, бысть бой велик, со Омуратом ханом о Волзе. Того же лета Амурат хан изгоном приде на Мамая князя и многих у него татар побил. Быть в то время на Воложском государстве два хана, Авдула хан Мамаевы орды. Его же Мамай темник устроил ханом во своей орде на горной стороне, а другой Амурат в луговой стороне із саранськими князії. І таких свідчень за 1360-1370 роки про темника Мамая можна наводити багато. Цікаво зазначити, що і хана Тохтамиша у 1380-1407 роках землі Причорномор'я мало цікавили. Тим більше, що хан Золотої Орди Тохтамиш та його роди перебували в союзі з Великим Литовсько-Руським князівством проти супротивників хана, очолюваних темником Едигеєм з роду мангитів. Послухаємо посла королів Англії і Франції до великого литовсько-руського князя Вітовта Гільбера де Лануа, який влітку 1421 року дістався до Криму землями Причорномор'я. «Из Монкастро, Білгород-Дністровський, я отправил часть моих людей и моих драгоценностей морем в Кафу, Феодосию, а сам с другими поехал сухопутью, направляясь из Валахии, чтобы ехать в упомянутое место, Кафу, по обширной пустыне, которую я проехал только 18 дней. Я переехал через Днепр, на котором я нашел одного татарского князя, друга и слугу великого князя Витольда, а также большую деревню, населенную татарами, подданными Витольда. Мужчины, женщины и дети не имели домов, а располагались просто на землі». Слід зазначити, що татари, поддані Вітольда, мешкали на правобережжі Дніпра. Тобто Дніпро у 1421 році служив кордоном у Причорномор'ї між Великим Литовсько-Руським князівством і Золотою Ордою. Бо за Дніпром у 1421 році уже жили не піддані Вітовта, а союзники та друзі і, звичайно, вороги. Говорити про ворожих татар у Корчеве, сучасний Корець Рівненської області, недоречно. У 1362 році їх там бути не могло, і князь Ольгерд їх там зустріти не міг. Не можна українським історикам і дослідникам заради своїх вигаданих ідей так чинити зі своєю землею. Навіть у найтяжчі часи історії русичі-українці не поступалися без жорстокого бою клаптем рідної землі. Висновки. Перше. Великий князь Ольгерд навесні 1362 року вирушив у похід на південь із Вітебська за маршрутом Вітебськ, Орша,
Могильов, Гомель, Чернігів, Київ. Друге. Київ і Чернігів на той час були союзниками з Великим Литовсько-Руським князівством. Третє. Сучасне місто Корець Рівненської області не є літописним містом Корчев, де Ольгерд розгромив татар. Четверте. Але й сучасне селище Торговиця, Кіровоградська область, не є місцем Синьоводської битви 1362 року. Розділ 2. Бранне поле. Черкес-Долина. Місце битви. Пропонуємо розглянути питання можливості Синьоводської битви на місці сучасного поселення Торговиця, Кіровоградська область. Зауважимо, що прихильники версії, ніби Синьоводська битва 1362 року відбулася на річці Синюха, самі розуміють, що битва князя Ольгерда з татарами Отічей і Дєдічей Подольської землі, Хаджибея, Кутлубуги і Дмитрія не могла відбутися під містом Торговицею. І в цьому розумінні вони мають рацію. Битва відбулася в іншому місці. Похід князя і сама битва стали передумовою звільнення міст Торговиці, Звенигорода і Білої церкви. Визначимося із західним кордоном Золотої Орди на 1362 рік. Ми вже говорили, що на ту пору Волинь, Київщина і Сіверщина, Чернігівщина, належали до Великого Галицько-Волинського князівства, яке із 1340 року по суті було в союзі з Литвою, хоча на більшу частину правобережної Київщини, Волинь та Галичину Золота Орда не поширила свою владу і в 13 столітті. Проте свідчить літопис руський. І з цим безумовно слід рахуватися за будь-якого трактування подій. І ще один безсумнівний факт. Територія Поділля у 14 і 16 століттях мала різні розміри, хоча і не чітко визначені. Але до Поділля 15 століття зараховували не тільки сучасні Хмельницьку і Вінницьку області, а й східну частину Тернопілля, а також усю правобережну Україну від сучасних міст Черкаси і Жашкова до берегів Чорного моря. Можна звернутися до праці Молчановського і в цьому переконатися. Розглянемо станом на 1362 рік поселення Золотої Орди на Дніпрі. Історики та археологи знають такі золотоординські міста, розташовані на берегах Дніпра. Перше. Кучугурское городище. Находится на левом берегу Днепра, в 30 километрах к югу от города Запорожье. Остатки города занимают площадь около 10 гектаров в книге Большому чертежу. На этом месте помещает городок Мамаєв-Сарай. Друге. Городище Тавань. Находится на левом берегу Днепра
в 40 километрах выше Херсона. Михайло Литвин, ездивший послом в Крымское ханство, 1550 рік, в частности писал: «Нет пути более обычного, как древняя, давно проложенная и хорошо известная дорога, ведущая из Черноморского порта города Кафы через ворота Таврики на Таванский перевоз на Днепре, а оттуда степью на Київ». Таванський перевіз називався також Вітовтовою переправою, де в часи правління князя Вітовта знаходилася його митниця. На думку автора, у арабського історика Ібн Батутти це місто в 1334 році позначено ім'ям Баба-Салтук. Третє. Городище Конское. Упоминается только в книге «Большому чертежу». Других сведений о нем нет. Согласно этому источнику, оно находилось в 60 верстах от Днепра, на правом берегу речки Конки. Четвертое. Ляскоронский сообщает, что близ устья речки Самары, левый приток Днепра, было исследовано золотоординское поселение середины XIV века. К сожалению, эти работы не нашли подробного отражения в каких-либо изданиях. Найпівнічніше татарське місто на Дніпрі, яке згадують давні мандрівники, було розташоване на правому березі Дніпра навпроти сучасного Кременчука. Послухаємо російського професора Єгорова. Наиболее северный из таких пунктов отмечен Эрихом Лясотой, проезжавшим к запорожским казакам в 1594 году. В своем дневнике путешественник отметил, что на правом берегу Днепра, ниже реки Тясмин, примерно напротив современного Кременчуга, стоит старая татарская мечеть. Для нашого дослідження це дуже важливе свідчення, бо зайвий раз доводить, що татари з Золотої Орди північніше Канева та річок Росі і Гнилого Тікіча своїх поселень на правобережжі України не мали. Річки Рось, Гнилий Тікіч, Синюха, Південний Буг були порубіжним кордоном, на якому Золота Орда тримала свої військові залоги та поселення, що захищали її західний кордон. Звичайно, володарі Західного Улусу, такі як Ногай, кінець 13 століття, та Мамай, друга половина 14 століття, землі за Бугом до Дунаю і Пруту вважали своїми. Навіть у ті часи, коли хан Ногай у 1300 році був знищений, а його улус перебрав до своїх рук золотоординський хан Тохта, порубіжні міста та залоги збереглися до 1362 року. Тільки після Синьоводської битви великий литовсько-руський князь Ольгерд зруйнував татарські поселення порубіжжя та переніс кордон на річку Дніпро від Кременчука до Чорного моря. Хоча те сталося не раптово, а тривало до часів Вітовта. Саме із цих та мещерських земель Велике Литовсько-Руське князівство сплачувало податки Тохтамишу та кримським ханам, про що говоритиметься далі. Нагадаємо всі відомі залоги міста, які існували на річці Буг та в Прибужжі. Ось їх перелік. Днестровско-Днепровское междуречье. Сведения об оседлых населенных пунктах Золотой Орды в этом регионе крайне малочисленны и скупы. Это, однако, не означает, что их здесь не было. Перше. Городище Маяки. Находится близ устья Днестра, на его левом берегу у современного поселка Маяки.
В источниках отмечено существование на этом месте переправы через Днестр с остатками мечети и развалинами нескольких каменных зданий. Второе. Городище Великая Мечетка находится на правом берегу Южного Буга у современного села Великая Мечетка. От Золотоординского города сохранились остатки кирпичных и каменных построек и склепов. Третье. Безымянное городище на Южном Буге в районе слияния с ним рек Кодыма и Синюхи. В источнике XVI века кротко сообщается об имеющихся здесь развалинах, относящихся ко времени правления хана Узбека. Четвертое. Городище Солоное находится у деревни Солоной на речке Соленой, правом притоке гнилого Еланца, левобережье Южного Буга. Пятое. Городище Аргамакли-Сарай находится на правом берегу речки Громоклей правого притока Ингула. Отмечено значительное количество фундаментов каменных построек и развалины мечети. Шестое. Городище Ак-Мечеть находится на правом берегу Южного Буга у села Ак-Мечеть. В прошлом веке на этом месте были отмечены развалины Золотоординского города. Седьмое. Городище Балы-Клей находится в устье речки Чичаклей при его слиянии с Южным Бугом. Отмечено на карте Річі Заноні. Золотоординські міста перекривали тодішні торговельні шляхи, броди, переправи і служили Золотій Орді одночасно митницями, опорними пунктами та звичайними місцями дислокацій татарських сотень і тисяч, які прикривали кордони та забезпечували функціонування ямського шляху. Історичні та археологічні дослідження вчених давно визначили західні кордони Золотої Орди з другої половини 13-го до 1362 року 14 століття на сучасній території України. Степные пространства между Днестром и Днепром в XIII веке с образования Золотой Орды входили в ее состав. В бассейне Южного Буга, татарский, кочевья распространялись к северу, захватывая нижнее течение его левого притока, Синюхи. Они, видимо, доходили до южных границ современных Винницкой и Черкасской областей, то есть до среднего течения Южного Буга. Выше Золотоординская территория не распространялась. Слід мати на увазі, що навіть територія Понизя з центром у місті Бакота за руським літописом не входила до складу Золотої Орди, а лише платила їй данину. Це трапилося наприкінці 50-х років 13 століття, коли володар Західного Улусу поширив свої володіння до річки Прут, сучасна територія Молдавії. Понизя, як пише професор Єгоров, представляло собой своеобразную буферную зону между галицкими и золотоординськими владениями. А запідозрити російського професора у відстоюванні меркантильних інтересів аж ніяк не виходить. Його висновки опираються на археологічні та нумізматичні дані. Тому посилання на назву селища Уланів у Вінницькій області є некоректним. Принци, оглани, із роду Чингісхана у Золотій Орді ніколи таким іменем не називали свої ставки, поселення, бо статус царевича, оглана, був тимчасовий, до набуття ним 16 років. Після цього царевич, оглан, ставав ханом, очолюючи 100 чи 1000,
а іноді і тьму – 10-тисячне військо. Скоріше назва селища Уланів походить від Оглана, Чингісида, якого поселив на своїй землі великий литовсько-руський князь і таким чином позначив приналежність того до царського ханського роду, аби місцеві мешканці слов'яни знали, з ким мають справу. У російській історичній науці, як і в українській, Оглан означає царевич із роду Чингісхана, а хани Золотої Орди для московитів завжди були царями. Так і в своїх літописах писали. Однак повернімося до західних кордонів Золотої Орди. Як бачимо, західні поселення Орди на 1362 рік сягали річок Росі, Гнилого Тікіча, Синюхи, Південного Бугу. Іншого історія і археологія не зафіксували, як би того хтось не бажав. Хоча, звичайно, татари ходили, і то не раз, у грабіжницькі походи на Русь, Молдову, Валахію, Литву, Польщу, Угорщину тощо. Хотілося б нагадати читачам і таке. Синюха-река – левый приток реки Южный Буг. Образуется слиянием рек Большая Вись и Тикич. Длина 111 километров. С наибольшей составляющей Гнилой Тикич – 283 кілометра. Цей витяг із енциклопедії наведено для того, щоби зрозуміти, у давні часи річка Синюха не мала визначеного початку. Синюхою були і Велика Вись, і Гнилий Тікіч, які свої імена отримали значно пізніше. На давніх картах, наприклад, на карті 1630 року, виданій в Амстердамі, річка Синя Вода, ліва притока Бугу, тягнеться у напрямку міста Житомира, оминаючи Чорний ліс. До речі, перед містом Синя Вода, яке позначене на березі одноіменної річки і лежить на Київському меридіані, Чорний ліс розірваний навпіл, і між його східною та західною частиною чисте поле на добру 100 кілометрів. Події, певно, відбувалися за таким сценарієм. Довідавшись про міжособну війну в Золотій Орді та знаючи, що вона знесилена чумою, князь Ольгерд під тиском руських князів навесні 1362 року прийшов з невеликим військом до Києва, провів ґрунтовну розвідку золотоординських теренів до самої Волги і, переконавшись у слабкості противника, рушив уздовж Дніпра на південь у напрямку Київ, Обухів, Кагарлик, Богуслав, Звенигород. Переважну частину свого війська князь Ольгерд залишив на півночі на чолі зі своїм сином для контролю за землями, відібраними у Золотої Орди, про які ми вже говорили. На півночі залишалися його вороги – митрополит Алексій та московський князь. Тому Ольгерд був змушений вчинити саме так. Звичайно, Москва невдовзі дізналася про похід Ольгерда на південь, тому не тільки повідомила Мамая, якому на той час корилась про похід, а надіслала свою військову допомогу до ставки Мамая. Скоріше, то була тьма – 10-тисячна бойова одиниця. Оскільки Мамай і його ставленик хан Авдула влітку 1362 року були розгромлені на Волзі східними заволзькими ханами Золотої Орди і втратили контроль над столицею, то Мамай зі своїми спільниками вирішили продовжити боротьбу за столицю держави і за титул царя – хана. А на західне Порубіжжя відправили з'єднану армію до 30 тисяч кінноти, 3 татарських князів – Ходжибея, Кутлубуги і Дмитрія. Поговоримо про кількісний склад армій, що брали участь у Синєводській битві. На думку автора, силу татарського війська визначив той факт, що Ольгерд вирушив до Києва із військовим загоном у
у 10-12 тисяч чоловік. Решту війська князь Ольгерд добрав на землях Київщини, Сіверщини та Волині. І, певно, його армія, яка під осінь вирушила з Києва, налічувала не менше 40-50 тисяч осіб. Таке ж за кількістю військо мали й татари, бо долучили до свого складу порубіжну варту. Отже, військові сили супротивників були однаковими, про що свідчить опис битви давніми істориками і хроністами. Подобається нам чи ні, але князь Ольгерд змушений був рухатися уздовж річки Дніпро. Цього вимагала безпека походу. Він повністю убезпечував свій тил і лівий бік руху від можливого раптового нападу. Не забуваймо, князь Ольгерд у 1362 році йшов у степ уперше і змушений був слухатись порад князів-русичів і своїх служивих татарських князів. І, як пам'ятаємо, літописні хроністи теж повідомляють, що Ольгерд зі своїм військом минув Канів і Черкаси, рухаючись уздовж Дніпра. Ми не можемо запідозрити літописців і хроністів у спотворенні наведеного факту. Для цього немає жодної вагомої причини. Тому ці факти вважаємо достовірними, з ними слід рахуватись. Для встановлення місця битви автор пропонує визначитися із сучасним станом згаданих міст. Розпочнемо із Торговиці. Торговиця. Не може виникати сумніву, що сучасне селище Торговиця Новоархангельського району сучасної Кіровоградської області України прямо пов'язане із Синьоводською битвою. Автор особисто бачив сучасні розкопки Торговиці і переконався, що залишки розкопаних споруд, методи їхньої побудови, планові розміри, залишки водопроводу і опалення, посуд та все інше належать до золотоординського періоду кінця 13-го, першої половини 14 століття. Між іншим, є чудова праця російського професора Лєбєдєва «Загадочний город Мохши», видана в Пензі 1958 року, про розкопки на теренах ісконно-руської землі, золотоординського міста Мохші, Наровчата, яке за часів ханів Тохти та Узбека було столицею держави, де знайдені абсолютно подібні будівлі, водопровід, методи опалення, посуд, квадратні цегла, камінь для споруд та все інше. Розкопки Мохші, Наровчата, проводилися саратовським професором Кротковим у часи російського більшовицького шабашу 1916-1928 років, тож дозволили професору багато чого розкопати та виявити. Більшість робіт Кроткова досі лежать неопубліковані у сховищах Саратовського університету. Оговтавшись, більшовики зрозуміли, якого нищівного удару по їхній офіційній науці завдав професор-археолог із Саратова, і розстріляли його. Пропоную кіровоградським археологам проаналізувати і порівняти археологічні розкопки у Мохші, Наровчаті та Торговиці. Мова йтиме про одну і ту ж державу в ті самі часи. Остаточним підтвердженням причетності розкопаної Торговиці до давнього поселення є знайдені при розкопках монети, останні з яких датуються 1359-1360 роками. Отож, порубіжне місто Золотої Орди Торговиця, яке 1362 року покинули татари, спаливши свої оселі та державні установи, митницю, казарми, улусні будівлі тощо, було приєднане до Великого Литовсько-Руського князівства. Це надзвичайно вагоме свідчення, а головне – незаперечне, бо підтверджене археологічними розкопками і золотоординськими монетами
1294-1360 років, ханів Тохти, Узбека, Джанібека, Бердібека, Кульпи, Навруза. Звернімо увагу, ознак битви на місці давнього поселення Торговиця немає. Тут повний збіг історичних, археологічних та нумізматичних доказів. Ще одним визволеним містом став Звенигород. Звенигород. Слід розуміти, що місто, визволене в результаті Синьоводської битви князя Ольгерда, не можна ототожнювати із літописним Звенигородом Київським, яке припинило існування в 1240 році. Послухаємо Велику радянську енциклопедію, 3 видання. Звенигород Киевский – древний русский город-крепость, прикрывавший Киев с юго-востока. Точное местохождение Звенигорода Киевского неизвестно. Упоминается в Ипатьевской летописи в связи с междуусобной княжеской борьбой под годами 1097, 1150, 1151 и по поводу битвы с половцами 1234. Звенигород Киевский перестал существовать после монголо-татарского нашествия в середине XIII века. На 1362 рік Звенигорода Київського не було, тому звільнити його Ольгерд не міг. Крім того, слід пам'ятати, що це місто-фортеця прикривало Київ від набігів половців із південного сходу, тому, скоріше за все, розташовувалося за Дніпром на лівобережжі. Отож до Синьоводської битви не могло бути причетним. Треба думати, що тим Звенигородом, про який ведуть розмову давні автори, є сучасна Звенигородка, розташована на річці Гнилий Тікич, тобто за давніми джерелами на річці Синюха, і належала до таких самих порубіжних міст Золотої Орди, як Торговиця. Раніше говорилося, що порубіжний кордон Золотої Орди на правобережжі Русі України йшов від Дніпра річкою Россю, далі Гнилим Тікичем і Синюхою до Бугу, а відтак Бугом до моря. Отож, за логікою опису давніх подій, і Білу церкву треба шукати на цьому порубіжжі. Тим паче, що у давні часи назва поселення Біла церква було досить поширене, як татарське Ак-Мечеть. Автор звернувся до серії «Міста і села у РСР», зокрема до матеріалів Черкаська область, 1972 рік, Кіровоградська область, 1972, Миколаївська область, 1972. І був надзвичайно вражений відвертою фальсифікацією матеріалу цієї серії. Це при тому, що автор знав про можливу фальсифікацію. Але те, що читав у книгах, вражало. Майже в суціль при описі старих поселень теренів сучасної України говориться, що на місці даного поселення велися розкопки, які зафіксували його існування чи то тисячі, чи то сотні років тому. Можлива згадка про місто за часів Великого Київського князівства, про його завоювання ворожою Литвою чи Польщею або знищення так званими татаро-монголами. А далі йде повний провал до часів славної Росії, коли та прийшла і все поновила. Складається враження, що на українській землі припинилося життя, а ті люди, які невідомо де та як існували, тільки про те і мріяли і боролися, щоб приєднатися до Великої Росії. Якщо ж згадуються якісь міста та поселення, то через те, що події навколо них зафіксовані Європою чи європейцями. Москва вимушено дозволяла згадувати про них, хоча жорстко контролювала, про що велася мова.
Якщо не подобалося, викидали текст, без пояснень. Так, в загальному описі подій 14-15 століть Черкаської області сторінки 17-32 просто викинуті. Звичайно, у цьому сфальшованому матеріалі шукати Порубіжну Білу церкву не слід, хоча користь від мого вивчення історичного матеріалу була вагомою. Саме там я довідався про татарське поселення Таганчу. Треба розуміти, що ті достовірні факти, які прорвалися на сторінки цих сфальшованих Москвою видань, є надзвичайно вагомими і важливими свідченнями. Саме про шлях князя Ольгерда в 1362 році вздовж Дніпра та при звільненні ним порубіжних поселень свідчать ось такі незаперечні факти, що прорвалися на сторінки серії «Міста і села УРСР». Наводимо тільки окремі витяги з двох областей. Черкаська область. Близько 1362 року Каневом заволоділи литовські феодали. Ще одне свідчення про похід Ольгерда 1362 року. Таганча. Село, розташоване в Каневському районі на притоці річки Рось. Перші писемні згадки про Таганчу стосуються 14 століття. Слово Таганча тюркського походження, що означає «трикутник». Татарське поселення Таганча було одним із укріплень порубіжного трикутника, який мав такі вершини – Канів, Звенигород, Біла Церква та омивався річками Росю і Синюхою. Слід провести археологічні розкопки в районі сучасного села Таганча і дізнатися, що трапилося в 1362 році з Таганчею. Відбувся бій за місто, чи золотоординська залога відійшла без бою у напрямку Звенигород-Звенигородка, Торговиця. На переконливу думку автора, татари цей земельний трикутник теж зараховували до своїх володінь, що зайвий раз вказує, що північно-західний кордон Золотої Орди напередодні Синьоводської битви 1362 року позначався ріками Рось, Гнилий Тікич, Синюха. На рубежах цього татарського трикутника Золота Орда мала не тільки ці нам відомі поселення. Існували й інші, які несли прикордонну службу, де дислокувалися татарські сотні. Слід думати, що автори давніх хронік згадали тільки поселення русичів, у яких ті мешкали та які залишилися після Синьоводської битви. До таких належить сучасна Звенигородка. Послухаємо. У 14 столітті літописи на теренах сучасної Черкаської області називають міста Звенигород і Черкаси, а в 15 столітті – Жаботин, Мліїв, Мошне, а в 16 столітті – Золотоношу, Домонтів, Смілу та інші. Як бачимо, у 14 столітті Звенигородка існувала і носила ім'я Звенигорода. Тож сумніву, що давні літописи та хроніки у своїх згадках про Синьоводську битву мали на увазі саме це місто, бути не може. Отак ми визначили усі три міста, визволені під час походу 1362 року князя Ольгерда на південь. Перше. Біла Церква, сучасна Київська область, де татари тримали свою північну залогу. Склад населення був змішаним. Татарська залога, скоріше за все, покинула місто і відійшла на південь. Друге. Звенигород, сучасне місто Черкаської області. Татари теж тримали залогу в цьому місті. Після захоплення Таганчі Ольгерд із своїм військом рушив на Звенигород, який, скоріше за все, татари покинули, відійшовши до Торговиці.
Третє. Торговиця. Село на річці Синюха Кіровоградської області. Про неї уже говорилось. На думку автора, Синьоводська битва 1362 року князя Ольгерда з татарами відбулася на теренах сучасного села Бране Поле. І цьому є незаперечні докази. Татари з'єднаного війська братів Чингісидів, Хаджибея, Кутлубуги і Дмитрія разом із порубіжною вартою Золотої Орди не могли дозволити Ольгерду вийти на головні переправи держави, розташовані на Бузі та Дніпрі. Тому після визначення напрямку руху війська Ольгерда на Звенигород та річку Буг вони намагалися не випустити того за межі трикутника. Отож битва відбулася, скоріше за все, в трикутнику Звенигород, Біла Церква, Канів. На мою думку, саме у верхів'ях річки Синюхи відбулася Синьоводська битва 1362 року. А вже звідтіля через Звенигород і Торговицю князь Ольгерд, пройшовши уздовж Бугу, захопив усі татарські переправи та торговельні шляхи, посадив свої залоги та митниці і повоював Білобережжя, таким чином повернувшись до Києва. Розділ 3. Нащадки Чингісхана. Хаджибей, Кутлубуга і Дмитрій. Тепер поговоримо про те, про що в російській історичній науці, як і в українській, з давніх часів говорити заборонялося. Визначимо отих знаменитих отічей і дєдічей Подольської землі трьох братів татарських Хаджибея, Кутлубугу і Дмитрія. Треба розуміти, російська історична наука ніколи б не дозволила, щоб навіть така фраза потрапила до літопису чи хроніки. Тому оце надзвичайно важливе свідчення потрапило на історичні сторінки із польських та литовських хронік, і Москві нічого не залишалося, як замовчувати та приховувати його. На цю тему автор не знає жодного серйозного наукового дослідження ні в російській, ні в українській історіографії. Взагалі цієї теми дозволяли торкатися тільки маловідомим історикам не з вивчення питання, а зі звичайного посилання на якогось невідомого князька-християнина маловідомої орди. Мовляв, нема нічого цікавого, якийсь дурень-татарин охрестився, та й годі. Що ж криється за цією фразою давніх літописів і хронік? Мова ж іде про отічей і дєдічей Подольської землі, отже про трьох татарських ханів із роду Чингісхана. Ми ж знаємо, що у Золотій Орді право на володіння землею у 13-14 століттях мали тільки чингісиди. Це означає, що отічами і дєдічами Подольської землі були хани улусів Золотої Орди. Що цікаво, їх зовсім не важко визначити за матеріалами Золотої Орди. Перший. Кутлубуга. Про цього улусного хана згадується найчастіше у державних матеріалах Орди. Послухаємо російського професора Сафаргалієва. Із 4 улусних еміров, ханів, Джанібека, подписавших договор с венецианцами в 1347 году, 3 – Маглубей, Янгільбей і Кутлубуга.
принимали участие в заключении договора с теми же венецианцами и в 1358 году. Лиш ім'я Тайци, одного із емірів Джанібека, який правив у Орді з 1342 по 1357 рік, больше не упоминается в источниках. В договоре 1358 года появляются новые лица, крім 3 старых, в числе могущественных сановников хана, а именно Алимбей, Алибек, Сарайбек и Тулунбек, выдвинувшиеся уже при Бердібеке, правив у 1357-59 роках. Таким образом, при Бердібеке число улусных эмиров, правлячей рады хана, увеличилось до 6. Они-то и скрепили своими подписями договор с венеціанцями. За працями професора Сафаргалієва можна визначити кожного із 6 названих ханів. Але сам професор цього не зробив. Він знав, до чого подібне дослідження може призвести. Та й цензура, певно, не дозволила цього робити. Про хана Димитрія російський професор не обмовився жодним словом. Щоб читачі не подумали, що цих ханів знали тільки в російській історичній науці, нагадаю, що про хана Кутлубуту писали також тодішні перські та арабські історики. Ось що розповів давній єгипетський історик Ель-Мухіббі у своїх працях, описуючи, з ким і як листувався єгипетський султан. Кутлубуга Инак. Это один из тех 4, которые по принятому обычаю бывают правителями в землях Узбека. Переписка с ним, согласно тому, как написан был ему ответ 5 августа 1351 года, производилась на третушке листа, упомянутым калямом, писалось: «Да увеличит Аллах Всевышний благодать его высокостепенства эмирского, великого, ученого, правосудного, закрепителя, пособника, поручителя, устроителя, зиждителя, покровителя, Нойона, Эсефи, величия ислама и мусульман, главы эмиров 2 миров, поборника воителей и борцов за веру, вождя ратей, предводителя войск, убежища религии, сокровища государства, пособника царей и султанов, меча повелителя правоверных». Затем помещалось: пожелание Алама, брат его, адрес Кутлубуга Инак, намісник хана Джанібека. До цього можна навести ще з десяток свідчень істориків, де чітко засвідчено, що хан Кутлубуга є достовірною особою, входив до ханської правлячої ради за часів ханів Джанібека 1342-1357 та Бердібека 1357-59 і перших років Золотоординської смути 1360-1380. А оскільки членами ханської ради були правителі удільних улусів із роду Чингісидів, про що уже йшлося раніше, то немає сумніву, що хан Кутлубуга і є одним із тих дєдічей і отічей Подольської землі, які послали свою військову тьму проти Ольгерда. Слід розуміти, що хани Кутлубуга, Хаджібей і Дмитрій були особисто зацікавлені в протистоянні великому литовському князю Ольгерду. Саме від території їхніх улусів Ольгерд протягом 50 років 14 століття відібрав деяку частину та приєднав до своїх володінь. І тут дивуватися не слід.
Татарські удільні князі не мали сили протистояти русько-литовському війську, і Ольгерд, як ми бачили з його листа до Константинопольського патріарха, спочатку не міняв удільного князя та його знать, тож місцеві князі мали навіть деякі переваги від підпорядкування Ольгердові. Надійна допомога та захист були поруч, тим часом як Золота Орда була випотрошена чумою та роздиралася внутрішніми суперечностями. Отак ми і підійшли до визначення удільних улусів трьох татарських ханів – Кутлубуга, Хаджібея і Дмитрія. До улусу Кутлубуги належали верхні землі межиріччя Дону і Дніпра. Він був володарем Мохшинського улусу Золотої Орди. Скоріше за все, хан Кутлубуга загинув у Синьоводській битві, тому що його ім'я зникло зі сторінок історії після 1362 року. Пропоную молодим українським історикам дослідити це питання детальніше, залучивши давні історичні джерела із Готської герцогської бібліотеки, Паризької національної бібліотеки, Берлінської бібліотеки, Британського музею та Оксфордські рукописи. Усі назви взяті із джерела. Не тримаймось російських історичних джерел, вони переповнені вигадками. Другий. Хан Хаджибей. Зрозуміло, що назвавши хана Кутлубугу іменем, яке 100% збігається з арабськими і перськими джерелами, московські владоможці, фальшуючи сторінки історії, не могли допустити, щоби ім'я другого хана, отича і дєдіча Подольської землі дійшло до нащадків неспотвореним. Достовірні імена ханів штовхали би нас до роздумів та аналітичних висновків, а це для московської держави вкрай небезпечне явище. Отож, ім'я хана Чингісида, володаря Золотоординського улусу, подається в дещо видозміненій формі – Хаджі Черкес. Здавалося б, і не здогадаєшся, що Хаджі Черкес і Хаджибей – одна особа. Скажіть, будь ласка, шановні московські професори, якщо ви одну дієву особу своєї історії називаєте різними іменами і ніде не пояснюєте, що мова йде про одну людину, то хіба це не називається фальшуванням? Навіть автор цих рядків, який більше 35 років працює із золотоординськими матеріалами, як кажуть, і днює, і ночує з ними, змушений був кілька тижнів вивчати різні джерела, аби дійти кінцевої думки. Ось що писав Сафаргалієв, кращий знавець родоводу Чингісинів у 1960 році. Хаджі Черкес, по словам Ібн Халдуна, являющийся походным эмиром Бердибека, после убийства хана завладел окрестностями Астрахани, стал владетелем астраханского удела. О размерах его удела, улусу, можно судить по карте братьев Пицигано, 1367 год, в которой указывается его лагерь, значительно выше города Астрахани. К 1369 году Хаджи Черкес настолько крепко чувствовал себя в своем улусе, что он был в состоянии начать борьбу с Мамаем из-за сарая. Хаджибей, він же Хаджи Черкес, є теж історичною особою Золотої Орди. У хана Бердібека Хаджибей був похідним головнокомандувачем військових сил Золотої Орди, мав у безперервному підпорядкуванні під час військових походів не один десяток темників Чингісидів, отож і сам мусив належати до ханського роду. Звичайно, і цього хана Чингісида знали давні арабські і перські історики. Послухаймо того ж Ель-Мухібі.
Коджа Алибек в землях Узбековых. Это тот самый, с которым открыта была переписка, когда было написано ему в 1363 году. Форма переписки с ним такая: имя и титул с буквой «Й», адрес его, ім'я його – Коджа Алібек. Звернімо увагу, наш витяг взято із праці Тізенгаузена «Сборник материалов, относящихся к истории Золотой Орды», том 1, «Извлечение из сочинений арабских», видання 1884 року. Тобто книга виходила за життя в перекладі та редакції академіка Тізенгаузена. Так от, в тій же книзі російського академіка Тізенгаузена на сторінці 391 хана Хаджі Черкеса, він же Коджа Алібек, називають просто Хаджа. Послухаємо академіка. Хаджи выслал свои войска против них с одним из эмиров своих, который прибегнул к хитрости, успел отогнать их от Астрахані. А далі прочитаємо, що подає Велика радянська енциклопедія, 3 видання, щодо написання тюркських імен та значення титулу бей. Бег, бек, бей, бій. Тюркска. Властитель, господин, князь, синонім арабского амир или эмир. Титул родоплеменной, а затем феодальной знати в странах Ближнего и Среднего Востока. На территории, ныне входящей в СССР, впервые встречается в XIV веке, когда хан Золотой Орды Узбек присвоил титул бек, бей, бий, нойонам, полководцам, принявшим мусульманство. Титул бей мог быть наследственным или приобретался путем пожалования. В соединении с собственным именем слово «бей» ставилось после имени. Отже, знаменитий хан Хаджі Бей, отіч і дєдіч Подольської землі, цілком конкретна дієва особа Золотої Орди, хан із роду Чингісидів на ім'я Хаджа, після смерті Бердібека у 1359 році володів Астраханським улусом. Змушений зізнатися, на це визначення мене підштовхнув професор Сафаргалієв. Вище наводився витяг із книги професора «Розпад Золотої Орди». Так от, у примітці до слів «владетелем Астраханського уділа» Сафаргалієв зробив грубу помилку. Замість першого тому праці Тізенгаузена вказав на другий том, та ще й на сторінку 389, якої в другому томі взагалі немає. Не знати цього Сафаргалієв не міг. Отже, зроблена професором помилка свідома. Він таким чином давав натяк звернути увагу на працю арабського історика Ібн Халдуна, яка й допомогла розкрити ще один секрет так званої російської історії. Так ми визначили двох із названих трьох братів татарських – Хаджі Бея і Кутлубугу. Обидва золотоординських хани дійсно в 60-ті роки 14 століття і раніше входили до правлячої еліти держави і були володарями ханських улусів Орди. Третій. Хан Дмитрій. Звичайно, російська історична наука про такого хана воліла мовчати, не згадувати, що цілком зрозуміло. Хоча автор у своїх дослідженнях уже не раз доводив, що Москва і Московське князівство входили до Золотої Орди і були її складовим улусом. Для цього випадку надамо нові докази, яких раніше не наводили. Видаючи у 1930-х роках першу большую совєтську енциклопедію,
російські більшовицькі професори та академіки в 40-му томі, який побачив світ у 1938 році, навели карту під назвою «Государство Чингісидов». Москва, Тверь, Ярослав, Кострома, Володимир, Калуга і всі райони сучасної Центральної Росії, окрім Новгорода, за твердженням тієї карти входили до Золотої Орди. Карта друкувалася в Москві на замовлення Головліту. Замовлення номер 8119, наклад 46 тисяч примірників. Тобто 1938 року провідні російські професори та академіки дотримувалися думки і не приховували її, що Москва з 1238 по 1502 рік була складовою частиною Золотої Орди. Слід зазначити, що більшовицька московська влада переважну більшість редакційних колегій першої Большої совєтської енциклопедії розстріляла та наказала поширити нову істину, що, мовляв, Москва не входила до складу Золотої Орди, а тільки сплачувала їй данину. Чому так вчинила московська влада – не тема сьогоднішнього нашого дослідження, а підказав авторові звернутися до Большої совєтської енциклопедії, перше видання, чудовий сучасний історик Роман Іванович Матуско. Він і сам використав цю карту в своїй аналітичній праці «Визвольна світова», де й пояснив, що і як чинили російські більшовики. Отже, погляньмо на карту «Государства Чингісидов» і переконаймося. Будемо вважати, що московські професори та академіки у 1938 році не зводили на себе наклеп. Не думаю, що тільки в 30-ті роки ХХ століття російська історична наука сповідувала думку про входження Московського князівства до складу Золотої Орди. Таке посилання є хибним, бо і давні літописи говорять про те саме. Послухаємо російських істориків. Улусными же князьями называли владельцы отдельных улусов или областей, состоявших в зависимости от хана. В наших летописях русские, московские, князья в отношении к монгольским ханам, как владельцы отдельных областей, зависевших от хана, назывались улусниками. Так, московский боярин в 1432 году перед ханом называл великого князя Василия Васильевича улусником ханським. Самі російські незаангажовані джерела донесли до нас таку правду. Московське князівство від часів свого заснування, а це 1272 рік, було невід'ємною складовою частиною Золотої Орди. Московські князі були улусними князями Золотої Орди, що зафіксовано в російських літописах. Оскільки історія Золотої Орди не знає іншого князя на ім'я Дмитрій, у 60-ті роки 14 століття, крім московського князя так званого Дмитрія Донського, то мова в давніх літописах і хроніках про отічій і дєдічій Подольської землі, трьох братів татарських Хаджибеє, Кутлубуги і Дмитрії, може йти тільки про московського князя. Отак ми визначили і третього татарського князя – Дмитрія Московського. Треба дещо пригадати про цього московського князя. Дмитрій, так званий Донський, народився в 1350 році, тому займати московський улусний князівський престол у 1362 році не міг. Це чергові вигадки московської історії. І хоча Татіщев заявляє, що Дмитрію у 1362 році Золотоординський хан все ж таки видав ярлик на московський улус, але це пустопорожня розмова. Яса Чингісхана
визнавала людину дорослою тільки в 16 років. Винятків для московитів вона не робила. Тому енциклопедія, третє видання, змушена була давати пояснення. Дмитрій Іванович Донской, 1350-1389. Великий князь. В первые годы при малолетнем Дмитрии Ивановиче Донском правительство возглавлял митрополит Алексей. Думаю, тепер ні в кого не можуть виникнути сумніви щодо московської тьми у Синьоводській битві. Московський митрополит Алексій, відсидівши 1,5 року в київській в'язниці за наказом Ольгарда та давши князю хресне цілування не втручатися у справи Київської митрополії, був здатен і на гірші вчинки, тим більше, що за походженням належав до роду Чингісидів. Справа в тому, що московські владоможці у питанні походження митрополита Алексія теж багато понавигадували. Настав час і це питання дослідити, щоб зрозуміти, чому саме цей московський митрополит був найбільше пошанований у Золотій Орді, і чому саме йому хани надали право на необмежене будівництво монастирів, земельних власників. Велика радянська енциклопедія, третє видання, наводить ось таку довідку про митрополита Алексія. Алексей. Алексий. Родился между 1293-98. Умер 1378. Русский, московский, митрополит с 1354. Сын черниговского боярина Бьяконта, перешедшего в конце XIII века на службу к московскому князю. Во время княжения Ивана Ивановича Красного и малолетства князя Дмитрия Ивановича Донского был фактически главой правительства. Был сторонником соглашения с Золотой Ордой. Навіть енциклопедія плутає сліди, як заєць узимку. Розпочавши брехати ще від часів Івана IV Грозного, московські владоможці вішають нам локшину на вуха досі. І це не голослівні заяви. У Російській православній церкві митрополит Алексій зарахований до лику святих. Отже, не може бути такого, щоби не мав року і дати народження. Тим більше, що при призначенні на митрополичу кафедру на особу заводилася особова церковна справа, де фіксувалося абсолютно все життя людини від дня народження до дня смерті, разом із його молитвами, виступами, порадами, проповідями тощо. Тому автор звернувся до праці російського професора Толстого. Книга глаголемая «Описание о российских святых, где и в котором городе, или области, или монастыре, или пустыне поживе и чудеса сотвори всякого чина святих». Так от, у цій церковній праці написано, що Алексій народився в 1300 році. Послухаємо. Святой Алексий, митрополит, представился в лето 6886, месяца февраля в 12-й день. В 1300 году у знатного боярина Феодора Бьяконта, родоначальника Плещеевых, родился сын Елеуферий. Он почти в отрочестве постригся с именем Алексея в Московском Богоявленському монастирі. Хтось же з них помиляється, чи то Большая совєтська енциклопедія, чи то книга глаголемая «Описання о російських святих» щодо року народження митрополита Алексія, бо стосовно його батька Феодора Бьяконта неправду говорять обидва джерела.
Московський князь Берке Петро Ординський, який сидів на московському престолі з 1272 по 1290 рік і був страчений ханом Тохтою, у 1290 році не тримав у себе на службі боярина Феодора Бяконта, а інших московських князів із 1290 по 1322 рік справжня історія не знає. Москвою у ті роки управляли баскаки, ханські намісники, що зафіксували навіть російські літописи. Послухаємо. В лето 6813. И збішася в Ростове 2 колокола великая. Того же лета приставился баскак Кутлубух. Звичайно, помилилася із роком народження майбутнього митрополита Алексія большая совєтська енциклопедія і, як розуміють читачі, помилка зроблена свідомо. У 70-ті роки ХХ століття, коли видавалася енциклопедія, дуже добре розуміли, чому треба віднести якомога далі від 1300 року рік народження сина чернігівського боярина Феодора Бяконта. І головна причина в тому, що російська влада досі боїться, що правда про походження московського митрополита Алексія стала відома світовому загалу. Отож робили і робитимуть усе, щоби приховати правду. Щоб зрозуміти, що приховується за цим доважком брехні, треба звернутися до історичної правди давніх часів. Нагадаю читачам такі незаперечні істини із історії Золотої Орди. Перше. Ярлик, дозвіл, на посаду митрополита Золотої Орди давав особисто хан, цар держави. Таким ханом, царем, Золотої Орди у 50-ті роки 14 століття був Джанібек 1342-1357 роки. Друге. Золота Орда як держава у 50-ті роки 14 століття перебувала в зеніті своєї величі і слави. Тому всі улусні хани, улусники, беззаперечно виконували волю хана. Третє. Збереглися давні ярлики, дозволи хана Джанібека і цариці Ханші Тайдули на поїздку Алексія до Константинополя. І не тільки вони. Не буду наводити ще з десяток подібних аксіом із законів Золотої Орди. Зазначу тільки, що для московського улусу в державі Золота Орда ніхто винятків не робив. Це теж аксіома, яка багатьом може не подобатися. Так от, у тверського князя Михайла, до хрещення Беклемиш, як ми пам'ятаємо, саме в 1300 році народився син Дмитрій, який після народження другого сина, Олександра, прийняв постриг і був відданий Михайлом Тверським, одним із правнуків Чингісхана, до православного монастиря. Саме з монастирів, з духовенства висвячуються єпископи і митрополити. Аби не бути голослівним, наведу читачам витяги із головного російського літопису Лаврентіївського та праці Манухіної «Святая благовірна княгиня Анна Кашинська», надрукованої у Парижі 1954 року. Послухаємо. Жизнь Анни, матері, дружини великого князя Михайла Тверського, начинается на 5-й год брака. В 1299 году родилась дочь Феодора. Одна скончалась во младенчестве. В 1300 году сын Дмитрий. В 1301 году Александр. В 1306 году Константин. В 1309 году Василий.
в лето 6810, 1302 рік. Того же лета, месяца ноября в 8, на пам'ять архістратіга Михаїла, биша пострігі у князя Михайла Тверського, синові його Дмитрію. За російською історичною наукою, Дмитрій, який отримав постриг у 1302 році, пізніше з невідомої причини відмовився від постригу та був великим Володимирським князем у 1322-25 роках. А в 1325 році за велінням хана Узбека був страчений у столиці Золотої Орди Сараї. Так подають матеріал про Дмитрія Тверського російські історики та літописи, ще й дають йому прізвисько – Дмитрій Грозної очі. Та найцікавіше те, що князь Дмитрій є святим Російської православної церкви і в репринтному виданні 1995 року книги професора Толстого на сторінці 300 про нього сказано так: «Святой, благоверный, великий князь Дмитрий Тверской, мученик». Тобто святим став князь Рострига, що, звичайно, викликає подив, та головне в іншому. На переконливу думку автора, Дмитрій Тверський і митрополит Алексій є однією особою. Російська історична наука для того і вигадала вбивство Дмитрія Тверського, щоби приховати татарське ханське походження московського митрополита Алексія. Бо все, що пов'язане з цією людиною, є винятками з історії та законів Золотої Орди. І перше, що починається фальшування, це рік народження митрополита Алексія. Він за церковними джерелами 100% збігається з роком народження Дмитрія Тверського, 1300 рік. Потім ще до смерті митрополита Феогноста, помер випадково під час чуми 1353 року, Алексій поїхав до Константинополя за посадою. Видати ярлик на митрополичу кафедру Російської православної церкви міг тільки хан Золотої Орди Джанібек. Але незнайома хану людина з московського улусу, син Феодора Бяконта, навіть потрапити до хана на прийом не могла. Тим більше, що хан обов'язково мусив знати про постриг Дмитрія. Мова йшла про Чингісида найвищого рангу, спадкоємця одного з 14 улусів Володимирського Великого князівства. Тому цілком зрозуміло, що ярлик на митрополичу кафедру Орди отримала наближена до хана людина – Дмитрій Тверський. Стосовно московських князів Данила та його сина Юрія, нащадків так званого Олександра Невського, то у першому томі Москви Ординської встановлено, що то вигадані особи московської історії, як свідчать поховання князів Архангельського собору Кремля. Цікавим виявився ще один незаперечний історичний факт. Дмитрій Тверський народився в 1300 році, коли московську митрополичу кафедру посідав митрополит Максим 1283-1305 роки життя. Саме через малолітство і молоді роки Дмитрія Тверського Константинополь прислав своїх митрополитів у 1309 році, Петра 1309-1326 та у 1328 році Феогноста 1328-1353 рік. Ось чому ще за життя митрополита Феогноста хан Золотої Орди Джанібек послав до Константинополя Дмитрія Тверського, він же Алексій, попередити, що в державі є своя людина на митрополичу кафедру, і та людина належала до роду Чингісидів. Слід мати на увазі,
Однією з дружин хана Джанібека після смерті батька Узбека була донька Константинопольського імператора Баялунь. Тому відмови з Константинополя бути не могло. Які ж висновки можна зробити з наведеного матеріалу? У стародавніх літописах і хроніках, де йдеться про отічий і дєдічий подольської землі трьох братів татарських Хаджибея, Кутлубугу і Дмитрія, слід мати на увазі, що в них говориться про достовірні ханські особи 1362 року, які були улусними ханами Золотої Орди. Хаджібей був ханом Астраханського улусу, Улус-Берке. Кутлубуга був ханом Мохшинського улусу, Беркечара. Дмитрій був ханом Московського улусу Золотої Орди. Згідно із задумом хана Менгу-Тимура 1266-82 рік, який заснував Московський уділ у 1272 році, улус мав перебирати західні порубіжні землі, які підпорядковувалися безпосередньо Золотоординському хану і які князь Ольгерд приєднав протягом 50-х років 14 століття до володінь Великого Литовського Руського князівства. Тому митрополит Алексій, він же Дмитро Тверський, і Дмитро Московський, так званий Донський, не могли не направити татарську московську тьму проти Ольгерда. Синьоводська битва 1362 року зіграла вирішальну роль у зміні психологічного стану підкорених Золотою Ордою народів, бо показала, що Орду можна перемагати та відбирати захоплені нею території. Після переходу Поділля, а до нього належали землі від Збруча до Дніпра та від Черкас і Звенигорода до Чорного моря, змінилося геостратегічне становище Східної Європи. На арену європейської політики на одне із перших місць вийшло Велике Литовсько-Руське князівство. Розділ 4. Бране поле і Медвін. 7 жовтня 2012 року була незвично тепла, сонячна, якась по-домашньому затишна і привітна неділя. То був останній, по суті, літній день року. Господь благословив нас на поїздку в село Бране поле, хоча поїздка планувалася заздалегідь. О 10-й годині від станції метро «Виставковий центр» нас 4. Олег Павлович Дикань, колишній тертий журналюга, а нині непосидющий пенсіонер, нащадок давнього козачого роду. Анатолій Володимирович Кіндеревич, з яким зустрівся вперше, хоча заочно знав його уже кілька років за оповідями Диканя, вдала суміш давнього литовського князівського роду та незрівнянно красивої українки, які передали своїм нащадкам на довгі століття отой князівський аристократизм та споконвічну українську красу, а поки невизнаний 60-літній фізик. Його друг – шофер Олександр Миколайович Компанченко. Серйозна, мовчазна, а головне фахова людина. І автор Білінський Володимир Броніславович, палкий українець з діда-прадіда. Вирушили шукати істину
про далеку Синьоводську битву 1362 року до українського села Бране Поле у Богуславському районі на півдні Київщини. Про цю поїздку можна було би написати чудову повість, але обмежимося тим, що є. Тема у нас дещо інша. Хоча відволікатися від теми до сучасного села та його мешканців таки доведеться. Привітна жіночка із сільської ради села Бране Поле аж просвітліла, коли довідалася, що ми не збираємося агітувати мешканців села за якогось кандидата до Верховної Ради України, а цікавимося виключно історією села Бране Поле та ще й далекою старовиною. На всяк випадок вона попередила нас, сумніваючись у нашій щирості. Люди давно визначилися, за кого голосувати, тож агітувати їх – марна справа. А з вашим питанням краще зустрітися з Віктором Івановичем Куцеволом. Їдьте по цій вулиці, далі звертайте ліворуч і навпроти старого кладовища праворуч – його хата. Потім додала: «Я йому зараз зателефоную, він вас зустріне біля воріт». Так ми потрапили до сільського пенсіонера Куцевола Віктора Івановича, одного із хранителів давньої пам'яті села Бране Поле. Віктор Іванович – інтелігентна, сучасна, впевнена в собі українська людина. Не хизуючись і не принижуючись перед столичними прибульцями, запросив нас на подвір'я, запропонував сісти на лавку біля столу та зачекати, доки винесе з хати папери. Подвір'я Віктора Івановича та його дружини, що поралося неподалік, свідчило про нестачу працюючих рук на обійсті. Певно, сьогодні це головна проблема села. У старовину українські сільські сім'ї були багатодітними. Матеріалами, що вручені нам Куцеволом, були друковані вирізки із столичних київських газет. Ми щиро подякували Віктору Івановичу за надані матеріали, послухали кілька його розповідей та деякі міркування з приводу давніх подій, відвідали разом могилу генерала Вільгельма фон Штемермана, німецького командувача військами під час Корсунь-Шевченківської битви 1944 року. За тією могилою, яка зараз чомусь опинилася біля городу Куцевола, окрім Віктора Івановича, ніхто не доглядає. Добре уже те, що Куцевол на ній поставив хрест. Ось що з цього приводу написано в історії села Бране Поле Богуславського району. Є в Браному полі могила, про яку раніше не було прийнято згадувати. Тільки пам'ять людська берегла її історію. Це могила німецького генерала Вільгельма фон Штемермана. Він загинув на полі бою під час проведення радянськими військами визвольної операції, яку назвали Корсунь-Шевченківською. До сьогодні в Браному полі є люди, які були очевидцями поховання німецького генерала червоноармійцями за особистим наказом маршала Червоної армії Конєва. Сподіваюсь, після цього свідчення зрозуміло, чому московська окупаційна влада та її київські сателіти довгих 300 років забороняли українцям знати правду про Синьоводську битву, де наші предки разом із білорусами та литовцями звільнили українські землі Великого Поділля від золотоординської окупації. Москва в поширенні правди про Синьоводську битву була не зацікавлена, бо саме її військо протистояло князеві Ольгерду та русичам, українцям у тій битві. Перш ніж звернутися до матеріалів села Бране Поле, автор пропонує визначити, яке завдання ставили перед собою великий литовсько-руський князь Ольгерд та хани Золотої Орди, розпочинаючи Синьоводську битву. Що супротивники прагнули вирішити цією битвою? Князь Ольгерд мав на меті розгромити
золотоординське військо та отримати можливість вийти на вільний простір межиріччя Дніпра і Бугу. Далі винищити усі татарські застави та захопити переправи через річку Синюху, Буг. Таке ж вчинити по Дніпру. Таким чином, відібрати у Золотої Орди територію від Дністра до Дніпра. Золотоординське військо мало завдання не дати князю Ольгерду вийти на вільний простір межиріччя і повернути втрачену Білу церкву, Канів, Таганчу тощо, тобто відновити старий на ті часи існуючий кордон. Отже, перед Синьоводською битвою завданням кожної зі сторін було досягти можливості після розгрому противника вийти на його територію. А перекрити шлях супротивнику на північ для золотоординців та на південь для русько-литовського війська кращого місця, ніж давня дорога Бране Поле-Медвін у межиріччі Росі та Гнилого Тікіча, Синюхи, у ті часи знайти було неможливо. Переді мною розкрита сучасна карта із атласа юного туриста-краєведа Київської області 1990 року видання на сторінці 39. Місце Синьоводської битви на території сучасного села Київщини Бране Поле найкраще відповідає завданням як однієї, так і другої сторони. Обидва фланги битви закриті. З північного сходу прикривав ліс, який зберігся до сьогодні. Тобто унеможливлювався обхід війська з флангу для кожного із супротивників. А з другого боку, фланг обох військових потуг прикривала річка Боярка, повноводна і доволі широка притока Гнилого Тікіча, за якою розташовувалися круті горби. Вважатимемо, що золотоординське військо не було розгромлене вщент, а залишило поле битви, зазнавши важких втрат. Тому що після битви скоріше самі розбиті татари зібрали та поховали усіх своїх загиблих у могилі на висоті між сучасними селами Медвін, Побережка, у так званій Саур-могилі, яку розкопали і дослідили ще до 1864 року російські археологи та заховали ті дослідження до глибоких схованок. Ще 60-80 років тому, як казав Віктор Іванович, кожен мешканець села знав про давню битву з татарами. Очолював українців-русичів литовський князь, а долина, де відбулася ця битва, досі носить ім'я Черкес-Долини. У сучасному описі села, яке надав нам Віктор Іванович Куцевол, йдеться переважно про радянські часи, що свідчить про його недавнє походження. Отож, скоріше за все, опис, створений у 1958-1960 роках місцевими старожилами та краєзнавцями, коли збирався матеріал для історії міст і сіл Української РСР, та прийшов надзвичайно жорстку повоєнну цензуру. З опису історії села Бране Поле достеменно зрозуміло, що текст піддано саме російській радянській цензурі. Тому не будемо на слово сприймати написане, а поставимося до нього критично, в тому числі до подій часів Козачини та Гайдамаччини, які збереглися в пам'яті сільчан. Пам'ятаймо, саме на цих та навколишніх землях збирало сили українське козацтво. Ще під час першої зустрічі з Віктором Івановичем Куцеволом між ним та Олегом Диканем відбулася така розмова. Дикань. А як у старовину називалося село? Куцевол впевнено відповів. Черкес-Долина. А коли перейменували? Після Коліївщини і Гайдамаччини стало називатися Бране Поле. Тож, коли Віктор Іванович пішов до хати по папери, Олег Павлович сказав мені: «Тоді ваше припущення щодо Синьоводської битви на Браному полі хибне.
Не могла Катерина II дати таке ім'я селу, в якому відбулася битва за звільнення українців від татар. Перейменування поселень у ті часи відбувалося тільки з особистого чи то наказу, чи то дозволу імператриці. І хоча того дня ми ще оглянули давнє поле битви з найвищого місця села Бране Поле, а з татарського боку з Медвединського пагорба, та одностайно переконалися, що Черкес-Долина у XIV столітті була найкращим місцем для Синьоводської битви на шляху Великого князя Ольгерда, я таки почав сумніватися у своєму припущенні. Катерина II дійсно ніколи б не дозволила возвеличити місце Синьоводської битви перейменуванням села з Черкес-Долини на Бране Поле. Хоча імператриця жорсткою рукою винищувала будь-яку пам'ять про зв'язок Московії з Золотою Ордою. Згадайте хоча б знищення при ній сотні монастирів та перепланування міст центральної частини сучасної Російської Федерації. У такому невизначеному стані повертався з поїздки. З одного боку, найвище задоволення від почутого та побаченого в селі Бране Поле, з другого – гірке невдоволення від катерининського перейменування. Розумів, якщо за часів Катерини II відбулося перейменування села, то Синьоводської битви на тому місці бути не могло. Німкеня була хитрою і пунктуальною людиною. Мій добрий товариш по подорожі, нащадок литовських князів Анатолій Кіндеревич, ще під час нашого знайомства у Києві подарував для нової моєї праці книгу Лаврентія Похилевича «Сказання о населених місцностях Київської губернії», перевидання Києво-Печерської лаври 1864 року. Повернувшись до Києва з поїздки до села Бране Поле, почав вивчати подаровану книгу. І раптом ось що в ній вичитав на 445-й сторінці. Бран'є Поле – село на соєдиненні дорог із Таращі, Звенигородки и Богуславля, в 5 верстах от предыдущего села и от Медвина. Жителей обеего пола 796. Расположено на оконечности равнины или раздолья, называемого неизвестно почему Черкес-долиной. Долина эта, окруженная лесистыми возвышенностями, ограничивается речкой Бояркой и селом Медвином. По словам жителей, село должно называть собственно Бранным полем, потому что когда-то на этом месте происходила брань или битва, главным образом в урочище, называемом ныне Турчиним лесом. Стало зрозуміло, Катерина II не мала жодного стосунку до імені села Бране Поле. Вона навпаки, приєднавши ту частину України-Русі після поділу Польщі, звеліла іменувати село Баранячим полем. Так вчинити, нахабно принижуючи нащадків давніх русичів, могла тільки особисто імператриця Німкеня, яка люто ненавиділа усе споконвічно руське, українське. Це було саме в її характері – брехати так, щоби волосся на голові дибилося. Ось чому Бране Поле, як іменували мешканці своє село, що засвідчив особисто Леонтій Похилевич у 1864 році, в Російській імперії офіційно носило назву Баран'яче поле, саме з катеринівських часів. Не забуваймо цього. А щоби читачі не думали, що автор щось вигадує, засвідчимо ще деякі факти із минулого сусідніх сіл, причетних до битви з татарами на Браному полі. Ось яку історію розповідають про сучасне село Медвин, сказання о населених місцностях Київської губернії. Медвин – містечко при почтовій дорогі із Богуславля, 17 верст, в Лисянку,
16 верст. В лісистій і плодороднішій часті уїзда. Містечко розположено на 12 небольших ярах і долине, находящейся в центре их, покрытых отличными садами и огородами. Из каждого почти яра вытекает по небольшому ручейку, которые, соединившись в один, составляют два порядочных пруда и вершину реки Хоробры. О первоначальной судьбе местечка неизвестно. Местные археологи повествуют, впрочем, следующее. Пиры Владимира Великого происходили не только в Киеве, но и в других городах. В пригородах киевских князь держал запасы напитков, так называемые медуши, медохранилища, и одно из них в этом месте – Медвин. Потерпел страшное разорение от татар, которые истребили огнем и мечом все, что могло быть истреблено. Что 100 лет по опустошении Медвин оставался сам городом, то есть городом без жителей. Медвин в начале XVI века считался пригородом Богуславля. Есть благодарственный адрес Богуславского приказа в 1520 году, данный медвинскому купцу Ярошину за похвальное управление пригорода. Медвин еще в XVII веке считался вольным городом, пользовался на дедичном праве своими землями и избирал для себя старост и судей, что значилось и в королевских привилегиях 1620-х и 1655 годов. Медвинскими поверенными в 1792 году в Варшаве в главный королевский и Речи Посполитой трибунал занесенных выражено, что после того, как отнято право выбирать себе старост, назначенные от короля старосты начали притеснять жителей податями и работами, но суд не состоялся по скорому прекращению Польши. При русском правительстве жители не возобновляли тяжбы. Самые бумаги, к этому делу относящиеся и хранившиеся долгое время в церкви, как исторические памятники, истребованы в 1859 году местными властями для уничтожения. Звичайно, губернська влада так чинити не мала права, отож отримала вказівку від імператорського російського уряду. Отак викорінювалася пам'ять русичів-українців про їхню минувщину, цілеспрямовано і підло. Автор переконаний, що серед знищених у 1859 році за вказівкою Москви документах були і раритети з часів Великого князя Ольгерда, тому що тільки він після Синьоводської битви міг поновити давні князівські привілеї та земельні володіння мешканців Медвина. Щоб читачі розуміли, що Медвин був безпосередньо причетним до битви на Бранному полі, наведу ще один витяг із праці Лаврентія Похилевича «Сказания о населенных местностях Киевской губернии». Из окрестных урочищ памятны: А. Раскопанная могила Саур, близ дороги в Красногородку, в 1,5 верстах от местечка, а на север от нее Черкес-долина, от местечка, с коим соединено предание о сражении. В. Юшков лес, Гоптичное поле, Святая і Волчя гора. Як бачимо, сумніву щодо битви з татарами в давнину на Бранному полі бути не може. Настала черга звернутись до історії села Бране поле Богуславського району. Наведу тільки один абзац, яким подана уся давня минувщина села.
Село Бране Поле відоме в історії перемогою князя Новогрудського Скірмунда Михайловича над Балаклеєм, ханом Золотої Орди в 1221 році. Отож, битва відбулася між татарами Золотої Орди та військом, очолюваним литовським князем. Про те свідчать абсолютно всі нами наведені джерела. Приймемо цей історичний факт за істину. Звичайно, битва на Браному полі із Золотою Ордою, татарами, не могла відбутися у 1221 році, тому що ні Золотої Орди, ні татар до 1240 року на київській землі історія не зафіксувала. Тим більше, що литовське військо вперше, за офіційними даними, з'явилося під Києвом тільки у 1320 році. У будь-якому разі, літопис руський, литовські та польські хроніки жодним словом не обмовилися про походи литовського війська на південь київської землі. Такого історична наука не знає. Великий литовський князь Гедемін за абсолютно усіма існуючими джерелами далі Києва у 1320 році не ходив. Походи князя Ольгерда за Стрийковським та Лизловим у 1329-1333 роках до Ачакова і Перекопа істориками світу визнані помилкою і віднесені до 1362-63 року. Тому битва литовського князя, будь-якого, на Браному полі Київщини могла відбутися тільки 1362-63 року або пізніше. Оскільки значні битви литовських князів на теренах середньовічної України Русі після 1362 року зафіксовані літописами і хроніками Литви, Польщі, Золотої Орди, німецьких орденів тощо, і всі відомі, то є підстави вважати битву на Браному полі Синьоводською битвою 1362 року великого литовського руського князя Ольгерда з військом Дедічей і Отічей князей Подольської землі, ханов Кутлубути, Хаджибея і Дмитрія. Тепер визначимося з новогрудським князем Скірмундом Михайловичем. Майже всі дані історичні джерела, які описують хід Синьоводської битви, вказують на присутність у війську Ольгерда синів новогрудського князя Коріата. Проте вперше писав у 1577 році польський історик Матей Стрийковський. Хоча попередньо зазначимо, що польським хроністам та російським історикам у питанні Синьоводської битви не можна в повній мірі довіряти через їхнє шовіністичне ставлення до українського питання. Але у цьому повідомленні вважатимемо наведений факт достовірний. Про битву на Синіх водах розповідає також хроніка литовська і жмойцька. Ось що вона повідомляє. Року 1332. Ольгерд, постановивши примирие на 2 лета с крижаками, крестоносцами, прусскими или станскими, лифлянскими или, вероятнее, ливскими, Ливонским орденом, выправился против татар в поля дикие. Тягнули теж з ним і 4 його синовці Коріятовичі – Олександр, Константин, Юрій, Феодор Коріята, князя Новгородського, Новогрудського, синові. А где пришли до Синей води, минувши Канев і Черкаси, указалася им в полю Великая Орда, с 3 цариками на 3 обозы разделены, то есть Котлубая, Катыбея, Бекера и Дмитрия Султана.
Тож у поході брали участь князі Коріатовичі, але літописи і хроніки мовчать про участь у битві новогрудського князя Коріата. Взагалі, щодо цього князя в історії чомусь багато таємниць. По-перше, невідомо якого року народження. Друге, невідомо якого року помер. Коли заходить розмова про смерть Коріата, то вказують між 1358 і 1363 годами. За тими ж таки джерелами Синьоводська битва теж відбулася у 1363 році. Третє. Невідомо, скільки у нього було дітей, синів і дочок та інше. Автор уже писав, що до давніх російських та польських джерел треба ставитися доволі обережно, вони упереджені. Досить хоча б послатися на те, що праця Матея Стрийковського, написана у 1577 році, була вперше у Польщі опублікована 1978 року, після домовленості та узгодження з Москвою, що цілком зрозуміло. У той час Росія досі не передала і невідомо, чи взагалі поверне Литовській державі її архіви. Литовська метрика – 600 томів, поцуплених звільно після третього поділу Польщі. Кожен розуміє, що литовські архіви про таку подію, як Синьоводська битва, не могли мовчати. Тому сьогодні доводиться історичну правду шукати. Так от, за свідченням професора Молчановського, літопис Великого князівства Литовського, літописець ні слова не говорит об участии Корятовичей в походе на речку Синяя воды, и можно думать, что рассказ Стрийковского о подвигах Корятовичей в битве Синяводской с татарами основан на личных соображениях компилятора. А про Федора Корятовича той же Микола Молчановський повідомляє, спираючись на достовірні угорські джерела. «Принужденный оставить родину, Федор Корятович еще до 1360 года удалился к венгерскому королю Людовіку». Отож Федір Корятович брати участі в поході князя Ольгерда 1362 року не міг. Він повернувся до Новогрудка тільки після смерті батька. Тому є підстави вважати, що особисто Коріат брав участь з деякими своїми синами у військовому поході 1362 року, і саме його у спогадах мешканці Браного поля згадують під іменем князя Новогрудського Скірмунда Михайловича. У хрещенні новогрудський князь мав ім'я Михайло. Звичайно, польські історики були вельми зацікавлені, посягаючи на Поділля, в приховуванні цього факту, про що не раз говорив професор Молчановський у праці «Очерк известий о Подольській землі» до 1434 года, 1885 року видання. Ось чому збігається рік смерті новогрудського князя Михайла Коріата з датою Синьоводської битви. Не випадково. Загинувши під час битви, князь Коріат реабілітував себе в очах Ольгерда, а його сини Юрій, Олександр і Костянтин отримали у володіння Поділля, нові завойовані землі, опальний же вигнанець Федір посів спадок батька – Новогрудський князівський престол. Високі дерева на старому кладовищі села Бране Поле досі оберігають таємницю новогрудського князя та Синьоводської битви 1362 року. Як Черкес-Долина приховує таємницю походження своєї назви від імені командувача Золотоординського війська Хаджі Черкеса, що залишився живий
і повернувся до своєї далекої Астрахані. Розділ 5. Секрети Московської імперії. Минулась лютава осінь та сувора сніжна зима 2012-2013 року. Звичайно, автор не сидів увесь цей час, склавши рук. За ці місяці вдалося дослідити багато тем із праці «Україна-Русь», але підступитися до написання цього розділу не вдавалося. Хоча було цілком зрозуміло, який матеріал треба знайти і дослідити. Перша невдача спіткала в інтернеті, де почав шукати матеріал про Саур-могилу під Медвином. Що цікаво, в інтернеті подається матеріал про кілька Саур-могил. Навіть про Саур-могилу на території Ростовської області Російської Федерації. А от про Саур-могилу біля давнього Медвина ані слова, хоча в переліку згадка про ту могилу є. І тут закралася тривожна думка, бо згадалися слова Віктора Івановича Куцевола, що оту медвинську Саур-могилу дуже вже старалися зрівняти із землею. Навіщо? Про цю Саур-могилу в інтернеті вдалося знайти тільки таку інформацію. Саур-могила поблизу дороги на Красногородку, за 2 кілометри на захід від Медвина. Хоча в тому ж таки інтернеті вдалося знайти повідомлення, що про археологічні дослідження Медвина писав Левченко «Археологічне минуле Медвина». Мене ж спіткала чергова невдача. У каталозі бібліотеки імені Вернадського тієї праці нема. Немає її і в парламентській бібліотеці. Зате із книги Лаврентія Похилевича довідався, що до 1864 року російські археологи уже розкопували Медвин, Саур-могилу і багато що на окупованій Україні. Ось як, сховавшись від цензури, про розкопку Саур-могили повідомив Похилевич. Из окрестных урочищ памятны. А. Раскопанная могила Саур. А на север от нее Черкес-долина. Хотілося б одразу дати пояснення до цієї цитати, назвавши могилу словом Саур, а не Савур. Лаврентій Похилевич дав визначення приналежності могили. Могила мала татарське походження, тому що слово Саур походить від татарського слова Сауір – круп коня. Тобто в могилі були поховані татари скоріше разом із ханом із знаменитої трійки Кутлубугою. Тому що із 1363 року ім'я цього хана зникає зі сторінок історії Золотої Орди. Як із литовсько-руських та польських хронік зникають згадки із 1363 року про литовського князя Коріата, що, певно, теж загинув у Синьоводській битві і похований на старому християнському кладовищі села Бране Поле. Український народ високі могили, які належать його давнім предкам, називає Савур-могилами. До речі, Медвинську Саур-могилу могли розкопувати і раніше шукачі скарбів та пригод. Але від часів приєднання України до Московії, третій поділ Польщі, 1795 рік,
на теренах імперії діяв надзвичайно жорсткий указ Катерини II про заборону самовільних археологічних розкопок. Тому Похилевич у наведеній цитаті ввів мову про розкопки Саур-могили саме у 1852-1863 роках імперськими археологами, інакше він не знав би про її татарське походження. Автор розумів, що для розкриття секретів Синьоводської битви та місця її проведення треба вивчати в першу чергу археологічні матеріали Російської імперії, бо історичні матеріали, безсумнівно, і Польська, і Російська імперії знищили, в крайньому разі заховали до таємних сховищ. Обидві імперії зазіхали на землі України, тож були зацікавлені в приховуванні цього матеріалу від українських науковців. І цьому є надзвичайно цікавий приклад. Польський історик Матей Стрийковський, вивчаючи старі історичні матеріали, які до наших часів, звичайно, не дійшли, у 1577 році написав наукове дослідження про Синьоводську битву. І хоча інша праця Стрийковського, де згадувалося про Синьоводську битву, в 1582 році виходила німецькою мовою у Кенігсберзі, та вперше польською мовою оте дослідження 1517 року було видано тільки через 460 років, 1978 року, після узгодження тексту з Москвою. Отакими першоджерелами сьогодні ми змушені користуватися. У 1846 році в Росії було створено Русское археологическое общество під керівництвом представника царської сім'ї з головною метою – взяти під контроль усі археологічні дослідження, які велися і повинні були вестися в імперії. Общество з дня свого заснування підпорядковувалося Міністерству освіти імперії і особисто міністру – графу Уварову. Знаючи, що книга Лаврентія Похилевича була видана у 1864 році, і в ній автор уже згадував про розкопану Саур-могилу, я почав довгу і на сьогоднішній день незакінчену працю із розкриття прихованих Російською імперією таємниць Синьоводської битви. У першу чергу таємниці сучасних сіл Київської області – Медвина і Браного поля. Почав вивчати матеріали археологічних досліджень, різних комісій та археологічних з'їздів, яких в імперії відбулося 15. І що цікаво, чим більше я вивчав археологічні матеріали, тим більше розумів, як російська держава шалено приховувала все, що стосувалося Синьоводської битви та місця, де вона відбулася. Вилучалося з друку геть усе, що могло вести до подальшого вивчення питання та встановлення місця її проведення. Усе робилося без будь-якого розголосу. На мою переконливу думку, абсолютно всі російсько-імперські держслужбовці давали підпис про нерозголошення держтаємниць. До таких належали не тільки державні посадовці, а й професори, викладачі шкіл, вузів і гімназій, редактори, цензори тощо. І, звичайно, матеріали про Синьоводську битву та місце її проведення належали до найголовніших російських державних таємниць. Свідченням чого є той факт, що, окупувавши після третього поділу в 1795 році Варшаву з її архівами, російська держава так і не дозволила за часів царату 1795-1917 роки опублікувати працю Матея Стрийковського. А друк тієї праці у 1978 році був вимушений. Не слід наводити пояснення, чому в Російській імперії і царській, і більшовицькій тема Синьоводської битви
її учасників та місця проведення належали до державних таємниць. Це зрозуміло усім. Синьоводська битва передувала Куликівській, яку московити вигадали і подавали за початок свого визволення. Оскільки Російська імперія вважала Україну та українців невід'ємною частиною своєї держави, то виходило, що імперія почала своє звільнення не з Куликівської битви, а з Синьоводської. Хоча Москва ще майже 350 років до 1700 року сплачувала данину чи то Золотій Орді, чи то Кримському ханству. Тому Москві, мов кістка в горлі, була наша Синьоводська битва з татарами 1362 року, щоби й далі співати пісень про вигадану Куликовську битву. Московські владоможці докладали надзусиль та неабиякої спритності у приховуванні та замовчуванні Синьоводської битви. Цікаво відзначити, що на перших порах очолювали цю роботу батько і син Уварови, міністр освіти імперії Сергій Семенович Уваров, 1786-1855 роки, та його син, по суті, головний археолог імперії Олексій Сергійович Уваров, 1825-1884 рік. За книгою «Країна Моксель або Московія», другий том, ми пам'ятаємо, що Уваров у 1851 році за завданням міністра внутрішніх справ графа Перовського з групою археологів розпочав розкопки курганів у центральній Росії. І раптом ні сіло, ні впало, молодший Уваров опинився на теренах сучасної України, хоча його експедиція продовжувала виконувати державне доручення з розкопування курганів у центральній Росії, а сам Уваров умовно продовжував очолювати ту археологічну експедицію. Пізніше, у 1872 році, Уваров як керівник експедиції опублікував результати розкопок 1851-54 років у знаменитій праці «Міряне і їх бит по курганним розкопкам». Що ж трапилось, що молодий археолог раптом покинув місце праці та опинився на теренах сучасної України? Очевидно, не забаганка привела його до цього рішення. Врешті йому б не дали дозволу на нові археологічні розкопки. Виявляючи непокору та непослух, він би не зробив такої успішної кар'єри в імперії. Не забуваймо, імператорами Росії у ті роки були Микола І 1825-1855 та Олександр II 1855-1881. Надзвичайно деспотичні і жорстокі люди. На мою думку, після доповіді імператорові Миколі І міністрів Уварова і Перовського про можливість несанкціонованої розкопки Медвинської Саур-могили, де поховані татари, полеглі у Синьоводській битві, та можливі жахливі наслідки для російської науки від таких розкопок, було прийнято рішення працювати на випередження, розкопати таємно під охороною Міністерства внутрішніх справ Медвинську Саур-могилу. І, звичайно, провести такі розкопки повинна була абсолютно надійна людина. Такою людиною був Олексій Уваров, син одного з міністрів. Автор говорить не тільки про здогадки. Цьому є дуже цікавий доказ. У 1864 році вийшла праця Похилевича «Сказання о населених місцностях Київської губернії», де чітко заявлено, що Медвинська Саур-могила на той рік уже була розкопана. Цитата з цієї праці наводилася раніше. Київський губернатор Фундуклей у своїй праці «Обозрение могил, валов і городищ Київської губернії»
1848 року видання, Медвинську Саур-могилу не згадує жодним словом, а київський професор Антонович у праці «Археологічна карта Київської губернії», виданій у 1895 році, відносить ту могилу до розкопаних. Як бачимо, між 1848 і 1864 роками Медвинську Саур-могилу таки розкопували. Велика радянська енциклопедія щодо приїзду молодшого Уварова на територію України говорить таке. Уваров Алексей Сергеевич, русский археолог, граф, сын Уварова. Один из основателей Русского археологического общества, Московского археологического общества и Исторического музея в Москве. Один из организаторов археологических съездов России. В 1851-1854 раскапывал курганы во Владимирской и Московской губерниях. В 1853-54 годах производил раскопки в Ольвии, Херсонесе, Неаполе Скіфському. Надзвичайно сильно брехали російські владоможці, приховуючи свої брудні вчинки. Тому і попадалися. Справа в тому, що у 1853 році розпочалася війна Росії з коаліцією Великобританії, Франції, Турції і Сардинії, і коаліційний військовий флот увійшов до Чорного моря. Тому уряд Росії під час війни фінансувати експедицію археологів в Херсонесі і Ольвії не міг. Під прикриттям воєнного стану в країні та під охороною жандармів за багато сотень кілометрів від місця бойових дій Уваров розкопав Медвинську Саур-могилу, а імперія приховала все те від світу. Звичайно, прості люди Медвина, Браного поля і навколишніх сіл не звернули особливої уваги на розкопки 1853-54 років. А от високоосвічена людина свого часу, священик Лаврентій Похилевич, звернув увагу на ту працю і в своїй книзі дуже обережно зробив натяк на розкопки. Отак державна таємниця Російської імперії про розкопки Медвинської Саур-могили у 1853-54 роках стала відома нам. Прошу звернути увагу. За свідченням Похилевича, уже в 1859 році із церков Медвина вилучили геть усі церковні документи та спалили. І хоча священик Похилевич пише, що то був наказ місцевої губернської влади, проте зрозуміло, що місцева влада не мала аж ніякого права посягати на церковні документи без прямої вказівки царської влади. Але найцікавіше трапилося, коли автор даної праці у парламентській бібліотеці попрохав жіночку-бібліографа подивитися, де можна знайти працю Левченка «Археологічне минуле Медвина». Виявилося, що ця стаття друкувалася тільки раз у харківському журналі «Краєзнавство» номер 1-5 у 1930 році. В інтернеті журнал «Краєзнавство» наведено із 1929 року, при тому 1930 рік вилучено. Немає. Я не хочу стверджувати, що саме у тій статті приховано ключ до розгадки таємниць Синьоводської битви, бо й за більшовицької імперії медвединці неодноразово заливали більшовикам сала за шкіру, за що ті їх люто ненавиділи. Та цей постійний біг на випередження, оці постійні збіги мене неабияк стурбували. Я зрозумів діяння імперії, яка винищувала геть усе, що було пов'язане з Медвином, Бранним полем та Синьоводською битвою.
Вивчаючи праці Похилевича, Антоновича та Івана Фундуклея, автор вирішив все ж таки дізнатися, чи знав у 1848 році київський гражданський губернатор Іван Фундуклей, видаючи свою книгу про існування Медвинської Савур-могили, і чому саме її не включив до своєї досить таки фундаментальної праці. Звичайно, прямої відповіді на ці питання київський губернатор не дав, але відповіді на питання книга Івана Фундуклея дає чіткі та однозначні. У праці київський губернатор Фундуклей зазначив: «Казак, взятый в плен, просится взойти на Савур-могилу, чтобы взглянуть еще раз на свою Україну». А далі пояснює щодо наведених у книзі 1000 могил. «Не должно также смешивать могил памятников, о которых мы здесь говорили, с обыкновенными могилами на полях сражений, между коими могут встречаться могилы и возвышения, чем они вообще бывают, например, над каким-нибудь особенно знаменитым лицом или с большими гробовицами, где похоронены многие жертви войны». Отож, київський губернатор Іван Фундуклей знав про існування Савур-могили біля Медвина, але зараховував її, як і всі навколо неї кургани, до бойових курганів на полях сраженій, чому і не згадував у своїй праці. До речі, Микола Василенко, що пережив трагедію більшовицького погрому Медвина у 1920 році та написав про ті події спогади «Мова про пережите», був такої ж думки про походження Саур-могили та навколишніх курганів. Послухаємо. На захід від Медвина багато могил, як свідків колишніх страшних боїв. З однієї з таких могил в ясний чистий день можна було бачити Золотоверху Київську лавру, яка від Медвина в прямому напрямку коло 100 верст. Ту могилу медвинці величали Саур-могилою. Тобто у 19 столітті як історики, так і київський губернатор Іван Фундуклей знали про приналежність Медвинської Савур-могили до обикновенних могил на полях сраженій. А оскільки історія та походження тієї могили не цікавили київського губернатора Фундуклея, священника Похилевича та історика професора Антоновича, то слід вважати, що вони знали про належність могили до ворожих, татарських, чому і мовчали. Зазначимо, головуючий на першому археологічному з'їзді знаменитий Олексій Сергійович Уваров серед багатьох питань з'їзду оголосив і таке: «Составление археологических карт, чертежей и тому подобное, на которые были бы обозначены лишь места битв с указанием, когда и с кем они происходили, а также раскопок, если такие были произведены». Та рішення з цього питання на з'їзді не було прийнято, а запропоновано Московському і Петербурзькому археологічним товариствам оприлюднити своє рішення, що вони і вчинили. Оскільки ж з'їзд одночасно вирішив питання, какие реєстри или другого рода описания должны быть составлены, что из этих описаний подлежит изданию в свет и что должно быть предметом секретных отделов архивов. То зрозуміло, що матеріали про Медвединську Саур-могилу потрапили до секретних відділів архівів. Отож, матеріали розкопок 1853-54 років графом Уваровим Медвинської Саур-могили та навколишніх курганів досі зберігаються в московських таємних архівах. Незгодним з моїми дослідженнями пропоную поставити собі прості питання і дати на них відповіді. Перше.
Яку для держави небезпеку може нести археологічне минуле? Друге. Чому Російська імперія боялася археологічних розкопок на своїх теренах? І третє. Була чи ні небезпечною для російської історичної науки правда про Синьовудську битву? Частина 5. Початок 15 століття. Посол англійського і французького королів Гільбер де Лануа. Розділ 1. Україна-Русь наприкінці 14-го, на початку 15 століття. Применшувати вплив Великого Литовсько-Руського князівства на розвиток українського етносу – давня традиція історії. Цю хибну традицію нам нав'язали імперії, спочатку Річ Посполита, Польща, а пізніше Московія, Російська імперія. Традиція применшувати роль та значення Великого князівства Литовсько-Руського залишилася до сьогодні. Науковці не бажають переосмислення брехливих постулатів, з ними їм легше рухатися старою, наїждженою дорогою. Головне, не треба переосмислювати минуле і шукати щось своє. За них уже подумали в Москві. На що ми не звертаємо увагу, вивчаючи період 1320-1569 років? Починаючи з 13 століття, кинув проти нехрещених язичників народів Європи свої ударні сили орден хрестоносців, Тевтонський орден, та орден мечоносців, Лівонський орден. Майже всі племена та народи, що проживали поблизу Балтійського моря між західною та візантійською цивілізаціями, поморські слов'яни, пруси, ятвяги, ліви, курші, земгали, латвійці, ести, естонці і фіни були завойовані і мали підкоритись нападникам. І ще один незаперечний факт. Захід не визнавав за племенами і народами язичників права на самостійне політичне існування та хрещення. Звичайно, якби не спротив, який вчинили литовці ще у 13 столітті та пізніше Тевтонському ордену, то уже до кінця 13 століття ці ордени об'єдналися б на захоплених Балтійських землях та розпочали виконання другого завдання – вихрещення схизматів, що означає православних русів, тобто в сучасному розумінні українців та білорусів, у католицьку віру. Ніколи не забуваймо, що і це завдання стояло перед орденами. Тому об'єднання сил Литви, Білорусі та України на початку 14 століття стало позитивним кроком для усіх трьох народів. На ті часи, середина 13 століття, Литва уже втратила майже всі свої етнічні землі – Жемайтію, і відійшла на землі русів – сучасна Білорусія, залучивши русів Великого Галицько-Волинського князівства до протистояння ордену. Ордени не просто захоплювали чужі землі нехрещених народів, вони на тих землях вогнем і мечем винищували людей,
спалювали поселення та зводили свої муровані замки. Тільки протягом першого десятиліття завоювань 1231-1242 роки збудували в одній Прусії 20 мурованих замків. Ці факти засвідчені документально. У книзі українських, білоруських і литовських істориків «Грюнвальдська битва. Битва народів» 2010 року видання наведена карта-схема замків Тевтонського ордену, розподілених між Ягайлом і Вітовтом, де вказано 97 замків, 25 з яких відійшли до Польщі – Ягайло, 6 до Великого Литовсько-Руського князівства – Вітовт, і 66 залишилися у володінні ордену. Це лише невелика картина руху Тевтонського ордену у Прибалтиці. Тобто нас, русичів, українців, чекала доля балтійських народів. І не слід забувати, що всі звірства у ті далекі часи чинилися з благословіння Ватикану. Хоча слід зазначити і що такими були й усі інші релігійні конфесії. Тому новостворене Велике Литовсько-Руське князівство було буфером, яке зупинило наступ католицизму на схід та прийняло на себе весь його удар. Що в першу чергу позначилося на правлячій еліті держави – вона була вся окатоличена. Першими прийняли католицьку віру литовські князі, за ними білоруські і українські. Останнім здався український князь Василь Константин Острозький, який дозволив свого старшого сина охрестити в католицьку віру. Згодом молодшого сина Василя Острозького католики отруїли. Так український народ вперше, але не востаннє втратив свою правлячу еліту. Однак, залишаючись переважно у православній вірі, народ породив нову керівну еліту – козацьку, але то вже інша розмова. Як пише сучасний білоруський історик Ігор Марзалюк, вже на початку свого утворення Велике князівство Литовське було не тільки литовською, а й білоруською державою. Білоруські землі увійшли до її складу переважно мирним шляхом. І то правда. Що цікаво, литовські і українські історики, які є співукладачами тієї книги, не заперечили білоруському професорові. Але нам відомо, що південні терени сучасної Білорусії, а також центральні, східні та західні зі своїми князівствами – Пінське, Берестейське, Мозирське, Слуцьке, Новогрудське, Слонімське, Дорогочинське тощо, так чи інакше у 13 столітті входили до Великого Галицько-Волинського князівства. Тому, звичайно, під тиском Тевтонського ордену з півночі та Золотої Орди зі сходу і півдня вони змушені були об'єднуватися. Немає нічого дивного, що об'єднання відбувалося переважно мирно-примусовим шляхом. Таке відбувалося і на теренах Білорусії, і на північних теренах України. Хоча, звичайно, окремі князі чинили опір. Було і таке. Головною причиною, чому український народ не чинив серйозного опору, була тактика Великого Литовського князя. Старовину не руйнуємо, новини не вводимо. Вони залишали старі структури князівств і навіть перейняли деякі форми громадської і державної організації. Як би там не було, в культурі Великого князівства Литовського довгий час домінував православний регіон. Князі хрестилися за православною вірою і переймали мову та культуру підлеглих, тому що язичницький потенціал їх самих не був великим. Литовці знайшли на Русі муровані церкви і монастирі, в них живопис,
зібрання церковного мистецтва і письма, а головне – ченців, що вміли писати, і мали вже з XI століття написані Остромировське і Туровське Євангелія. Це свідчить, що литовська язичницька культура не могла нав'язати іншим ані мови, ані культури, ані релігії. Тому в канцелярії правителів Великого князівства Литовського почала домінувати мова, що її іноді називають староукраїнською, іноді старобілоруською. Тобто залишався свій удільний правитель, свої закони, своя мова і своя стара церква, в той час, коли сили проти ворогів подвоювалися, потроювалися. Немає значення, як те чи інше руське, українське удільне князівство було залучено до спільної Литовсько-Руської держави. Головне для українського руського народу те явище було позитивним. І так було до Польсько-Литовської унії 1569 року. Уже за часів Великого князя Ольгерда 1345-1377 Велике Литовсько-Руське князівство стало домінуючою державою Східної Європи. Саме за часів князя Ольгерда відбулася знаменита Синьоводська битва, коли правобережні українські землі від Канева і Білої церкви до Чорного моря відійшли від золотоординських ханів до володіння Великого князівства Литовсько-Руського. Головне, що давня українська руська земля Поділля стала князівством, отримавши своїх правлячих князів – Коріатовичів. З утворенням нової держави Великого Литовсько-Руського князівства український народ почав відвоювати у Золотої Орди свої давні корінні землі. Хоча тепер уже із заходу почали нависати реальна небезпека від Польщі. Як би ми не ставилися до нащадків славетного роду Данила Галицького, а шанувати слід усіх. Ми уже дослідили, що той правлячий рід руських, українських, князів не переривався після синів онука Данила, Юрія, Андрія та Лева II. У тих праонуків славетного Данила був брат Дмитро, якого викинули із роду Галицьких, розірвавши таким чином родинний ряд. А у Дмитра був син Данило, князь Холмський, що засвідчено історичними документами. Оскільки ж у XIV столітті ні польський король Ягайло, ні великий литовсько-руський князь Вітовт 1392-1430 не мали права надання князівського титулу, то князями ставали тільки народжені від князя. Отож, Дмитро теж був князем, хоча його сина Данила уже відносять до роду Острозьких за велінням московитів. Найтяжчі роки представники князівського роду Галицьких пережили у 1340-1376 роках, тобто за часів князя Дмитра, який помер у 1383 році, та його сина Данила, який помер 1376 року. Остання дата є офіційною і наводиться у підручниках. Данило з Острога, князь Холмський, помер у 1376 році. Цікаво зазначити, хоча надзвичайно обережно, але сьогоднішня професура уже дозволяє собі говорити навіть таке. За власною генеалогічною легендою, Острозькі походили від Волинської гілки Мономаховичів-Романовичів, нащадків Романа і Данила Галицьких. Такої самої думки дотримується і багато істориків-генеологів, незважаючи на брак конкретних доказів
спорідненості між останніми Романовичами і першим документально зафіксованим 1340 році острозьким князем Данило з Острога. Тобто самі Острозькі вели свій родовід від Данила Галицького та його батька Романа і, як бачимо, нічого не вигадували. А це головне, щоб там не закидали до нашої історичної науки одностойники так званих московських істориків. Абсолютно незрозуміло, як Данило з Острога став князем Холмським. Колись потрібно пояснити і цю метаморфозу. Часи московського свавілля в перебріхуванні української історії закінчилися. Заслуга князів Дмитра та Данила полягає в тому, що в найважчі часи існування свого роду вони не дали йому зникнути з історичної арени і загубитися на дорогах життя. Нащадки кращого роду князів Русі України, Галицькі, не мали права на забуття. Слід розуміти, що у взаємній допомозі були зацікавлені як українські, так і литовські князі. Бо підняти український народ на боротьбу зі спільними ворогами могли тільки українські князі, як литовський народ – литовські. У роки існування спільної держави Великого Литовсько-Руського князівства в ньому продовжувало існувати як складова частина Галицько-Волинське князівство до 1384 року. Ще за життя праонука Данила Галицького Дмитра польський король Казимир III загарбав Львів і Галичину, мотивуючи спадковим правом на престол. Після 1349 року до Руської держави входило Волинське князівство на чолі із Дмитром Юрійовичем та всі інші за винятком Галицького. З приходом до влади у Польщі Ягайла, великого литовського князя, одруженого з польською королевою Ядвігою, 1385 рік, а в Литві Вітовта, 1392 рік, які прийняли католицьку віру, в державі Великого князівства Литовсько-Руського склалася ненормальна ситуація, коли за офіційною версією руські князівські трони, Львівський і Володимирський, посіяли литовці та поляки-католики. Звичайно, проти цього становища мали виступити Руська митрополія і рід великих князів Галицьких, по-іншому Федір Острозький. Ось чому українська професура сьогодні визнає. Як би там не було, невдовзі Владислав Ягайло починає систематично обмежувати права Любартового нащадка на Волині. Передовсім, він виводить з-під його влади найвизначнішого з-поміж васалів князя Федора Галицького. Потім він відбирає у Федора Любартовича осереддя його володінь – Луцьк, передаючи його в управу тому таки Федору Острозькому, Галицькому. Згодом син Любарта втрачає і решту батьківських земель. Натомість Острозькі швидко йдуть угору. Із подальших свідчень посла англійського та французького королів Гільбера де Ланоа до Великого князя Вітовта ми дізнаємося, що у 1421 році князь Федір Острозький був другою людиною у Великому Литовсько-Руському князівстві, і тільки цих два князі, Вітовт і Федір, влаштували йому прийом у державі. У часи Великого князя Вітовта та його соратника князя Федора Галицького, Острозького, відбулися дві важливі події, в яких обидва брали особисту участь. Це битва на річці Ворскла 1399 та Грюнвальська битва 1410 року. Коротко про далекі події ми зобов'язані згадати.
Отож. Битва на річці Ворскла, 1399 рік. Не приступаючи до розгляду битви та причин, що її спричинили, зазначимо, виклад цього матеріалу в сучасній українській історичній науці не відповідає дійсності. Матеріал сфальшований польськими і російськими імперськими істориками в давні часи, і та давня імперська фальшивка гуляє по історичних сторінках досі. Хто хоче більше дізнатися про першопричини тієї битви, автор пропонує звернутися до книги «Москва Ординська», том 2, частина 2, Цар-хан Тохтамиш. Не будемо знову розповідати про події, які передували та призвели до битви. Зазначимо тільки, великий литовсько-руський князь Вітовт усі роки свого правління 1392-1430 у всіх чварах Золотої Орди завжди підтримував хана Тохтамиша, а після його загибелі 1407-1408 рік синів хана Джелал ад-Діна, Керім-Берди, Кепек-хана та Жаббар-Берди. Саме ці сини хана Тохтамиша посідали царський трон Золотої Орди з 1410 по 1419 рік, конкуруючи зі ставлениками темника Едигея. Йшла жорстока боротьба за царський трон Золотоординського хана. Ворожі сторони у Золотій Орді очолювали з одного боку хан Тохтамиш, якого підтримував великий литовсько-руський князь Вітовт, з другого – мангитський темник Едигей, до 1402 року підтримуваний еміром Тамерланом Тимуром. Саме в контексті тієї боротьби за владу в Золотій Орді і слід розглядати битву на річці Ворскла 1399 року. Тому у тій битві програв не князь Вітовт, який лише допомагав ханові Тохтамишу. Російські і польські історики завжди подавали битву як розгром князя Вітовта. Польський хроніст Ян Длугош в оповіді про битву вихваляв поляка Спитка. Історики-московити вихваляли геніальне керівництво Едигея та Тимур-Кутлука. Знаменитий Карамзін договорився до такого: «Ни Чингисхан, ни Батый не одерживали победы совершеннейшей. Едва ли третья часть войска литовского спаслася. Множество князей легло на месте. Хан Тимур Кутлук гнал остатки неприятельских войск к Днепру. Взял с Киева 3000 рублей в откуп, а с монастыря Печерского 30 рублей. Оставил там своїх баскаков». Брехали, як бачимо, надзвичайно потужно. Навіть татарських баскаків у 1399 році до Києва посадили. От тільки занадто маленькі суми викупу задекларували. З Києва 3000 рублей, а з монастиря Печерського 30 рублей. Нагадаємо, що останній золотоординський хан Улу Мухаммед через 46 років, 1445 рік, за одну голову московського князя зажадав 200 тисяч рублей. Послухаємо. О тяжесті откупа можно судить по записи в новогородских летописях. Согласно второй новогородской летописи, взял царь Махмед, Улу Мухаммед, откупа на великом князе 200 тисяч рублей. Отака дорога голова московського князя. А в Русі за всього Києва зібрали тільки 3000 рублей, попри те, що розгром Вітовта був цілковитий,
и едва ли третья часть войска литовського спаслася. У 1401 році Вітовт відновив контроль над Причорномор'ям. Уже в 1401 році в Босфорі бачили київські торгові кораблі. Щось не в'яжеться опис страшного розгрому Вітовта на Ворсклі з достовірними фактами тих часів. Звернімо увагу ще на один надзвичайно цікавий опис історичних подій 1406-1408 років. За свідченням російських істориків, московський князь тих часів Василь Дмитрович и знаменитый Эдигей, сподвижник Тамерланов, победитель Витовта, находились в дружеских сношеннях. Незважаючи на ці дружні відносини, московський князь Василь Дмитрович прихистив двох синів хана Тохтамиша, найлютіших ворогів Едигея, і навідріз відмовився вигнати їх навіть під загрозою удару по Москві. Отож, восени 1408 року темник Едигей рушив на Москву, щоби покарати московського князя Василя за непослух щодо синів Тохтамиша. Московський князь, за оповідями російських літописів, нібито у вересні місяці стояв на Угрі з військом проти війська князя Вітовта. Врешті-решт, Вітовт і Василій Московський зі своїми військами зустрілися 1 вересня 1408 року на річці Угрі. Простоявши доволі довго, обидва правителі підписали мирну угоду. Зрозуміло, обидва знали, що золотоординське військо рухалося на Москву і очолював його особисто Едигей. Уже в листопаді татари Едигея були під Москвою, а в грудні спалили її вщент. Отож, московська історія вигаданим страшним розгромом Вітовта на річці Ворскла намагалася хоча б частково приховати події навколо Москви 1400-1408 років. Бо таких битв, як на річці Ворскла, впродовж 1396-1406 років хан Тохтамиш провів багато, майже всі з допомогою воєнних сил князя Вітовта і, як правило, перемагав. Хоча були і поразки, і не одна. Звернімо увагу, темник Едігей у 1408 році, спаливши вщент Москву та зруйнувавши все московське князівство, знищив та вивів з князівства більше 1 мільйона чоловік. Послухаємо. «Счастлив, кто мог спастися бегством. Не было ни малейшего сопротивления. Россияне казались стадом овец, терзаемых хищными волками. Пленников связывали и вели, как псов, на смычках, иногда один татарин гнал перед собою чоловік 40. Звичайно, таку страшну картину московитам треба було чимось загородити. Та головне навіть не це. Московське князівство після страти у 1392 році московського князя так званого Дмитрія Донського, він же Саріхозя, стало домовим улусом хана Тохтамиша. Ось чому так лютували Едигей та його воїни, мангити проти родів хана Тохтамиша, Ширинів, Баринів, Аргинів. Роди ворогували між собою давно. Але темник Едигей у 1408 році абсолютно не чіпав великого князя Вітовта, який із своїм військом стояв за річкою Угрою, 150-180 кілометрів від Москви. Що здається більш ніж дивним, бо разом із військом князя Вітовта стояли за Угрою і Тумени старшого сина Тохтамиша Джалала ад-Діна. За російськими джерелами
Зелені Салтана. Між іншим, саме старший син Тохтамиша Джалал ад-Дін зі своїм братом Керім-Верди у 1407-8 роках перебували в Москві. Отак, замість рядової битви хана Тохтамиша на річці Ворскла у 1399 році, ми були змушені дещо розширити нашу розповідь, щоби дізнатися, що до чого. Грюнвальдська битва 1410 року. Ця битва 1410 року зламала гегемонію Тевтонського ордену, після якої він уже відновитися не зумів. І хоча Велике Литовсько-Руське князівство і Польща ще не раз після 1410 року протистояли ордену, але доля його все ж таки була вирішена Грюнвальдською битвою. За Торунським миром 1411 року він, Тевтонський орден, повернув Польщі Добжинську землю. За Вітовтом було визнано довічне право на Жемайтію, котра остаточно відійшла до складу Великого князівства Литовського у 1423 році. Невдовзі союзники отримали важливу моральну перемогу над орденом, переконавши учасників Константського собору 1414-18 роки, що татарська політика Вітовта узгоджується з настановами християнської церкви. Як розуміють читачі, на Константському соборі католицької церкви йшлося про союз Великого князівства Литовсько-Руського і Золотої Орди проти спільних ворогів на заході і сході та залучення до Грюнвальдської битви татар хана Джалал ад-Діна, старшого сина Тохтамиша. Про це поговоримо пізніше. Цій битві присвячено розділ у книзі «Москва Ординська», том 2, тому недоречно вдруге аналізувати матеріал. А от на аспектах, яких ми торкалися у тій книзі, зупинимося. Так от, автор стверджував і продовжує триматися тієї думки, що воєнна сила Великого Литовсько-Руського князівства у Грюнвальдській битві була найбільшою. Хоча, за офіційними даними, військові сили у битві складалися таким чином. 15 липня 1410 року об'єднане польське 50 хорухв і литовське 40 хорухв, військо та військо Тевтонського ордену 51 хоругва вишикували свої лави одне навпроти одного на полях поблизу села Грюнфельд, нині Грюнвальд. Тобто 90 хоругв об'єднаного війська виступили проти 51 хоругви орденського війська. За твердженням литовського професора Альфредаса Бумблаускаса, співвідношення між військами становило приблизно 2 до 1. Такої думки дотримується і світова історія, що певно відповідає дійсності. А от далі розпочинається фантастика, пов'язана з тиском католицької церкви на Польщу та Литву, що й призвело до викривлення даних щодо литовського русько-татарського війська. Уже влітку 1410 року починає формуватися ідея, що Грюнвальд – це перемога нехрещених. Єпископ Познанський Альберт одразу ж після Грюнвальдської битви 29 липня 1410 року пише польським представникам при папській курії, інструктуючи, як боротися зі скандалом, який виник відразу після битви, що Ягайло здобув перемогу за допомогою язичників. Язичниками називаються не литовці, а лише татари і русичі.
король угорський і намісник священної Римської імперії Сигізмунд Люксембурзький у своєму циркулярі від 20 серпня до дворів європейських держав повідомляє про розгром ордену як про перемогу язичників. Орден розбили литовці, русичі, жемайтійці і татари, а поляки навіть не згадуються. Цим циркуляром монархи Європи заохочуються надати допомогу орденові або навіть зібрати сили для хрестового походу. На Заході поширювались пасквілі про несправжню перемогу Вітовта і Ягайла, бо вони здобули її, задіявши язичників, схизматиків і сарацинів, тобто татар-мусульман. Звичайно, під таким шаленим тиском католицизму у Польщі та Литві з'явилися праці, які звели нанівець участь у битві всіх отих язичників, схизматиків і сарацинів. Навіть участь Литви у битві звели, по суті, до умовної. Та навіть це не влаштовувало агресивних носіїв чистого католицизму. Вони подали скаргу звинувачення, Тевтонський орден, на поляків на розгляд Константського церковного собору за передачу ворогам воєнних секретів та таємниць. Над Польщею і Великим князівством Литовсько-Руським нависла загроза хрестового походу Європи. Послухаємо дещицю із цієї давнини. У декілька років пізніше на соборі у Констанці, записаному звинуваченні Тевтонського ордену, полякам сказано, що ті навчили язичників, тобто військо Великого князівства Литовського, християнського військового мистецтва, і, завдячуючи їм, язичники мають сучасні пластинчаті лати, забезпечені великими військовими кіньми, а їхні клини ні в чому не поступаються християнським клинам. Оскільки невірні, про яких тут говоримо, тепер скрізь з'являються з пластинчатими латами, з кіньми та іншою військовою зброєю озброєні. Також ми досвідчилися, що у походах та на урочистих показах їхні клини не менші і не менш прикрашені, ніж клини християнських військ. І вони тепер щоденними вправами у християнській школі навчилися військового мистецтва, яким пізніше могли б перемогти християн. То було звинувачення у зраді. Звичайно, були і інші звинувачення. У польського короля зажадали пояснення. Від Тевтонського ордену, а то представники еліти всіх західноєвропейських держав, на Константському соборі звинувачення Ягайлові пред'являли уцілілі, живі лицарі Грюнвальдської битви, які усе бачили своїми очима. Таким свідкам Тевтонського ордену довіра членів собору була цілковитою. Отож польський король Ягайло та його двоюрідний брат Вітовт, Великий князь Литовсько-Руського князівства, були зобов'язані направити на Константський собор католицької церкви відомих Європі людей, яким би Європа і Рим повірили. І вони таких людей знайшли у Великому Литовсько-Руському князівстві. Але спочатку невелике пояснення. Констанц – город на юге ФРГ, в земле Баден-Вюртемберг, расположен на Рейне, у Боденського озера, місто засіданій Константського собора. Отож, представники Великого Литовсько-Руського князівства в кінці 1417 року вирушили на Боденське озеро на Константський собор 1414-18 роки у супроводі пишної депутації із 300 русинів, литовців, волохів і татар. На мою переконливу думку,
Сьогодні в Україні немає людей, які б були знайомі зі всіма матеріалами та рішеннями Константського собору, хоча багато із тих рішень стали доленосними у нашому житті. Отож про тих людей. Митрополит Григорій Цамблак. Великий князь Литовський Вітовт звернувся до патріарха з проханням поставити на Литовській єпархії окремого митрополита, племінника Кіпріяна Григорія Цамблака. Однак у Константинополі йому не тільки відмовили, а й відлучили Цимблака від церкви. Втім, це не зупинило Вітовта. Григорія Цамблака висвятили у митрополити собором місцевих єпископів, який відбувся у Новогрудку, 1415 рік. У процедурі висвячення брали участь архієпископ Полоцький та єпископи Смоленський, Чернігівський, Луцький, Володимирський, Перемишльський, Холмський і Туровський. У Великому князівстві в столиці Вільно для митрополита за наказом Вітовта побудували величний храм і митрополичу резиденцію у руській стороні. Ця митрополича юрисдикція існувала там до самого кінця XVIII століття і була ліквідована за наказом Катерини II. Митрополит нагадав учасникам собору, що православна київська гілка християнської релігії є канонічною, бо заснована у 988 році в часи Єдиної християнської церкви. Цамблак також заманіфестував свої наміри на аудієнції у папи Мартіна V, закликавши його форсувати справу унії, укладання якої сприяли настрої, що, за словами Цамблака, запанували на Русі та у Візантії. Останнє засвідчили представники візантійського імператора Мануїла, котрі також прибули на собор. Отож пропозиція митрополита Цамблака відповідала думкам руської знаті тих часів, візантійських ієрархів та керівників держав Вітовта і Мануїла. У Констанці, по суті, вирішувалась доля православ'я у Литовській державі. І, як бачимо, те рішення було позитивним. Та якщо історики з великим задоволенням розповідають про митрополита Григорія Цамблака, його виступ на соборі та рішення Константського собору щодо православної церкви на теренах Русі України, то щодо виступів інших учасників собору від Великого князівства зберігається повна таємниця. Навіть прізвища учасників, окрім митрополита, історики не афішують. Допоможемо і цю таємницю російської історичної науки розкрити. Вперше мені довелося прочитати про учасників Константського собору в історичній повісті Романа Іваничука «Черлене вино» десь у 1978-80-х роках. Звичайно, в часи радянського соцреалізму автор не міг написати усю правду про ті часи. Але вже сам позитив його праці в тому, що автор розкопав в архівах імена учасників собору і засвітив їх перед світом. Особи такого рангу, про які ми далі поведемо мову, прогулятися на Константський собор не їздили. Кожен із них мав якесь особисте завдання, яке зобов'язаний був вирішувати на соборі. Оприлюднимо імена князів Великого Литовсько-Руського князівства, які за наказом скоріше польського короля Ягайла були на Константському соборі. На наше переконання, їхнім завданням і було зняти звинувачення Тевтонського ордену з польського короля Ягайла у передачі секретів озброєння і тактики ворогам християнського світу, а отже Тевтонського ордену
та з великого литовського руського князя Вітовта по залученню до боротьби з католиками, а отже ордену, схизматів і сарацинів. Ось їхні імена. Перший – князь Свидригайло, брат Ягайла. Другий – князь Василь Красний, нащадок королівського роду Данила Галицького. Третій – князь Олександр Туровський, учасник Грюнвальдської битви. Пояснимо, чому саме ці князі були відправлені на Константський собор знімати звинувачення з Ягайла та Вітовта перед католицьким світом. То були знані і шановані люди в Європі. Князь Свидригайло 1373-1452 роки, молодший брат Ягайла, мав надзвичайно дружні стосунки із Тевтонським орденом. Польський хроніст Олександр Гвоїні у праці «Хроніка Європейської Сарматії» згадував такий факт. Року 1403-го послав польського короля Владислава Ягайло до брата Свидригайла в Прусію, щоб він покинув Прусів і до нього прибув. Забажав дати йому подільські, жидачівські, стрийські країни, Стобнище, Шидлов, котрі приносять щорічно 1500 гривень. Свидригайло це прийняв, але був непостійним і, прийнявши, погордив цим, схилився до прусів. Він чинив велику шкоду в Литві. Після цього пояснення стає зрозуміло, чому польський король Ягайло жадав бачити від свого імені на Константському соборі брата Свидригайла. Треба думати, що саме король був ініціатором звільнення Свидригайла із Кременецького замку, куди того запроторив Вітовт і тримав довгих 9 років за зраду. Свидригайло не брав участі у Грюнвальдській битві, і саме така людина була потрібна Ягайлові на соборі. Звичайно, перед поїздкою на Константський собор брати мали розмову, і Свидригайло отримав надійні гарантії на майбутнє від польського короля, про що свідчать подальші події. Князь Василь Красний, Острозький. Про цю людину в українській історичній літературі майже не згадується. Хоча, на нашу думку, саме князь Василь Красний остаточно навернув свій князівський рід до православної релігії та до відстоювання інтересів руського українського народу. Князь Василь мав прізвисько Красний, а це в народі ознака не так краси, як розуму, доброти, порядності, освіченості, здоров'я тощо. Є всі підстави вважати, що князь Василь Красний мав європейську на ті часи освіту. Скоріше за все, він закінчив Празький Карлів університет. Лицар Гільбер де Ланоа через 3 роки 1421-го сприйняв це прізвисько без жодного застереження, навівши його у європейському звучанні – Гедігольд. Треба думати, такий переклад Василь Красний Гедігольд, нічого не пояснюючи, зробив не особисто лицар, а йому за столом у руського князя пояснили, що так величали князя на Константському соборі освічені мужі церкви. Чому і Гільбер де Ланоа сприйняв це слово без застереження, бувши, як побачимо далі, віруючою людиною. Василь Красний належав до оточення Великого князя Вітовта, тому на Константському соборі в першу чергу захищав інтереси Русі та Великого князівства Литовсько-Руського. Князь Олександр Туровський, Ніс. Це теж один із руських князів-патріотів. У Грюнвальдській битві
брали участь старші представники майже усіх руських князівських родів. Серед них князі Туровські і Острозькі, Олександр і Федір. Олександр Туровський був на Константському соборі представником учасників Грюнвальдської битви від литовської сторони. І, певно, свідчення Василя Красного і Олександра Туровського були переконливі, якщо члени Константського собору відхилили звинувачення Тевтонського ордену до князя Вітовта. А що сталося саме так, про те свідчать подальші історичні події в Європі. Так Тевтонський орден програв удруге. Розділ 2. Посол Гільбер де Ланоа. У 1421 році до Литовсько-Руської держави навідався посол королів Англії і Франції Гільбер де Ланоа. Він відвідав столицю і двір Великого князя Вітовта, який правив державою, та описав свої відвідини Львова, Кам'янця, потім Другого Кам'янця на Поділлі, згодом Білгород-Дністровського і врешті Криму. І хоча матеріал королівського посла Гільбера де Ланоа давно опублікований, а деякі витяги з нього перекладені російською мовою, українські науковці практично ніколи до нього не зверталися. А повного перекладу щоденників Гільбера де Ланоа ні російською, ні українською мовою немає. Уявити не можу, чому українська професура так байдуже поставилася до такого достовірного історичного джерела початку 15 століття. Тут може бути тільки одне пояснення. Всі ті науковці не бажали працювати з достовірними джерелами, бо послуговувались відвертими російськими вигадками. Раз прилучившись до московської облуди, стали її заручниками на все життя. Цілковито з тієї ж причини вони не мали потреби вивчати матеріали давніх арабських та перських істориків і послів. Наші науковці досі вважають стародавні арабські, перські та європейські першоджерела сфальшованими, а російські вигадки, компіляцію та відверту брехню не піддають найменшому сумніву. Мені вже не раз доводилося зустрічатись саме з такою логікою мислення істориків. Отож, бовтатись у московському історичному багні будемо ще довго. Та повернімося до праці Гільбера де Ланоа. Вперше в російській історичній літературі я натрапив на працю де Ланоа, вивчаючи праці Павла Степановича Савєлєва 1814-1859 роки життя, який у 1850 році в журналі «Географічні ізвістія» опублікував невелику статтю «Путешествие в прибалтійські страни. Великий Новгород і Псков», совершенного рицарем Гільбертом де Ланоа в 1412-14 годах. Після цього я шукав та звертався до кожного твору, де була б якась згадка про Гільбера де Ланоа. Так натрапив на працю Бруна «Путешествия и посольства господина Гильбера де Ланоа», кавалера Золотого Руна, владельца Санта, Вілерваля, Троншиєна, Бомона, Вагенії в 1399-1450 годах. Дослідження Бруна
цінні тим, що паралельно подають текст оригіналу та російський переклад, але вони не містять повного твору французького рицаря. І врешті-решт вдалося знайти працю Ємельянова, опубліковану в Київських університетських ізвєстіях номер 8 за 1873 рік під назвою «Путешествие Гильбера де Ланоа в восточные земли Европы в 1413-1421 годах». Це історичні документи. Про художню літературу зараз мова не йтиме. Всі названі дослідження пройшли жорстку цензуру з прибиранням історичних свідчень, суперечливих московському офіціозу. Тож копітка праця українських істориків із цим достовірним джерелом ще попереду. Може виникнути запитання, чому автор збирається так багато уваги приділити невідомій в Україні людині? З великим задоволенням відповідаю. Саме тому, що ця людина цілком неупереджена до давньої України Русі. Збираюся звернутися по його допомогу. Всі спогади людей, яких торкалися руки московських істориків часів імперії, чи то царської, чи то більшовицької, тим чи іншим чином сфальшовані. Вони подавались тенденційно і упереджено, з певним призначенням. Ось чому треба шукати нові, достовірні історичні джерела. Саме до таких, на мою думку, належать спогади барона Гільбера де Ланоа. Вони наведені з оригіналом тексту, тому можуть бути нами перевірені. І це зайвий раз пояснює, чому спогади в імперії не друкувалися в повному обсязі. Особливої ваги вони набувають тому, що лицар відвідав та дещо розповів про українські землі і міста – Львів, Кам'янець на Поділлі, Білгород на Дністрі, Крим, Берестейщину тощо. Гільбер де Ланоа особисто зустрічався та вів довгі таємні розмови з великим литовсько-руським князем Вітовтом і з руським князем роду Острозьких, який на його честь давав банкет, і з його родичем, якого величав руським князем Гедігольдом. Нам слід запам'ятати, саме на так звану литовську добу припадає початок формування сучасної української нації. Русичі-українці вже в ті часи позиціонували себе як окремий народ, як окремий етнос русько-литовської держави. І тримались вони тільки спільноти тому, що на її теренах панувала руська, українська, державна мова, сповідувалась християнська релігія їхніх предків, а народ та національні поводирі володіли спадковими правами. Не було в державі на 1421 рік національного та релігійного приниження українців. Великий литовсько-руський князь був обмежений державним сеймом у своїй деспотії. Отож, доки не існувало національного та релігійного приниження українців, русичів у Великому князівстві, доти була стабільність у державі. Та повернімось до спогадів лицаря Гільбера де Ланоа. Ми отримаємо відомості з перших уст про українську землю, про її керманичів того часу. То були люди державницької думки, великого, всеосяжного кругозору, неабияких вчинків та гідного поступу. То були керманичі значної величі і мудрої голови. Це московська рука пошматувала українську історію на окремі непоєднувані шматки. Велике Київське князівство, литовську добу цілковитої порожнечі, козаччину, об'єднану російську державу. І якщо нам дозволили дещо знати про своїх керманичів трьох із цих частин, то про наших національних поводирів так званої литовської доби заборонялось знати будь-що. Нам сотні років втовкмачували в голови, що то були зрадники і невігласи,
які продались за гроші та перейшли слугувати Литві і Польщі. Запроданцями не вважали лише тих, хто служив Москві. Отака халепа набита в наші голови. Якось мені довелось читати книгу про українську шляхту литовської доби. Там досить влучно написано: в цілому ж складалася парадоксальна ситуація. З одного боку, українська еліта ніби і існувала, бо її лають історики, а з іншого ніби і ні, бо зрадила свій народ. Читай, автоматично перетворилася на польську. Бачимо досить недолугу московську побрехеньку. Ото московська правляча верхівка за часів Золотої Орди з 1238 по 1505 рік не була продажною та зрадницькою, хоча повзала біля ніг татарських ханів та проливала кров свого народу за їхньою вказівкою. Згадаймо хоча б Тверські та Новгородські погроми. А українська виявилася продажною, не національною, хоча подібного ніколи й не чинила. Задумаймося, навіщо подібне вбивали в наші голови? Сотнями років. Саме спогади та оповіді великих свідків минулого та наші логічні роздуми з приводу тих свідчень можуть покласти край великій тенденційній московській облуді. Наші забуті предки так званої литовської доби достойні того, аби ми знали про їхні гідні діяння та їхню національну велич. Гільбер де Ланоа походив із знатної, відомої фамілії Франції, що мала володіння у Фландрії і належала в ті часи до Бургундського герцогства, на кшталт нашого удільного князівства. Був наближеною особою до герцога та короля, бо двічі займав посаду губернатора, спочатку в Еклюзі з 1416 року, потім в Роттердамі з 1426 року. Де Ланоа став одним із перших кавалерів ордена Золотого Руна, заснованого Філіпом Добрим 1396-1467 рік, герцогом Бургундським. Гільбер де Ланоа – людина надзвичайно подвижницького життя. Більшу частину свого віку провів у подорожах, мандрах, посольських відвідинах та військових походах. Неодноразово навідувався до Палестини, Єгипту і Сірії, аби поклонитися до гробу Господнього чи провести за дорученням англійського короля Генріха V таємну розвідку мусульманських сил. Войовничий англійський король Генріх V впродовж свого перебування на престолі неодноразово збирався розпочати черговий хрестовий похід до Палестини. Певно, жодна людина часів Гільбера де Ланоа не може похвалитися більшим обсягом побаченого та почутого серед іноплемінників. Він відвідав майже всі великі та малі, вільні та підневільні країни Європи. Спекотну Іспанію, де неодноразово брав участь у битвах з маврами. Дощову Англію, в якій поклонявся мощам святого Патрикія та сидів у полоні. Розпорошену Німеччину, де майже кожен барон чи граф мали своє незалежне володіння. Неодноразово навідувався до Прусії, аби допомагати своїм мечем прусакам у битвах з поляками і литовцями. Та ті війни постійно зривались. Бачили його з мечем у Нідерландах та Данії. Але найголовніше для нас – він без меча відвідав у 1413-14 роках надзвичайно холодні Новгород, Псков та озерний край Литви, а в 1421 році повторно Литву та вперше благодатну українську землю. Аби знати, наскільки то була хоробра і войовнича людина, нагадаю всі війни та битви, в яких лицар де Ланоа брав участь. Маємо на увазі
В ті часи ще тривала столітня війна між Англією та Францією за королівський спадок Франції. Вона почалася в 1337 і з перервами тривала до 1453 року. Вся Європа перебувала у стані безкінечних війн, експансії, перерозподілу володінь та змін королівських династій. Отож війни точились повсюду. Лише Велике Литовсько-Руське князівство возвеличувалось у ті роки на теренах Європи як гарант спокою та миру, як велет, готовий дати відсіч кожному, хто посягне на його мирну працю. Та повернімось до лицаря Гільбера де Ланоа. Він народився в 1386 році і прожив до 1464 року. Уже в 1400 році брав участь у протистоянні під Вантіньї зі старим сіром де Жімоном проти сіра де Лора в суперечці за спадок. Як бачимо, почав військовий вишкіл з 14 років. У тому ж таки 1400 році брав участь у десанті графа де ла Марша біля Фельмута, у відступі та битві при Сен-Мало. 1403 року де Ланоа, аби не сидіти вдома, поїхав до Іспанії, де брав участь у лицарських турнірах. І хоча то були не військові операції, та ризикувати своїм життям лицарю таки довелось. Іспанія настільки припала молодому де Ланоа до душі, що навіки закохався в її чарівних жінок і потім відвідував багато разів, навіть пролив кров за неї. 1404 року де Ланоа брав участь у війні на боці єпископа Іоанна із Баварії, в якій той обороняв свої володіння. Між іншим, лицар Гільбер був надзвичайно релігійною людиною, палким католиком. Заради католицької віри міг вчинити зло, бо не вбачав у таких діях ганьби. Але про служіння церкві де Ланоа поговоримо пізніше. У 1407 році Гільбер де Ланоа знову з'являється в Іспанії з графом де ла Маршем на війну Кастильську проти маврів. Після підписання мирної угоди з маврами в 1408 році з'являється в Парижі. Та невдовзі його бачимо в битві при Отеї. Битва відбулася 23 вересня 1408 року. 1410 року загартований у битвах лицар знову відправляється до Іспанії. Перебуває при облозі Антескере, а далі бере участь у битві з маврами, штурмі Архедона, облозі Ронда. Після підписання миру відвідує Гренаду. І лише у травні 1412 року повертається на батьківську землю. Як пам'ятаємо, у Франції в ті часи палахкотіла столітня війна. Тож барон де Ланоа, вірний лицар герцога Бургундського, одразу потрапляє до виру боротьби з графом Арманьяком, керівником орлеанського угруповання, що сперечалося за королівську корону з бургунцями. У тому ж таки 1412 році бере участь в облозі міста Бурже. Після підписання короткого перемир'я між протиборчими сторонами в 1413 році потрапляє до Прусії, аби воювати з поляками, союзниками невірних литовців. Та війна не відбулася. 1415 року англійський король Генріх V після перемир'я відновив столітню війну і завдав французам страшної поразки в битві при Азенкурі. Звичайно, в тій битві брав участь наш хоробрий де Ланоа. І його змусили схилити голову перед англійським королем
та покласти до ніг того лицарський меч. У тій битві поклав в свої голови майже весь цвіт французького лицарства. Ось чому в 1420 році зустрічаємо барона Деланоа у війську англійського короля при облозі міста Монтро і Мелена. Новий герцог Бургундський у 1419 році уклав союз із Генріхом V, аби помститись орлеанцям за вбивство герцога Іоанна Безстрашного. Далі Гільбер де Лануа із королівськими грамотами відвідав великого магістра німецького ордену Кухмейстера, польського короля Ягайла, литовсько-руського великого князя Вітовта, господаря Валахії Олександра і, нарешті, в Константинополі візантійського імператора Мануїла. Барон виконував надзвичайно відповідальну і секретну місію. Королі Англії та Франції Генріх V і Карл VI разом із герцогом Бургундським Філіпом Добрим пропонували об'єднати Римську та Грецьку церкви і спільними зусиллями визволити місця Господні з-під влади ісламських монархів, тобто вчинити загальний хрестовий похід на Палестину і відновити Єрусалимське королівство. Ось чому, вдивляючись у ту далеку минувщину, зможемо гідно оцінити всю могутність і силу тогочасної нашої батьківщини, велич її керманичів та їхні державницькі діяння. Відчуємо подих тієї доби, побачимо чин русичів-українців на теренах своєї землі та поза її межами. Знову з'являється барон на полі битви лише в 1426 році, коли воював у Голландії проти Якова із Баварії. В наступному 1427 році Деланоа брав участь у битві під Браверсхевеном проти Англії. Мабуть, таки барон брав участь і в облозі міста Комп'єн на боці герцога Бургундського, де 23 травня 1430 року була захоплена в полон героїня Франції Жанна д'Арк. Та лицар про цю подію не згадав. Востаннє Гільбер де Лануа взявся за зброю вже у похилому віці. 1450 року разом з герцогом Бургундським ходив війною в Голландію. Отакий перелік військових діянь навів у спогадах барон де Лануа. Як бачимо, досить буремне та неспокійне життя прожив лицар. При всій своїй войовничості барон був надзвичайно релігійною людиною, досить віддано та ревно служив католицькій церкві. У 1439 році був учасником знаменитого Базельського собору, де прийняли рішення про об'єднання Римської та Константинопольської гілок християнської церкви. Це була найбажаніша подія для барона де Лануа. Він все життя мріяв про таке об'єднання, звичайно під омофором Папи Римського, тому невипадковими стали його відвідини 1450 року нового папи Миколи V, 1447-1455 роки, якому де Лануа присягнув на вірність. Мало знайдеться європейців, які б у ті часи тричі побували в Палестині та вклонилися до базиліки Різдва Христового, відвідали знамените селище Вифлеєм, пройшли таємничим полем пастухів, ступили ногами до святої базиліки Різдва Христового через оті маленькі ворота покори, 120 сантиметрів заввишки, де народився Ісус Христос. Чи відвідали б не менш знаменитий Ієрусалим та вклонились до раки святого гробу, де закінчилось земне життя Ісуса і відбулось велике Воскресіння Христове. Нічого не мовимо про інші святі місця Христові у Палестині. Гільбер де Лануа тричі відвідав святі
для віруючої людини місця та вклонився кожному. Навіть цих свідчень достатньо, аби побачити в ньому неординарну особистість з широким кругозором та неабияким інтелектом, а він ще й двічі навідався до Англії, аби вклонитися мощам святого Патрикія. Вперше у 1414 році невдало, вдруге у 1430 році вдало, та двічі був у Іспанії поклонитися гробу святого Ягода Компостелли. Як уже говорили, помер барон Гільбер де Ланоа в 1464 році спокійною смертю у своєму маєтку. Не будемо розповідати про інші напрямки діяльності лицаря, вони вражають уяву навіть сучасної людини. Бо у ті часи, першої половини 15 століття, не було сучасних доріг, автомобільного та авіаційного транспорту, ще не були складені достовірні мапи світу, не існувало навіть європейських. Хоча вже робилися спроби створити описи тогочасних країн та доріг, що їх поєднували. Згадаймо хоча б Рашид ад-Діна, його знамениту книгу «Збірник літописів», написаний в імперії Хулагу-хана, що розташовувались на теренах сучасних Ірану, Іраку та Сирії. Та, звичайно, не перша спроба була вчинена в 1310 році. Але барон де Ланоа про книгу, мабуть, не відав. А якщо і знав про її існування, то навряд чи тримав її у руках. Ісламський світ таку реліквію не міг довірити войовничому чужинцю. Розділ 3. Сусіди України Русі. Закарбуймо у своїй національній пам'яті. Саме на литовську добу припадає початок формування сучасної української нації. Русичі-українці вже в ті часи сприймали себе як окремий народ, як окремий етнос русько-литовської держави. І тримались вони тієї спільноти тільки тому, що на її теренах панувала державна українська мова, сповідувалась християнська релігія предків русичів, а національна еліта та народ володіли спадковими правами. Не існувало національного приниження. Великий князь заохочував чи карав тільки з огляду на ставлення до держави та до нього особисто. Отож, доки не існувало національного приниження, доти існувала стабільна литовсько-руська держава. Такі істини треба пам'ятати. Вони виростають із національного кореня і спираються на міцну основу. Поглянемо на наших європейських сусідів часів давньої Русі. Англія і Франція. Одразу попереджаю, то були різні країни, різні етноси. Писатиму про них без повторів при опису подій. У ті роки англійські королі посягали на французький трон і зухвало величали себе королями Англії і Франції. Саме у ті часи, 1337-1453 роки, відбувалася знаменита столітня англо-франська війна. Тож придивімося, що являли собою тогочасні Англія і Франція, якої дотримувались політики, що чинили на європейських теренах та поза її межами. Подивимося на династії, які правили тими країнами. Звичайно, наш погляд на ці країни буде дещо скороченим, але об'єктивним щодо кожної з них.
потрібно знати, з ким спілкувалися керманичі України Русі того часу, порівнюючи їхні діяння. Отож, Англія. У 9 столітті король Егберт об'єднав навколо свого роду більшу частину земель сучасної Англії і очолив племена англосаксів під назвою Королівство Англія. Але тоді на півночі Європи панували нормани і данці. Тому не дивно, що в 1066 році Англія була завойована нормандським герцогом Вільгельмом, який очолив Англію як король Вільгельм І завойовник. Так нормандська знать стала панівною серед племен англосаксів, щось на кшталт династії Рюриковичів серед слов'янських племен Київської держави. Із 1154 року в Англії з'явилась так звана королівська династія Плантагенів, що пішла від засновника Генріха II Плантагенета. Батько цього Генріха, Жофруа Красивий, мав звичку прикрашати свій лицарський шолом гілкою колючого дроку, латинською плантагеніста. Із цієї родини англійських плантагенетів найвизначнішою особою став король Річард І Левове серце 1189-1199 роки. Він був типовим лицарем свого часу, вів постійні війни, став одним із організаторів та керівників Третього хрестового походу 1189-1192 рік, під час якого захопив острів Кіпр та фортецю Акру в Палестині. З 1194 року вів війну з французьким королем Філіпом II Августом, збираючись повернути під своє володіння деякі землі Франції. Під час війни і загинув. Саме за часів передостаннього короля Англії династії Плантагенетів Едуарда III 1327-1377 роки розпочалась столітня війна за спадок французької корони. Після нього королівський трон успадкував Річард II, який сидів на троні з 1377 по 1399 рік. Внаслідок міжусобних феодальних чвар Річард II був позбавлений англійської корони, а пізніше страчений. На ньому припинила своє існування династія Плантагенетів. До влади прийшли бокові гілки цього роду із династії Ланкастерів 1399-1461 роки та Йорків 1461-1485 роки. Першим королем Англії із роду Ланкастерів став Генріх IV, що правив у 1399-1413 роках. За часів правління цього англійського короля барон де Лануа розпочав свій лицарський бойовий шлях. Але найвищих успіхів і найжорсткіших поразок де Лануа зазнав у протистоянні з наступним англійським королем Генріхом V, сином Генріха IV, котрий правив Англією з 1413 по 1422 рік. Саме той король, дещо вгамувавши внутрішні чвари, відновив столітню війну з Францією, розгромив французьке лицарство біля Азенкура та став одним із співавторів листа до великого русько-литовського князя Вітовта. Він збирався очолити черговий хрестовий похід на Палестину. Генріх V був свідком розмови батька Генріха IV з візантійським імператором Мануїлом, коли той в 1402 році приїздив до Лондона. Мануїл просив допомоги проти османів, та батькові, який старався угамувати внутрішні чвари, було не до того. Син пам'ятав обіцянку батька,
але і йому не довелося її виконати. Не дозволив європейський розбрат. Тож невдовзі довелося проливати кров уже на теренах Європи з тими ж таки османами. Історія не пробачила європейцям минулих помилок. Делануа добре знав останнього короля Англії із династії Ланкастерів Генріха VI 1422-1461 роки. Зустрічались неодноразово, бо той посів престол ще в 9-місячному віці та страждав від нападів божевілля, що тривали днями й тижнями. За часів цього короля в Англії прийняли закон про боротьбу з єретиками, почали їх сотнями страчувати. Англія захлиналась у церковному маразмі, що поглиблювався війною Червоної та Білої троянд. То була війна за королівський трон між династіями Ланкастерів, герб із червоною трояндою, і Йорків, герб з білою трояндою. Вона точилась з 1455 по 1485 рік і була настільки жорстокою, що призвела до повного винищення роду Ланкастерів і роду Йорків, гілок давнього нормандського роду плантагенетів. Прихильники як однієї, так і другої сторін вирізали одні одних сотнями, трактуючи право як завгодно. Королів вбивали, вішали, кидали до королівської тюрми Тауер. Великий лицар Гільбер де Лануа уже не міг брати участі у тій жорстокій боротьбі, хоча в ній були задіяні лицарі з усіх країн Європи. Не дозволяв вік, йому йшов 8-й десяток, та ще за його життя англійський трон посів представник Йоркської династії Едуард IV, що правив країною з 1461 по 1483 рік, відстоюючи в безперервних війнах своє право на титул короля. Після смерті трон посів його малолітній син Едуард V, що разом зі своїм братом були задушені в Тауері за наказом дядька Річарда III. З 1483 по 1485 рік на англійському королівському троні сидів останній представник династії Йорків – Річард III, котрий у 1485 році був убитий. До влади прийшов перший представник династії Тюдорів – Генріх VII. Своїм одруженням із донькою Едуарда IV він поєднав обидві гілки – Ланкастерів та Йорків, бо походив від далеких родичів Ланкастерів. На цьому закінчимо короткий історичний огляд подій в Англії, який буде потрібен при подальшому розгляді подій в Європі тих часів. Геніальний Вільям Шекспір своїми драматичними творами відтворив події Англії далекої минувщини. Звернімось до його великих творів – Генріх IV, Річард II, Річард III, Генріх V, Генріх VI, Король Лір, Макбет тощо. Відчуймо подих жорстокої боротьби, надій і сподівань. Погляньмо на людей, на їхні трагічні долі і згадаймо слова нашого генія. Думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Щось подібне і нам належало пережити. Франція почала називатись своїм сучасним іменем з 10 століття. У 987 році місцева знать, в тому числі і релігійна, обрала своїм королем Гуго Капета, котрий на той час уже величався великим герцогом Франції. Так започаткувалась династія французьких королів Капетингів. Не станемо розповідати про події, що передували 987 рокові, бо кожен, хто воліє про те дізнатись,
може звернутись до давньої історії та дослідити минувщину як Франції, так і будь-якої іншої країни. На сторінках першого тому нашої книги нас цікавитиме в основному час з 12 по 15 століття. Таким чином читачі побачать та порівняють події і вчинки керманичів європейських і наших країн. Найбільше ж мене цікавитимуть особистості керівної шляхти Русі України 14-16 віків, про яких московським царатом та більшовицьким плесбосом нам було велено забути. Нас хотіли зробити людьми без роду племені. Ця думка не звичайна пустопорожня фраза. Задумайтесь, хто з нас знає своїх предків далі 5-го коліна? Мовчимо? Отож. У X столітті на теренах Франції існували дві головні споріднені гілки французького народу. Північно-французька на північ від річки Луаре та провансальська на південь. Із менш значних виділимо бретонців, що дещо відособились на півострові Бретань. Не в останню чергу оцей племінний розбрат вплинув на роздмухування довгої столітньої війни, хоча існували і не менш вагомі причини феодального протистояння. Починаючи з середини XII століття, розпочалась довга боротьба королівської династії Капетингів з плантагенетами, які на той час сиділи на англійському троні, але походили родом із північної Франції та володіли її значною територією. Французький король Філіп II Август, що правив з 1180 по 1223 рік, на початку 13 століття відвоював у англійців значну частину французької землі і, подолавши багатьох удільних феодалів, що ворогували між собою, став реальним володарем більшої частини країни. Людовик IX правив у 1226-1270 роках, добився ще більшої централізації влади, коли Париж став політичним та економічним центром держави. Та остаточно королівська монархія Франції стабілізувалася за часів Філіпа IV Красивого 1285-1314 роки, що переміг у протистоянні папу Боніфація VIII, переніс папську столицю з Рима до Авіньйона 1309 рік та посадив на папський престол свого підопічного Климента V. І лише скориставшись скрутою Франції за часів Столітньої війни, папа Григорій XI 1370-1378 повернув папську резиденцію до Рима в січні 1377 року. Тож довгих 68 років католицькі церковні ієрархи перебували в полоні французьких королів. Ба більше, із 8 авіньйонських пап 7 були французами. Із французької династії Капетингів виокремимо лише Людовика IX Святого, що правив Францією з 1226 по 1270 рік. Очолював один із хрестових походів до Палестини та відправив до хана Золотої Орди свого посла знаменитого Вільгельма де Рубрука. Рубрук – це людина, котра залишила свої свідчення про наш тогочасний народ, про нашу тогочасну землю. Звернімо увагу, саме перебуваючи в хрестовому поході, Людовік IX направив свого посла до одного із ханів Золотої Орди – Сартака, старшого сина Батия. Багато чого доніс нам із цієї далекої минувщини Вільгельм де Рубрук, беззаперечний і чесний свідок. Ми про те раніше говорили. То величезні, геніальні свідчення. Головне, людини повністю незалежної і незацікавленої викравляти чи прикрашати минуле
України Руси. Столітня війна, як уже писалось, розпочалась у 1337 році. Оскільки англійські королі на той час володіли більшою частиною північної Франції, то цілком зрозуміло, що війна точилась на французькій землі. На початку війни Франція зазнавала поразки за поразкою. У цій столітній війні часто особливу позицію займала Бургундія – Бургундське герцогство, яка номінально належала Франції, але мала автономію і переходила з одного боку на інший. Відновивши у 1415 році війну, Англія завдала Франції в битві під Азенкуром страшної поразки, коли постало питання про саме існування Франції як держави. І тоді своє слово мовив французький народ, на чолі зі знаменитою Жанною Дарк. Саме перемога Жанни Дарк під Орлеаном стала початком розгрому англійських військ. У 1422 році померли англійський король Генрих V і французький Карл VI. У Реймсі 1429 року на французький престол був коронований Карл VII. А в 1435 році між ним та Філіпом Добрим був підписаний Арахський мир, за яким Бургундія визнала Карла VII своїм королем. За часів війни Бургундським герцогством володіли Філіп Сміливий, X, Іоанн Безстрашний, Філіп Добрий. Це самі ті герцоги, перед якими піднімав забрало свого шолома Гільбер де Лануа. Тобто він їм служив та володів маєтностями Бургундії. Іоанн Безстрашний мав союз із англійським королем і воював проти Франції. А Філіп Добрий, перейшовши до французького короля, отримав додатково до своєї землі Кіардію, а пізніше Енно, Голландію, Зеландію, Намюр, Брабант, Лімбург, Люксембург та інші. Почалось звільнення французької землі. Париж, 1436 рік. Шампань, 1441. Нормандія, 1450. Гієнь, 1453. І Бордо, 1453. Англію було вигнано з території Франції. У 1474-77 роках відбулась остання війна Бургундії із Францією, на цей раз без підтримки Англії. Останній бургундський герцог, Карл Сміливий, був розгромлений в битві, де й сам поліг, французьким королем Людовіком XI. Бургундія, Пікардія, Люксембург, Брабант та всі інші землі підпали остаточно під руку короля Людовіка XI. Так відбулось об'єднання французької землі. Польща. Поляки вважають, що вони походять від сарматського князя Леха, який зі своїм родом в середині VI століття посів береги Вісли. Тоді від Леха, першого князя і вождя польського, поляки були прозвані ляхами від Русі та інших слов'ян. Не будемо вести перелік усіх польських князів, яких поляки вважають своїми далекими попередниками. Таких міфів у кожного народу безліч. Вкажемо лише на тих, яких уже досконало знає наша історія, бо, починаючи з XI століття, польська держава вчиняла постійний тиск на Русь, намагаючись заволодіти кавалком української землі. Так продовжувалось довгих 700 років, до кінця XVIII століття.
Єдиним виправданням цього багатовікового польського загарбницького тиску на Русь є аналогічний тиск на Польщу з боку войовничих германців. Об'єднання польських земель завершилось за часів короля Болеслава І Хороброго, який посідав престол з 992 по 1025 рік. Сприяло цьому заснування в Польщі архієпископату, 1000 рік, та прийняття Болеславом від папи королівського титулу, 1025 рік. Уже в 1018 році польський князь Болеслав І вчинив похід на Русь та Київ. Навіть у наших літописах цей військовий похід зафіксовано. Послухаємо літопис руський, він же Іпатіївський. Рушив Болеслав, князь Ляцький, зі святополком на Ярослава з ляхами. Болеслав увійшов у Київ зі святополком. І сказав Болеслав: «Розведіте дружину мою по городах на покорм». І було так зроблено. Не будемо перераховувати польських королів далекого минулого та описувати їхні війни і діяння. Згадаємо лише окремих. Ото далі був Казимир І, 1038-58 роки. Він значно зміцнив польську державу тим, що відновив центральну владу, придушивши селянські повстання. А Болеслав II Сміливий відновив у 1076 році для себе королівський титул, який було втрачено 1033 року. При Болеславі II у Польщі значно посилився вплив католицької церкви. У XII столітті польська держава розпалася на декілька князівств, тому і не змогла протистояти німецьким лицарям, які захопили польське Західне Примор'я і в 1226 році утворили Тевтонський орден, який згодом витіснив поляків з берегів Балтійського моря. Над поляками нависла смертельна небезпека з боку Бранденбурга і Тевтонського ордену. У 1308-1309 році орден захопив польське Східне Примор'я з містом Гданськом, пізніше Куявію та Добжинську землю. Порятунком для Польщі стала так звана Кревська унія 1385 року, укладена між нею та Русько-Литовською державою. Королем Польщі став Великий князь Литовсько-Руського князівства Ягайло. Завдяки об'єднанню сил Польщі, Литви та Русі у 1410 році Тевтонському ордену було завдано жорстокої поразки у Грюнвальдській битві. Орден було розгромлено, його рух на схід зупинено, а після 13-літньої війни 1454-66 роки орден повернув Польщі Східне Примор'я та визнав себе її васалом. Так було на півночі та заході Польщі. На сході Польща поводилася агресивно. Уже в 1349-1352 роках польський король Казимир III, маючи підтримку папського престолу, захопив Львів і всю Галицьку землю. Далі посилився тиск на Волинь, в результаті чого була захоплена її західна частина. На черзі постало Поділля. У 1434 році, після жорстоких і кривавих сутичок, які 4 роки вели руські князі на чолі з Федором Острозьким, Західне Поділля таки відійшло до польської корони. Але боротьба за Східне Поділля продовжувалась. Збереглися окремі описи тієї жорстокої боротьби наших предків проти католицької Польщі. Так у книзі Миколи Молчановського «Очерк ізвєстій о Подольської землі»
до 1434 года, виданій Київським університетом 1885 року, наведена доповідна записка великому магістру німецького ордену. Ось як про це пише Молчановський. 26 грудня 1432 року орденський агент повідомляв великого магістра, що згідно з повідомленням Свидригайла, на той час скинутий великий литовсько-руський князь Федько знищив під Копистерином біля 12 тисяч поляків, серед яких тільки шляхти до 350, і що перемога Федора Острозького привернула на бік Свидригайла багато нових прибічників. Отож Поділля чинило жорстокий опір полякам, як Волинь і вся Русь. Микола Молчановський навіть поіменував наших князів керівників опору: хоробрі захисники земель, князь Федір Острозький, князь Олександр Ніс і Івашко Рогатинський. Здавалося, нічого страшного не відбувалось. Замість литовського князя приходив польський король. Та то тільки так здається недосвідченій людині, бо за часів литовської доби русичі-українці послуговувались у державі рідною мовою і молились Богу у своїх старих церквах. Польська доба тягла за собою примусовий католицизм та примусову польську мову. Поневолювачі називали нас схизматами, тобто безбожниками, розкольниками. Від ополячення важко було ухилитись, від нього можна було тільки втекти. Це особливо стосувалось національної шляхти. Поляки поводилися на українській землі настільки зухвало, що, здавалось, втратили розум. Особливо цим грішила польська аристократія та католицька церква. Врешті це їх і згубило. Звичайно, Русь у 13-14 століттях межувала із іншими сусідами, як от Валахія, Візантія, Золота Орда, Угорщина та інші. Про Московію тих часів говорити нічого, бо вона тоді була невід'ємною складовою частиною Золотої Орди, звичайним рядовим улусом, на кшталт Казані, Криму або Ногайської Орди. Розділ 4. Свідчення Гільбера де Лануа. Ось що писав французький рицар про свою дипломатичну подорож 1421 року. Текст наводимо мовою існуючого перекладу київського історика Ємельянова. Дослідимо текст надзвичайно прискіпливо. 82. В 1421 году, 4 мая, я выехал из Эклюза. Меня сопровождало 7 человек. Именно Галуа Дюбоа, Коларбатар де Маркет, Батар де Лануа, Жан де Лароэ, Агрежи де Гем, Герольд Д'Артуа и Копен де Пук. И я отправил своих людей и вышеупомянутых мои драгоценности морем в Пруссию, а сам вдвоем, взявши с собой казну,
поехал сухопутью. Я проехал Брабант, Гельдрию, Вестфалию, епископства Мюнстер и Бремен, Гамбург, Любек, Висмар, Стральзунд, Росток, Грипсвальд. Проехал через герцогства Мекленбургское, Бардское и Померанское, и по епископству Каминскому. Наконец я прибыл в Данциг на Висле, где я нашел великого магистра прусского и начальников ордена, представил магистру драгоценности и вышеупомянутые письма и исполнил свои посольские обязанности от королей французского и английского. Этот сеньор оказал мне болыпия почести, давший мне несколько обедов. Великим магістром Тевтонського ордену в 1421 році був Михайло Кухмейстер. Саме до нього привіз Гільбер де Лануа таємні листи від двох королів. І хоча, звичайно, рицар знав, про що йшлося у листах, але утримався повідомляти нам королівську таємницю. Мова у королівських листах велася про щось надзвичайно серйозне. Подібні таємні листи рицар вручив усім правителям східноєвропейських країн. Дослідимо спогади Гільбера де Лануа без вилучень матеріалу, окрім особистого. 83. Тоже. Из Пруссии я отправился к королю польскому через город Садову в Руси. Я нашел короля в глубине пустыни Польши, в одном бедном месте, называемом Озимине, и исполнил в отношении к нему свое мирное посольство от двух королей вышеназванных и представил драгоценности короля Англии. Он оказал мне честь, выслал ко мне вперед слишком за 30 лье, чтобы проводить меня на его счет, и приказал в указанной пустыне сделать для меня очень хорошее помещение из зеленых листьев и ветвей для того, чтобы я пребывал около него. Король водил меня на свои охоты такие, на которых брали медведей живьем. Дал мне 2 великолепнейших обеда. Один нарочитый, на котором было более 60 пар блюд. Посадил меня за своим столом и присылал мне постоянно живности. Король мне вручил письма, которые я просил у него. Они были адресованы к императору турецкому, с которым он находился в союзе против короля Венгрии. Они должны были для меня служить опасом в Турции. Но он мне сказал, что упомянутый император умер, вследствие чего вся Турция в войне, и туда нельзя проникать сухим путем. Я пробыл у него 6 дней. И так как король был там в пустынном месте, то при моем выезде он послал меня в один русский город по имени Лемберг, находящийся в Руси, для того, чтобы сделать мне хлебосольный прием. Там сеньоры и горожане дали мне очень большой обед и подарили шелковую материю, а армяне, бывшие там, подарили мне шелковую материю, устроили для меня танцы и дали мне случай хорошо пообедать и побеседовать з дамами. Польським королем у ті роки був Ягайло. Мовиться про нього. Звернімо увагу, в 1421 році європейці Гільбер де Лануа чітко знали,
що Львів та найколишні землі належали до Русі, і ні польський король Ягайло, ні його оточення іншого не стверджували ні про саме місто Львів, ні про сучасну Судову Вишню, ні про Дрогобич. Бо озимини лежали ще з далеких пір між Судовою Вишнею та Дрогобичем. Але найцінніша для нас заява рицаря Гільбера де Ланоа є свідчення про львівські танці 1421 року. Вдумаємося в це явище. Його не можна недооцінювати. Це ж не просто молодий француз 1421 року у Львові запрошував на танок молоду дівчину – українку, вірменку, польку. Ні. Уже на початку 15 століття, скоріше, раніше, танцювальна культура існувала на теренах України-Русі. Танці існували як явище в сучасному розумінні цього слова, тобто були музики, були вчителі танців, існували якісь неписані правила поведінки для танцівників, а це вже елементи великої культури людства. Задумаймося, коли навколо за описами того ж таки Гільбера де Ланоа панували дикість, варварство і примітивізм, львів'яни уже знали, що таке натхнення, потреба в музиці і танцях, опоетизовували образи жіночої краси. Недаремно московська держава сотні років забороняла вивчати та друкувати в повному обсязі давні європейські джерела, а те, що потрапляло на сторінки російських журналів, зазнавало такої страшної цензури і таких вилучень, що годі було їх впізнати. 84. Тоже. Оттуда я отправился и поехал в один русский город по имени Бельц, к княгине Мазовецкой. Она была сестра короля польского. Я проехал через Нижнюю Русь и прибыл к князю Витовту, великому князю и государю литовскому, которого я нашел в Каменце на Руси, вместе с женой и в сопровождении татарского князя и многих других князей и княгинь, и рыцарей, бывших в большом количестве. Я исполнил свое мирное посольство относительно князя Витольда со стороны двух королей и представил ему драгоценности короля Англии. Этот государь оказал также большие почести мне, отлично угостил меня, дал мне 3 обеда, на которых посадил меня за своим столом, где сидела княгиня, его жена, и сарицинский князь Татарин, вследствие чего я видел, что за столом ели мясо и рыбу в пятницу. Автор розірвав оповідь лицаря Гільбера де Ланоа, щоби деталізувати і пояснити свідчення. Отож, за словами королівського посла, землі від Львова до Бельця, сучасне містечко Белс, на північному заході Львівщини, і далі до Кам'янця, ще у ті давні часи належали до руських українських земель. Не забуваймо ці свідчення. Цікаво зазначити, що польські і російські, як і українські професори ніяк не могли визначити, про який Кам'янець, де навесні 1421 року перебував двір князя Вітовта, йшла мова у Гільбера де Ланоа. Подібне чинилося свідомо, аби приховати підлеглість Берестя, Бреста, львівським руським князям. Довелося шукати згаданий рицарем Кам'янець суто математичним і аналітичним шляхом. У Гільбера де Ланоа є таке повідомлення. «Із Кам'янця я возвратився во Львов, до которого 50 льє». Оскільки королівський посол користувався німецькими милями, що можна визначити за його попередніми описами подорожей,
миля дорівнює 7,42 кілометра, то неважко підрахувати відстань, яку подолав Делануа від Львова до першого Кам'янця. Вона становить 371 кілометр. Якщо врахувати, що Гільбер де Лануа вирушив до Великого князя Вітовта зі Львова на північ, а відвідини княгині Мазовецької сестри Ягайла Олександри були попутні, то в такому напрямку лежав тільки Кам'янець на річці Лісна, Брестська область сучасної Республіки Білорусь. Зазначимо, ще літопис руський розповів про заснування Кам'янця волинським князем Володимиром, сином князя Василька, у 1288 році. Послухаємо. У рік 1288 князь же Володимир за княжіння свого багатого родів поставив, після отця свого. Він поставив Берестя, а за Берестієм поставив город на пустому місці, що називається Лосна, і назвав його ім'ям Каменець, тому що була кам'яна земля. Спорудив він також у нім башту кам'яну, завишки 17 сажнів, гідну подиву всім, хто дивиться на неї, і церкву поставив благовіщення Святої Богородиці, і прикрасив її іконами золотими, і начиня служебне викував срібне, і Євангеліє Апракос, оковане сріблом, і апостола Апракос, і Паремію, і соборник отця свого тута ж положив, і Христа воздвижального положив. Жодного сумніву щодо належності Кам'янця на Лісній до української землі у 1421 році бути не може, що не бажали визнавати пізніше як поляки, так і росіяни, а сьогодні ще й брати білоруси. Якщо ж заміряти відстань від Львова до сучасного Белза, а далі Холм, столиця князя Данила Галицького, Берестя, сучасний Брест, Кам'янець на річці Лісна, то і матимемо відомий 371 кілометр. Що цікаво, шлях королівського посла від Львова до Берестя, Бреста, постійно тримався напрямку річки Західний Буг, а з Берестя до Кам'янця його притоки Лісна. Саме так пролягали дороги, шляхи сполучення у давні часи. Так було визначено місце розташування ставки великого русько-литовського князя Вітовта у липні місяці 1421 року. Кам'янець на річці Лісна. Щодо визначення особи татарського князя, що сидів за особистим столом Вітовта, то скоріше ним був останній великий хан Золотої Орди Улу Мухамед, який 1421 року посів Золотоординський царський престол за допомогою Вітовта. Саме присутність у Вітовта многих других князей і рицарей, бивших в большом количестві, свідчить про готовність до воєнного походу на Золоту Орду. А за особистим столом Вітовта, крім рівного йому та державних послів і дружини Великого князя, ніхто не мав права сидіти під час офіційних бенкетів. Це принижувало честь Великого князя, володаря держави. У 15 столітті і пізніше за правилами етикету пильно стежили. Звернімо увагу, навіть брати та сини Великого князя не сиділи за його столом під час бенкету, хоча були присутні в залі. Пам'ятаймо, справжня історія не базується на винятках із правил. Послухаємо Гільбера де Лануа далі. Продовження пункту 84. «И на одном торжественном обеде, который он дал для двух посольств,
одного из Новгорода, а другого из Пскова, которые тогда прибыли и, целуя землю, предлагали много удивительных подарков, как-то невыделанные куны, шелковые платья, шубы, меховые шапки, штуку шелковой материи, зубы кураков, рыбы такой, золото и серебро. Всего до 60 родов подарков. Великий князь принял подарки от Новгорода, а от Пскова нет. Раз даже в гневе приказал принять долой со своїх глаз. Свідчення королівського посла є неоціненні, настільки вони правдиві та достовірні. Скільки би російська так звана історична наука не волала про приналежність Новгорода і Пскова до Московського князівства, та Гільбер де Ланоа своїми свідченнями у 1413-1414 роках і 1421 року перекреслив те волання назавжди, показавши справжній стан речей. Із часів появи Великого Литовсько-Руського князівства, а це середина 14 століття, і до 1471 року, року першого походу Івана III, він же син останнього царя Золотої Орди Улу Мухамеда, Якуб, на Новгород. Московія абсолютно ніякого впливу на Новгород і Псков не мала. Не забуваймо, що за часів тверського князя Беклемиша, він же Михайло Тверський, Новгород і Псков підпорядковувалися саме йому. А до 1272 року Москви взагалі не існувало. Перед нами постає зовсім інша історична дійсність, ніж та, яку впродовж 300 років нам вбивала в голови Москва, коли звертаємося до незалежних європейських джерел. Пояснюють джерела і гнів Вітовта на псковичів у 1421 році. Вони не розірвали угоду з Лівонським орденом, як того вимагав їхній покровитель – Великий князь. Можна не читати московські вигадки. Автор змушений повідомити, що йому вдалося знайти тільки у 3 російських науковців виклад, досить таки скорочений, доповідей Гільбера де Ланоа про поїздки на терени майбутньої Російської імперії у 1413-14 роках та в 1421 році. Першим до цієї теми звернувся знаменитий археолог Петро Савєлєв, але він проаналізував поїздку лицаря тільки до Новгорода та Пскова і, звичайно, не наводив тексту оригіналу доповідей. Другим до цієї теми звернувся одеський історик Брун. Він навів маленьку дещицю оригіналу праці Гільбера де Ланоа, та тільки ту, яка веде розповідь від міста Бельци до Константинополя, пропустивши все інше. А київський історик Ємельянов, хоча і навів майже весь текст перекладів доповідей Гільбера де Ланоа за 1413, 14 і 21 роки, але повністю проігнорував оригінали. Тому перевірити тексти перекладу неможливо. Це давня практика російської так званої історичної науки – приймати на віру слова. На думку автора, все те чинилося свідомо цензурою і російськими авторами. Українським історикам вже давно слід звернутися до оригіналів праць Гільбера де Ланоа і прискіпливо з ними попрацювати. Підемо далі за київським істориком. Продовження пункту 84. «Князь вручил мне такие письма, которые нужны были мне, чтобы проехать при его содействии в Турцию. Они были написаны на татарском,
русском и латинском языках. Князь дал мне в проводники 2 татар и 16 человек русских, и волохов, румунів. Впрочем, он также сказал мне, что не следует переезжать через Дунай, потому что во всей Турции была война после смерти императора. Он был в союзе с государствами польским и татарским против венгерського короля. Розповімо про взаємини того часу між східноєвропейськими країнами, про які згадує королівський посол Гільбер де Ланоа. Вони були надзвичайно заплутаними і залежали переважно від думок та вчинків керівників держав. Велике Литовсько-Руське князівство у ті роки очолював великий князь Вітовт, який посідав престол з 1392 по 1430 рік. Вітовт був двоюрідним братом польського короля Ягайла. Обидва походили із литовського князівського роду Гедеміна. Союз Великого Литовсько-Руського князівства і Королівства Польща був започаткований династичною Кревською унією 1385 року, коли Ягайло прийняв католицьку віру та одружився з польською королевою Ядвігою. Змушений під тиском литовських та українських князів поступитися титулом Великого князя Вітовтові, Ягайло примусив Вітовта визнати умови Кревської унії та зверхність польського короля над Великим князем, що згодом призвело до об'єднання двох держав. Тому Вітовт, бувши володарем держави, постійно озирався на польського короля Ягайла. Ці взаємини слід враховувати. Угорським королем у ті часи був Сігізмунд І, імператор Священної Римської імперії, який із 1419 року став ще й королем богемським. Головною причиною ворожнечі між Великим Литовсько-Руським князівством та угорським королем було надання руським князям допомоги чехам у так званих гуситських війнах. І хоча військову допомогу чехам надавали руські князі, але імператор Священної Римської імперії ворогував із Вітовтом, з дозволу якого та допомога надавалася. З південного сходу на угорського короля наступала молода потужна Османська імперія, заснована Османом І Газі, який правив у 1300-1326 роках. Османська імперія ще з часів своєї появи в першу чергу посягала на землі Візантійської імперії та Угорського королівства. Тому зрозуміло, чому османи постійно ворогували з ними усіма. У Гільбера де Ланоа йдеться мова про смерть османського султана Магомета І. Владу після смерті батька успадкував син Мурад II. Але в Османській імперії так у ті віки називалася сучасна Туреччина. Мурадові II протистояли його дядько Мустафа та брат Мустафа. Саме про те внутрішнє протистояння в Османській імперії вели мову князь Вітовт і Гільбер де Ланоа. Чому князь Вітовт не радив королівському послу добиратися до Константинополя, на ті часи ще столиці Візантійської імперії, сушею через Дунай? Там уже були турки. Так коротко можна охарактеризувати взаємовідносини та геостратегічне становище країн Східної Європи. Як бачимо, жодної проблеми у ті часи без участі Великого Литовсько-Руського князівства вирішити було неможливо. І що цікаво, руські українські князі у тій русько-литовській державі мали неабияку вагу. Послухаємо Гільбера де Ланоа далі. 85. Тоже. Один князь
и русская княгиня из числа его подданных дали мне обет и пару русских вышитых перчаток, а его рыцари дали мне другие подарки, как то шапки и перчатки, подбитые куньим мехом и татарские ножи, особенно же Гедигольд, капитан Плюй в Подолии. Я был у Витовта 9 дней и уехал оттуда. Ми процитували надзвичайно цікаве і важливе свідчення посла Англії і Франції із далекого 1421 року. То не прості слова, то далека і славна історія України Русі. Жоден український історик ще не осмислював цього свідчення абсолютно незалежної європейської людини. Про що ж ці слова свідчать? Подумаймо разом. Якщо український князь влаштував прийом королівському послу, то він був державною особою і мав на те право. Звернімо увагу, на прийомі у руського князя та його дружини були присутні виключно українські його рицарі, з яких Гільбер де Лануа виділив Гедігольда. До рицарської спільноти на Заході належали тільки особи дворянського походження. За умов тодішньої України Русі до такої категорії належали князі та бояри. Та навіть серед князів і бояр руських королівський посол виділив подарунки Гедігольда. Попередньо ми вже говорили, що у Великому Литовсько-Руському князівстві існувала державна субординація. Отож князь, який влаштував прийом для королівського посла, був у 1421 році головним серед руських князів держави як за посадою, так і за впливом у Великому князівстві, а таким у 15-16 століттях був рід князів острозьких. Без сумніву, князь і княгиня руські, згідно з перекладом історика Бруна, були українцями, русичами, Федором та Агафією Острозькими. Саме вони в липні 1421 року влаштували обід і прийом послові англійського та французького королів. Цьому є ще один доказ. На обіді у Федора та Агафії Острозьких був присутній рицар Гедігольд. Але лицар належав до руських лицарів і аж ніяк не до найманців. Це підкреслив посол. А ще він звернув нашу увагу, що найкращі подарунки отримав після прийому саме від Гедігольда. Такого не міг допустити жоден руський князь чи боярин, присутній на прийомі. Але таке міг собі дозволити син Федора і Агафії Острозьких, а в них був саме такий син, якого звали Василь Красний. Послухаємо першого ректора Київського університету професора Максимовича. Синів у Федора Даниловича було 2 – Василь та Данило. Першого з них сучасники називали Василем Красним. Пропоную разом дослідити, чому посол 2 королів до Великого князя Вітовта поіменував князя Василя Красного Острозького Гедігольдом. Гільбер де Лануа написав свій звіт королям, спогади, французькою мовою, додаючи до нього голландські слова. Тобто він одночасно володів французькою та фламандськими мовами. Бо голландська, фламандська мова є звичайним відгалуженням західно-германської групи індоєвропейської сім'ї мов. Як освічена людина, він знав латинську мову. Певно, знав іспанську та англійську мови, бо воював в Іспанії та служив англійському королю. На початку 15 століття людей ще величали одним іменем
інколи додаючи уточнюючий прикметник чи якусь іншу ознаку. З грецької Василь – це Василіус, володар, імператор, цар, король, князь, хан, султан тощо. Слово «красний» в нашому розумінні англійською мовою кажуть «гольд» – «золотий». Та назвати Василя Красного Василіус Гольд Гільбер де Лануа не міг. Це не відповідало дійсності. Василіусом, великим князем, Великого Литовсько-Руського князівства був Вітовт. Певно, французові пояснили, що назвати Василя Красного одним словом Гольд буде неправильно, тому й з'явилося Геді Гольд. І з'явилося в Європі давно. Зазначимо, що з першою частиною слова «геді» лицар Гільбер де Лануа поводився надзвичайно вільно. Коли автор дослідження звернувся до мовного оригіналу праці де Лануа, а її частково навів професор Брун, то тільки на 2 сторінках наведеного тексту знайшов 3 різних його написання – «Гуеді Голд», «Гуелді Голд», «Гуелді Голд». Звичайно, це могла бути і помилка друкарні, а не Гільбера де Лануа. Але професор Брун, бувши людиною педантичною та уважною, на ці розбіжності не звернув уваги. Щось в цьому приховано. Хоча зазначимо, що польські та російські імперські історики, які працювали в минулі століття зі спогадами Гільбера де Лануа, були не зацікавлені вносити істину до цього питання. Жодна з цих імперій не бажала бачити володарем Великого Поділля Руського Українського династичного князя, рід якого сягав у 9 століття, до святого Володимира та пізнішого Данила Галицького. Особливо цього не бажали польські історики, які почали працювати з матеріалом першими, одразу ж по його публікації у 1840 році Обществом бібліофілов в Монсі. Тому що польський король Казимир, посягаючи на Галицьке князівство, ще у 1350-ті роки у листі до Константинопольського патріарха писав неправду. До первопрестольного всеосвященнішого патріарха Вселенського собору уклін і биття чолом багато разів від сина твого, краля Казимира, землі Ляхії і Русі, і від князів Русі, яку в християнську віру вірують, і від бояр Русі чолом б'ємо поклони. Князі Русі були мої родичі, і сії князі залишили Русь, і земля осиротіла, і після того я, краль Ляхії, придбав землю Русі. Як бачимо, польський король Казимир у листі до Константинопольського патріарха блудив словом, бо нащадки славних володарів Русі острозькі на ті часи були живі. І саме князі Дмитро і Данило, як представники давнього роду Рюриковичів, у 1340 році розгромили польського короля Казимира Владиславича, що зазіхнув на Галицьку землю та Львів. Послухаємо професора Максимовича. В 1340 году краковский король Казимир Владиславич посягнул в первый раз на завладение землею Галицкою или Львовскою, но был разбит Данилом. То як же могли польські історики спростувати свого круля Ляхії, засвідчуючи в 1411-1423 роках князювання Василя Красного Острозького на Поділлі, коли із 1430 року уже новий круль Ляхії Ягайло розпочав захоплення Поділля. Тому і вигадали міфічного найманця Гедігольда. А московити і не думали цю вигадку заперечувати, хоча її видно неозброєним оком.
Шкода тільки, що і українські історики підспівували огидній облуді довгі роки. Що стосується першої частини слова «Геді Гольд», то, на думку автора, це є пом'якшене скорочення від слова «Герольд», в перекладі з латини «носій герба». Отож, золотий носій давнього княжого герба України – Русі. Таке дослідження для польської та російської історичних наук вкрай небажане. Було би надзвичайно доцільно Академії наук України дослідити оригінали праці Гільбера де Ланоа і перші їхні видання в Англії та Франції. Врешті-решт, це обов'язок українських істориків. Годі співати польських і московських пісень про вигаданого найманця Гедігольда. Після відкриття Рюриківського князівського роду на Волині, Острозьких, а це, по суті, у Великому Галицько-Волинському князівстві, не має права на існування історична теза про згасання роду Данила Галицького на початку XIV століття. Це вигадка польської імперської історіографії, що виправдовує польську агресію та завоювання спочатку Галичини, а потім Поділля. Як уже говорилося, перша відома особа із князівського роду Острозьких, князь Данило, 1340 року розгромив польського короля Казимира, який зазіхав на Галичину. Тобто він протистояв польському королеві свідомо, не дозволяючи зазіхати на чужий спадок. Ось як ті далекі події трактують сучасні історики знаменитої Острозької академії. Першим відомим нам представником династії Острозьких є князь Данило з Острога. Про Данила збереглося дуже мало свідчень. Життя його припало на часи розпаду Галицько-Волинської держави, середина XIV століття. Він боровся з експансією польського короля Казимира Великого на території Галичини, використовуючи допомогу татар. У принципі, нічого тут дивного немає. Його попередники, галицько-волинські правителі, не раз вдавалися до татарської допомоги, воюючи з поляками. Відомо, що князь Данило мав свою печатку з гербом, який містив основні елементи великого герба Острозьких. Останній дійшов до нас, і він добре відомий дослідникам. Мав він і власні збройні сили, які використовував у боротьбі з поляками. Імовірно, саме Данило почав формування князівського домену на південних землях Волині. Автор ще раз привертає нашу увагу до того факту, що землі Південної Волині, куди входив Острог, у 1290-1360 роках не належали до володінь Золотої Орди та володінь її сателітів, хоча князь Данило і користувався допомогою ханів у протистоянні з Польщею та Угорщиною, як його попередник Лев Данилович. Це ще раз засвідчує, що князь Данило з Острога належав до князівського роду та мав спадкові права на львівську землю. Історія Золотої Орди не знає випадків, щоби хани надавали допомогу якійсь внутрішній боярській олігархії, яка б виступала проти князів. Отакі факти довелося наводити, аби зрозуміти, чому польські та російські історики приховали правду про Василя Красного Острозького, не розшифровуючи іноземне слово Гільбера де Ланоа – Геді-Гольд. Це було вчинено свідомо, щоби приховати справжнього спадкоємця Галицької та Подільської земель – князя Данила, який, скоріше за все, 1320-1325 року народження. Нагадую про обережне ставлення до польських та російських так званих офіційних історичних джерел. Чимало їх свідомо сфальшовані. Але повернімося до королівського посла.
86. Тоже. Из Каменца я возвратился во Львов, до которого 50 лье. И вот сколько кругу дал я вне моей дороги, чтобы найти князя Витовта. А из Львова, проехавши Верхнюю Русь, я приехал в другой Каменец, удивительно расположенный город, принадлежащий упомянутому князю. Здесь я нашел одного рыцаря, капитана Подолии, Гедигольда, который пышно принял меня, дал мне прекрасные подарки, жизненные припаси і отличні обіди. Знову переконуємося, що Поділля у 1421 році, певне і пізніше, перебуваючи у складі Великого Литовсько-Руського князівства, мало свого князя-управителя, капітана Подолії, Гедігольда, інакше Василя Красного Острозького, із роду давніх руських українських князів. Поляки не мали права навіть за законами тих часів на Кам'янець та Поділля. Тому, завоювавши ті землі 1434 року, вигадали міф про відсутність спадкоємців та мирне приєднання. Звернімо також увагу на неякісний переклад праці Гільбера де Ланоа російською мовою, коли у тексті фігурують Львів і Лемберг, Вітовт і Вітольд тощо. І хоча зрозуміло, про кого та яке місто йде мова, однак посол так словами не розкидався, що зобов'язує українських істориків звернутися до оригіналу праці де Ланоа. Там можна знайти багато цікавого. Зазначимо ще один надзвичайно цікавий факт. У першій чверті 15 століття Гільбер де Ланоа засвідчив інші імена руських земель, ніж ті, які уже сотні років усім нав'язує московська історіографія. Так, руські землі від Львова до Берестейщини, Кам'янець на річці Лісна, поіменовані не Білою Руссю, а Нижня Русь, в той час, як землі від Львова до Кам'янця на Поділлі поіменовані не Червоною Руссю, а Верхня Русь. Кожен розуміє, чужоземець не міг особисто визначити тлумачення земель Русі України. Він про ті назви земель дізнався від господарів землі, тобто саме такі назви у 1421 році мали території Русі, про які вів мову Гільбер де Ланоа. Цей висновок також підкреслює те, як чітко посол подавав назви земель і міст, якими мандрував. Він жодного разу не схибив і не вжив своєї особистої вигадки. Таким чином, підсумуємо висновки, отримані із наведених свідчень Гільбера де Ланоа, посла англійського і французького королів до Великого Литовсько-Руського князівства у 1421 році. Перше. На початку 15 століття руська земля не ділилася на складові частини – Біла Русь, Червона Русь, Мала Русь і так далі. Землі на північ від Львова іменувались Нижня Русь, землі від Львова до Кам'янця на річці Смотрич – Верхня Русь. Все інше – вигадки московитів на підтримку російського націонал-шовінізму. Друге. Влітку 1421 року в Кам'янці на Берестейщині у Великого Литовсько-Руського князя Вітовта перебував останній хан Золотої Орди – Улу Мухамед, який того ж таки року посів престол великого хана Золотої Орди. Не викликає сумніву, що він зайняв престол за підтримки великого князя Вітовта. Третє. Починаючи із 14 століття до 1471 року, Новгород і Псков
залежали від Великого Литовсько-Руського князівства, а з 1238 року до 14 століття від Мещерського, Тверського улусу Золотої Орди. Москва і Московський улус Орди до 1471 року не володіли Новгородом і Псковом і не контролювали їх. Четверте. Наприкінці 13-го, на початку 14 століття не перервалася династія Данила Галицького. Із середини 14 століття вона почала іменуватися Острозькою. У 1421 році Федір Острозький був другою людиною за посадою у Великому Литовсько-Руському князівстві, а його син Василь Красний посідав пост правителя Подільської землі. Щоби приховати володіння родом Острозьких Галицьких у 1421 році Подільською землею, польська та російська історіографії фальшували ім'я князя Василя Красного за допомогою того, що Делануа називав його Гедігольдом, на основі чого створювали образ невідомо звідки прийшлої сторонньої людини. Не будемо зараз робити остаточних висновків із праці Гільбера де Лануа. Залишимо таку можливість майбутнім дослідникам. Автор закликає майбутніх науковців обов'язково звертатися до першого видання праці, виданої в 1840 році у Монсі, тому що у тому виданні наведена карта, яка не перевидавалася в Російській імперії, зрозуміло з яких причин. Та карта сьогодні є вагомим доказом великої московської брехні щодо викладу російської історії за 14-15 століття. Звернімо увагу. У двох книгах російського академія Тизенгаузена, виданих в Російській імперії, царській і радянській, у 1884 та 1941 роках як копії, зняті ним із перських та арабських історичних праць 13-16 століть, не наведено жодної карти, жодної географічної праці. А щоби, шановні читачі, не думали, що це мої домисли, послухаємо російських професорів із другого тому зборника матеріалів, относящихся к історії Золотої Орди, виданого іздательством Академії наук СССР у 1941 році. В первый том сборника не включены два важных географических сочинения. Ибн Саида, XIII век, не издано, и Абу эль-Фиде, XIV век, существует издание и французький перевод Рено. Між іншим, радянські більшовицькі професори та академіки були не кращі за царські. У другому томі зборника теж немає жодної географічної карти, жодної фундаментальної географічної праці з описом території. Та повернімося до Гільбера де Лануа. Ось що писав російський історик Брун у 1852 році про видану книгу де Лануа. В 1840 году Общество библиофилов в Монсе обнародовало означенное сочинение в 100 экземплярах, пущенных в продажу. Эта книга была издана Серюром по рукописи, хранящейся в его библиотеке. Кроме некоторых примечаний на полях книги, к ней присоединены в конце словарь и карта. В перекладі Бруна книга має назву «Путешествия и посольства господина Гильбера де Лануа, кавалера Золотого Руна, владельца Санта, Виллерваля, Троншена, Болона, Вагені».
в 1399-1450 годах. Монс. Типография М. Гоща. Розділ 5. Подальші свідчення Гільбера де Ланоа. Внесемо подальшу розповідь Гільбера де Ланоа до окремого розділу, щоб не нагромаджувати один матеріал на другий. У 1421 році Валахія, за свідченням де Ланоа, існувала як самостійна держава. Тобто позбулася впливу та залежності від Золотої Орди. Треба думати, що те трапилося після розгрому хана Ногая у 1300 році та відселення татарських родів Ногая до Улусу Тохти у межиріччя Волги і Дону. Ще раз нагадаємо шановним читачам, що у 1334 році цариця Баялунь, рухаючись по південних землях України, Русі, від міста Бабасалтук на Дніпрі до міста Махтулі на Дунаї, де починалися візантійські володіння, не зустріла жодного золотоординського кочівника. А стаціонарних поселень південніше річки Кодими, за річкою Дніпром, Золота Орда із 1334 по 1421 рік не мала. Ми цей факт ще зафіксуємо словами Гільбера де Ланоа. Отож, слухаємо. 86. Продовження. Оттуда, из Кам'янця на речке Смотрич, я отправился по Малой Валахии. Малая Валахия – это западная часть Валахии, около реки Прута, по громадным пустыням и нашел воеводу Александра, государя Валахии и Молдавии, в одной из его деревень по имени Козяр. Он мне сообщил еще полнее и достовернее истину о смерти императора Турции и о большой войне, которая была по всей стране, как в стороне около Греции, так и по ту сторону рукава Святого Георгия, около Турции, и что есть 3 сеньора, из которых каждый хочет сделаться императором силою, и что нельзя переправиться через Дунай, потому что никто из его людей не был настолько отважен, чтобы решился меня проводить или переправить через Дунай. Таким образом, мне нужно было переменить мое намерение ехать через Турцию и в ожидании случая объехать Большое море, Черное море. Я отправился сухопутью, чтобы прибыть в Кафу. Я поехал через большие пустыни, тянувшиеся более чем на 4 лье по упомянутой Валахии. Я прибыл в укрепленный портовый город на упомянутом Большом море по имени Монкастро или Белгород, где живут генуэзцы, валахи и армяне. Слід пам'ятати, що Візантійська імперія у ті роки доживала свого віку. Турки-османи до початку нового 15 століття відвоювали у Візантії всю Малу Азію та майже весь Балканський півострів до Дунаю, залишивши імперії Константинополь та клаптик землі біля нього. Візантія, скоріше за все, до 1421 року припинила б своє існування, та у 1402 році знаменитий Тамерлан завдав османам страшної поразки у битві при Анкарі,
захопивши в полон султана Баязета. Разгром турок войсками среднеазиатского полководца Тимура в 1402 в битве при Анкаре отсрочил на несколько десятилетий гибель Византии. В этой обстановке византийское правительство тщетно искало поддержки стран Западной Европы. Реальной помощи не дала и заключенная в 1439 на Флорентийском соборе уния между православною і католицькою церквами. На цьому історичному фоні краще зрозуміємо місію посла двох європейських королів Гільбера де Лануа до правителів східноєвропейських держав. Візантія перебувала в надзвичайно складній ситуації. Керівники держави, імператор і патріарх, бачили, як навколо них стискається смертельне кільце турків-мусульман. Вони волали до Європи по допомогу. Та Європа, по суті, тільки обіцяла, маючи намір в першу чергу вирішити свої питання. Одним таким було підпорядкування Римському престолу Константинопольської патріархії. На початку нового століття, у 1402 році, скориставшись розгромом турків-османів під Анкарою еміром Тимуром, імператор Візантії Мануїл II 1391-1425 роки особисто відвідав кілька європейських столиць, волаючи про допомогу. Серед них був і Лондон, де Еммануїл II мав зустріч із англійським королем Генріхом IV. Це був один із войовничих королів Європи у ті часи. Звичайно, бувши католиком, він не міг не відгукнутися на заклик папи про хрестовий похід проти турків-османів. Але вчинити щось путнє не зумів, тому що правління Генріха IV прошло в борьбе с мятежами крупных феодалов, восстаниями в Уэльсе, набегами шотландців. А син Генріха IV, Генріх V, посівши королівський престол у 1413 році та зібравши військо, в першу чергу наніс нещадний удар по французах, розгромивши їх біля Азенкура у 1415 році. Після чого захватил север Франции с Парижем, был признан наследником французского короля Карла VI і регентом Франції. Сподіваюся, ми не забули, що між Англією та Францією в ті часи точилася столітня війна 1337-1453 років. Французьким королем у ті роки був Карл VI. Послухаємо. Карл VI – безумний. Король с 1380-го. Из династии Валуа. Психически больной. Карл VI правил лишь номинально. Период его царствования ознаменовался ожесточенной борьбой за власть двух группировок феодальной знати – арманьяков и буриньонов. В 1420-м англичане добились от Карла VI, пленного бургундцами, союзниками англичан, подписания договора в Труа, по которому наследником французского престола становился не дофин Карл, смотри Карл VII, а англійський король Генріх V. Тільки розгромивши французів у 1415 році під Азенкуром та здобувши від французького короля у 1420 році право на його корону, англійський король Генріх V почав готуватися до об'єднаного походу на османів, пославши до християнських володарів східноєвропейських держав посла Гільбера де Лануа. Ішов 1421 рік. Ще до повернення посла
31 серпня 1422 року помер англійський король Генріх V. Трон зайняв його син Генріх VI. Послухаємо. Генріх VI – король. 1422-61 года. Из династии Ланкастеров, сын Генриха V. Выступил на престол 9-месячным ребенком, слабовольный и подверженный все более продолжительным припадкам безумия, был игрушкой в руках часто сменявшихся регентов и фаворитов. В 1461 в ходе Алой и Белой розы войны был низложен королем Едуардом IV Йорком. Невдовзі помер і французький король Карл VI Безумний. Це сталося 21 жовтня 1422 року. Та у Карла Безумного був напрочуд розумний і енергійний син, якому на той час виповнилося 19 років і 8 місяців. Звичайно, ця молода, розумово повноцінна людина не бажала підпорядковуватися 9-місячній дитині. Тому не дивно, що Карл VII проголосив себе королем Франції всупереч договору батька 1420 року. Послухаємо. Карл VII – король с 1422. После смерти отца Карла VI провозгласил себя французским королем, вопреки договору в Труа 1420, подписанному Карлом VI. Однако под его властью оказались лишь земли к югу от Луары с резиденцией в Бурже. Остальная территория Франции находилась в руках англичан и их союзников, бургундцев. При содействии Жанны д'Арк, возглавившей освободительную борьбу французского народа, Карл VII короновался в 1429 в Реймсе и в 1437 вступив в Париж. Як бачимо, саме французький король Карл VII зумів переламати хід столітньої війни та майже вигнати англійців зі своєї землі. За наступного французького короля Людовіка XI була ліквідована незалежність бунтівної Бургундії. Але чвари між Англією і Францією, найсильнішими західноєвропейськими католицькими державами того часу, радикально вплинули на долю Візантії. У 1453 році турки-османи штурмом захопили Константинополь і остаточно знищили Візантійську імперію. Що цікаво, того ж таки 1453 року під тиском католицького Риму Англія і Франція змушені були закінчити столітню війну. Та було пізно. Османська імперія, розв'язавши собі руки під Константинополем та залучивши на свій бік Крим і Московію, рушила на Європу. Нова війна Європи з цим троїстим союзом тривала з перервами майже 200 років. Але про те говоритимемо пізніше. Автор навів в розлогу картину взаємин королівських родин Англії і Франції, щоби читачі зрозуміли мотивацію столітньої війни та її наслідки в першу чергу для православних народів Європи. Слід зазначити, що католицьких країн Англії та Франції експансія Османської імперії майже не зачепить. Вона зачепить своїми воєнними діями католицькі Польщу, Угорщину та Австрію, поставивши дві останні на межу існування. Та по суті зруйнує всі православні держави – Велике Литовсько-Руське князівство, Болгарію, Румунію, Валахію, Молдову, Грецію тощо. Егоїстичні амбіції англійських і французьких королів у столітній війні
та такі ж егоїстичні наміри папського престолу по підпорядкуванню Константинопольської патріархії дорого коштуватимуть християнському світу Європи. Особливо вдарить османська експансія по народу України, поставивши його на грань виживання та винищення як мусульманським, так і католицьким світами. Однак повернімося до спогадів Гільбера де Лануа. 86. Продовження. «Я прибыл в укрепленный портовый город на упомянутом Большом море по имени Монкастро или Белгород, где живут генуэзцы, валахи и армяне. Во время моего пребывания сюда прибыл на один из берегов реки вышеупомянутый Гедигольд, правитель Подолии, с целью основать здесь силою совершенно новый замок, который и был сделан менее чем в месяц, в пустынном месте, не имеющем ни дерева, ни камня. Но упомянутый правитель привел с собой 12 тысяч человек и 4 тысячи повозок, нагружених камнем і деревом». Надзвичайно цікаве свідчення. Бездоганне. Ми ще раз переконуємося, що у 1421 році руський, український, князь Гедігольд, а за нашим уточненням Василь Красний Острозький, правив Поділлям. Правив надзвичайно енергійно. Звернімо увагу, Василь Красний сидів разом із Гільбером де Лануа у свого батька Федора Даниловича за столом під час прийому посла у резиденції в місті Кам'янець на річці Лісна. Коли посол Гільбер де Лануа прибув у Кам'янець на Смотричі, його зустрів правитель Подолії, все той же Василь Красний Острозький Гедігольд, тобто він прибув до свого Кам'янця на Смотричі раніше, щоби приготуватись до зустрічі гостя. А доки посол двох королів відвідував володаря Валахії і Молдавії князя Олександра та добирався до Білгорода на Дністрі, князь Василь Красний за поданням того ж Гільбера де Лануа Гедігольд прибув туди з великою валкою людей та підвід. 12 тисяч чоловік і 4 тисячі повозок, нагружених камнем і деревом. Тільки вдумаймося у цей незаперечний факт. У 1421 році руський український князь Василь Красний, нащадок славного Данила Галицького, побудував на березі Чорного моря фортецю поселення, щоби позначити кордон своїх володінь, своєї держави. А нам московські байкарі та їхні українські одностайники уже не 100 років співають пісень, що в українців не було національно-патріотичної еліти, що ми є зайдами на нашій українській землі. Шановні друзі, автор пропонує дослідити цей незаперечний факт побудови совершенно нового замка у 1421 році на березі Чорного моря з усіх напрямків. Перше. Рух князя Василя Острозького, правителя Подолії, у 1421 році від Кам'янця до Чорного моря. Професор Брун, російський історик, писав у 1852 році таке: «Из слов нашего путешественника нельзя определить с точностью, на какой стороне Днестра была построена крепость Гедигольдом, Василем Красным Острозским, поскольку же он был правителем Подолии, а страна сия, хотя и доходила до устьев Днестра, однако отделялась сею рекою от Молдавии, то мне кажется, что и крепость, им построенная скорее, должна была находиться на восточном или левом берегу Дністра». Слід погодитися з думкою історика.
Ми пам'ятаємо, ще у 1362 році, розгромивши ханів Кутлубугу, Черкесхана Астраханського та Дмитра Московського, великий литовський князь Ольгерд приєднав до своєї держави всі землі між Дністром та Дніпром до самого Чорного моря. Коли владою у Золотій Орді володіли прихильника Ольгерда та Вітовта, з цього приводу не виникало суперечок. Та коли владу у Золотій Орді захоплювали вороги роду хана Тохтамиша, мангити, починалися не тільки суперечки, а й жорстокі протистояння. Тому не може бути сумніву, що рух князя Василя Острозького у 1421 році відбувався лівим берегом Дністра, бо не міг князь збудувати тільки одну фортецю на березі Чорного моря, позначивши край своїх володінь. Для оборони тієї фортеці мали залишатися люди. Багато людей. А ті люди обов'язково повинні бути пов'язані із володарем Подільської землі у 1421 році Василем Красним. Отож, князь Василь Острозький будував не одну фортецю на Чорному морі, про яку нам розповів живий свідок тих подій Деланоа. Паралельно він зобов'язаний був через 40-60 кілометрів заснувати більше 10 поселень та заселити їх своїми людьми, розташувавши в них військові тисячі і сотні. А між поселеннями, на відстані людського зору, побудувати сторожові козацькі вежі для передачі до столиці Кам'янця повідомлень. По суті, у 1421 році Василь Острозький вперше в Україні на Подільській землі ввів козацькі прикордонні поселення та козацьку тактику охорони землі. Друге. Поселення фортеці між Чорним морем та Кам'янцем на Смотричі у 1421 році. Князь Василь Острозький був розумною та завбачливою людиною і тому, певно, завчасно, до 1421 року не раз навідувався до тих земель і обдумав, як їх облаштовувати. Звичайно, в першу чергу мав намір використати старі існуючі фортеці. Звернімо увагу, в книгі «Большому чертежу» всі міста фортеці на Дністрі стояли одне від одного за 20 верст. Послухаємо. А на Дністре град Нарока, от устья 130 верст, а ниже Нароки 20 верст град Устья, а ниже Устьи 20 верст град Орига, а ниже Ориги 20 верст град Тегиня, а ниже Тегині 20 верст град Туборча, а ниже Туборчі 20 верст. Ще з далеких скіфо-сарматських часів тут усе було пов'язано з обороною кордонів. Тому не дивно, що і Василь Острозький використав напрацювання давніх предків. Усі існуючі лівобережні міста по річці Дністер були взяті під контроль, частково при потребі відбудовані та заселені військовими, козачим людом. Тим більше, що значна частина людей Придністров'я ніколи і не полишала своїх земель у найтяжчі часи, переховуючись від загрози в лісах, в річкових плавнях та в берегових скельних печерах. Іноді в такій печері переховувалося усе село. Автор особисто бачив такі печери. Так відновився ланцюг порубіжних придністровських міст від Чорного моря до Кам'янця, столиці Подільської землі, станом на 1421 рік. Ось їх перелік, хоча можуть бути і уточнення. Кам'янець на Смотричі, Стара Ушиця, Могилів-Подільський, Ямпіль, Кам'янка, сьогодні Молдова, Рибниця, Дубосари, Тираспіль, Маяк, Чорногрод, Качебіїв, Караул.
За Російської імперії звертатися до нотаток Гільбера де Ланоа заборонялося. Ми вже про те говорили. Та у далекій глибинці імперії, особливо в тих містах, де були відкриті університети, де постійно з'являлися освічені іноземці та де з'являлася потреба і можливість такого дослідження, російські націонал-шовіністи зіграли на випередження. Спочатку в Одесі 1852 рік, а потім у Києві 1873 рік. Такі дослідження були опубліковані. І забуті. Що цікаво, надзвичайно значна подія Великого Литовського Руського князівства та всієї європейської історії була принизливо зведена до уточнення таких деталей, як зуби моржей, утварь Тассе, город Козіл, Бахо, навоз тощо. А подорож руського князя Гедігольда із 12 тисячами чоловік і 4 тисячами повозок, нагружених камнем і деревом, до берегів Чорного моря, була зведена до вияснення питання, на якій стороні Дністра була построєна башня Гедігольдом. Отож, згідно з імперськими дослідженнями, похід Василя Красного у 1421 році на березі Чорного моря звівся до побудови якоїсь нікому не потрібної вежі у поселенні Маяки за 30-40 кілометрів від Чорного моря. Склалося враження, що дослідження вчинили не достойні науковці, а звичайні дерев'янські парні во славу отчизни. Та вони виконали покладене на них завдання. У Російській імперії більше до цієї теми ніхто не звертався. Те, що російські націонал-шовіністи поставилися саме так до цього питання, подиву не викликає. Виникає питання, чому українські історики досі мовчать із цього приводу? Якщо ж свідчення посла англійського та французького королів Гільбера де Ланоа до володарів східноєвропейських країн сприймати відповідально і серйозно, то і реакцію князя Вітовта на листи слід сприймати адекватно. Не могли відповідальні керівники Великого Литовсько-Руського князівства не подбати про південні кордони держави, очікуючи відповідних дій Османської імперії. Третє. Про що йшла мова в листах англійського і французького королів до правителів східноєвропейських держав? Частково відповідь на це питання дав сам посол, коли писав 89. Тоже. Друга частина. Поэтому я продал моих лошадей и отыскал в продолжении 9 дней 4 галеры, пришедшие из Тана, и на них я отправился в город Перу, поруч з містом Константинополем, и Константинополь. В Константинополе я нашел старого императора Мануила и молодого императора, его сына. Им я представил драгоценности английского короля, а также мирные письма от королей Франции и Англии и исполнил свои посольские обязанности, возложенные на меня 2 королями, коснувшись упомянутого мира, а также желания этих королей относительно того, чтобы дело соединения 2 церквей, римской и греческой, двинуть вперед. По последнему поводу я провел у императора несколько дней в занятиях с папскими послами, бывшими там по этому делу. Як бачимо, в листах 2 королів йшла мова про об'єднання церков – Римської і Константинопольської. Звичайно, королі в листах іншого не писали, все інше передавалося словами посла. Гільбер де Ланоа пояснив свою місію ось такими словами. «Я представил драгоценности английского короля, а также мирные письма от королей Франции и Англии,
и исполнил свої посольські обязаності. Треба думати, умова об'єднання двох гілок християнської релігії була передумовою надання воєнної допомоги Константинополю. Уже влітку 1421 року папські посли кардинал де Сент-Анже та генерал ордену францисканців Антоніо Массано, про яких говорив Гільбер де Лануа, узгоджували в Константинополі умови приєднання того до Римського престолу. Церква, папа та західноєвропейські монархи діяли у 1421 році надзвичайно наполегливо і швидко. З одного боку королівський посол Гільбер де Лануа, а з другого боку папський кардинал де Сент-Анже. І якби майже неодночасна смерть англійського короля Генріха V 31 серпня 1422 року у віці 35 років та французького короля Карла VI 21 жовтня 1422 року, то ще невідомо, як би склалася історія Європи надалі. Але історія не визнає слова «якби». Вороги європейської злагоди і стабільності були і у ті часи. Для нас буде цікавою і подорож Гільбера де Лануа від Білгорода на Дністрі до кримського міста Кафе, сучасна Феодосія. І перебування посла в Білгороді теж багато про що говорить. Послухаємо. 87 тоже. При наступлении ночи в упомянутом городе Монкастро я и мой толмач были схвачены. Я был повален на землю, ограблен разбойниками, даже побит и в заключение крепко связан. А что хуже всего, так это то, что я был совершенно обнажен, в одной рубашке только. Меня привязали на целую ночь к одному дереву на берегу реки Днестра, где я провел ночь в большой опасности быть убитым, потопленным. Но благодаря Бога они меня утром развязали, и я, совершенно раздетый, вырвался от них и прибежал в город, оставшись в живых. В этот же день прибыли мои остальные люди, которых я оставил в пустыне. Я отправился вперед, чтобы отыскать им жилище. 9 человек, разбойников, были пойманы и с петлей на шее доставлены мне, на мою волю, предать их смерти. Но они возвратили мне мои деньги, и я во славу Божию просил за них воєводу Олександра і спас їм жизнь. Звернімо увагу, це був перший напад розбійників на Гільбера де Лануа по дорозі від Балтійського до Чорного моря. Про що це свідчить? В першу чергу про нестабільність влади у 1421 році на теренах Молдавії. Тобто влада у Валахії та Молдавії у ті часи, район Білгорода, тільки формувалася після відходу з цієї території золотоординських родів. Цікавою є подорож Гільбера де Лануа від Білгорода на Дністрі до Дніпра. 88. Тоже. Из Монкастро, Белгорода, я отправил часть моих людей и моих драгоценностей морем в Кафу, Феодосию, а сам с другими поехал сухопутью, направляясь из Валахии, чтобы ехать в упомянутое место, Кафу, по обширной пустыне, которую я проехал только за 18 дней. Я переехал через Днестр, Днепр, на котором я нашел одного татарского князя, друга и слугу великого князя Витольда, а также большую деревню, населенную татарами, подданными Витольда. Мужчины, женщины и дети не имели домов, а располагались на земле. Этот князь по имени Жамбо переправил меня, моих людей и мои повозки
посредством своих татар на другой берег реки, имевший лье в ширину, удивительным образом, в маленьких лодках із цельного куска дерева. Звернімо увагу, як у 1334 році під час подорожі дружина хана Узбека Баялунь, так і посол двох королів Гільбер де Ланоа у 1421 році від річки Дністра до Дніпра не зустріли жодної людини. Ще раз переконуємося, з 1334 по 1421 рік землі Південної України від Дніпра до Дністра і Дунаю не мали іншого населення, окрім автохтонного українського. У наступному розділі ми про це говоритимемо. Гільбер де Ланоа писав у спогадах, що тільки біля Дніпра я нашел одного татарского князя, друга и слугу великого князя Витольда, а также большую деревню, населенную татарами, подданими Вітольда. То було село не в нашому розумінні слова, то було звичайне кочове татарське стійбище, люди якого за наказом володаря землі, великого князя Вітовта, перевозили людей через річку. Послухаємо. 88. Тоже. Продовження. Мужчины, женщины и дети не имели домов, а располагались просто на земле. Этот князь по имени Жамбо предложил мне много рыбы осетрины и переправил меня, моих людей и мои повозки посредством своих татар на другой берег реки, имевший лье в ширину, удивительным образом в маленьких лодках із цельного куска дерева. Як бачимо, татари-перевізники використовували човни-довбанки, яких у них ніколи не було. Що зайвий раз свідчить, ті човни-довбанки привозили їм із далеких лісових земель, скоріше українських, де подібні човни-довбанки були постійним, звичним знаряддям вжитку. Слід також мати на увазі, що 1421 року в Криму Гільбер де Ланоа зустрів тільки дружні до Великої Литовсько-Руської держави татарські роди. Ось що він з цього приводу розповів. 89. Тоже. Едучи своєю дорогою к одному хану Татарії, в Кавській пустині і називавшомуся імператором Солкатським, можливо, мова йде про кримського хана, другу Вітовта, и к которому я ехал за тем, чтобы видеть в качестве посла его государство, и вез ему богатые подарки от Витовта, я встретил в 2 днях пути оттуда засаду из 60-80 татар верховых. Они выскочили на меня из-за кустов и хотели взять в плен. Хотя император только что умер, и между татарями этой крымской Татарии и Татарией великого хана, императора Орды, возник вопрос, важнейший в мире для татар, касательно того, кого сделать императором, потому что каждый хотел своего, и вследствие этого все находились в волнении и были вооружены в упомянутой стране. Татары, устроившие засаду, были люди старого умершего императора Солкатского, бывшего большим приятелем упомянутого Вітовта. Від цих дружніх кримських татар лицар Гільбер де Ланоа потрапив до генуезької колонії на березі Чорного моря Кафе, Феодосії, де його прийняли з почотом. А вже з Кафе посол вирушив морем до Константинополя, про що ми розповіли раніше. Бачимо, яких великих зусиль докладала Європа у 1421 році для об'єднання своїх сил. Слід думати, що і керівництво Великого Литовсько-Руського князівства розуміло ту небезпеку, яка наростала з посиленням Османської імперії на півдні та заході Чорного моря.
Ось чому саме за допомогою Великого князя Вітовта Золотоординський царський трон у 1421 році посів хан Улу Мухамед. То була людина із роду Тохтамиша, прихильна до Великого Литовсько-Руського князівства. Не сиділи, склавши руки, і руські князі у ті відповідальні часи. У 1418 році разом із руським українським митрополитом Григорієм Цимблаком князі Василь Красний Острозький і Олександр Ніс Туровський з князем Литвином, католиком Свидригайлом, брали участь у Константському соборі 1414-18 роки, як повноправні члени, де відстоювали інтереси України Русі та православного християнства. Слід розуміти, щоби бути повноцінним делегатом Константського собору, треба було мати повноваження від православної церкви та Великого князя Вітовта. І руські князі Василь Красний Острозький, князь Подільський Олександр Ніс Туровський такі повноваження мали. А з літа 1421 року, за свідченням Гільбера де Ланоа, руський український князь Василь Красний Гедігольд розпочав розбудову поселень від своєї подільської столиці Кам'янця на річці Смотрич до берегів Чорного моря. Були налаштовані до життя давні українські поселення Ушиця на Дністрі, Могилів на Дністрі, Ямпіль, Кам'янка, Рибниця, Дубосари, Тираспіль. Побудовані нові поселення і фортеці Мояк, Качебіїв, Чорний Город, Караул та Балабки. Між ними на відстані видимості 3-7 кілометрів були побудовані сторожові вежі, спочатку вподовж річки Балабки, сучасна річка Барабой, а далі по Дністру до самого Кам'янця. Ці сторожові козацькі вежі несли охорону давньої української руської землі з 1421 року. Розділ 6. Південні міста сучасної України Русі. Розповівши про відновлені поселення Василем Красним від Кам'янця на Смотричі до берегів Чорного моря, автор у Причорномор'ї назвав нові поселення – Чорногрод, Качебіїв, Маяк, Караул. Хотів би усіх українських одностайників застерегти від поспішних протестів на користь московських гнилих теорій про новые новоросійські землі XVIII века. Московський чобіт у XVIII столітті ступив на давно освоєні українські землі. Отож розглянемо, які фортеці поселення у 1421 році заклав і побудував український князь Василь Острозький. Той факт, що саме Василь Красний Острозький, Гедігольд, правив Поділлям з 1411 по 1423 рік, зафіксовано тодішніми державними документами, наведеними у праці Віталія Михайловського «Еластична спільнота. Подільська шляхта в другій половині 14-70-х роках XVI століть». Послухаємо. Як відомо, починаючи від 1411 року, на Поділлі з титулом Кам'янецького подільського старости відомий Гедігольд 1411
22-23 роки. І ще одне свідчення. Принаймні Гедігольд після 14 березня 1423 року не згадується з титультурою подільського старости. На уряді Віленського воєводи він фіксується від 31 грудня 1425 року вперше, а востаннє 8 грудня 1432 року. Тобто саме Василь Красний у 1421-22 роках побудував поіменовані міста в Причорномор'ї та заселив їх людьми. Що цікаво, за угодою від 15 квітня 1412 року між польським королем Владиславом II Ягайлом та угорським королем Сигізмундом міста фортеці Караул, Кочебіїв, Маяк, Чорногрод і Балабки не згадуються. Їх на той час ще не було. Проте великий литовсько-руський князь Свидригайло у документах за 1432 рік уже згадує про свої міста-замки на Чорному морі. Послухаємо. Свидригайло не забув про своє Подільське князівство і володіння ним у 1400-1401 роках, а вочевидь і не намагався цього приховати. Свідчать документи, що показують географію юрисдикції Великого князя Свидригайла у 1432 році. Є список міст, у якому бачимо окремо виділені подільські замки Черкаси, Звенигород, Сокілець, Чорногрод, Качебіїв, Маяк, Караул і наприкінці переліку Летичів. На цій же сторінці наведена примітка. Також привертає увагу низка причорноморських замків, що свідчить про стійке уявлення. Південно-східний кордон Великого князівства Литовського у той час проходив по узбережжю Чорного моря. Щоби читачі не думали, що це єдина згадка про причорноморські міста-фортеці, побудовані Василем Красним у 1421 році, нагадаємо, польські королі та великі князі литовські передавали в особисте володіння ті міста-фортеці своїм магнатам. Перший раз такий факт зафіксовано у 1442 році. 7 березня 1440 року Владислав III, польський король, взявши від Теодорика з Бучача 4 шуби, ткані золотом, і 2 коней, пообіцяв на найближчому сеймі, коронному з'їзді, перевести йому на дідечне право 17 сіл або, відповідно, розплатитися за подарунок. Ключовим моментом у кар'єрі Теодорика стає надання йому 29 вересня 1442 року у Буді Кам'янецького генерального староства з надзвичайно широкими повноваженнями за фантастичні, як на той час, гроші – 3000 гривень польської монети. А коли наступного дня за чергові 3000 гривень він отримав ще і міста Караул, Чорногрод, Качебіїв, це поставило його чи не на найперше місце серед королівських кредиторів, якщо не в короні польській, то на руських землях точно. Отак причорноморські міста відійшли у підпорядкування Теодорика з Бучача. Як бачимо, міста-фортеці у 1421 році на Дністрі та на березі Чорного моря були таки зведені Василем Красним та згодом стали власністю польського короля після 1434 року. Наведемо ще одну згадку про чорноморські міста-фортеці, побудовані Василем Красним у 1421 році за польськими документами. 11 травня 1469 року між синами Теодорика з Бучача Міхалом та Яном у присутності їхнього дядька Міхала
та грона місцевих урядників відбувався поділ маєтку. Менший брат Ян отримав у своє володіння Монастириську, Ляцьке, Пархову, Переволоку, Шопову, Чернелицю разом з містами, форталіціями, селами та маєтками. Окрім низки сіл, йшлося і про замки і порти на річці Дністер або Дністровському лимані, Караул, Кочубіїв, Маяк, Чорногрод, Балабки разом із селами, митницями, портами морськими та рибними. Як бачимо, то були не міфічні вигадки істориків. Всі чорноморські міста-фортеці, закладені Василем Красним, функціонували і через 50 років. Вони обросли селами і портами, а головне, виконували функції, покладені на них українським князем у далекому 1421 році. Несли порубіжну службу на кордоні Великого Литовсько-Руського князівства. Тобто гадання професора Бруна, навколо побудови якоїсь вежі чи то на лівому, чи то на правому березі Дністра, було звичайним відволіканням від головного – заснування українським руським князем низки міст-фортець на Чорноморському побережжі. Пропоную визначитися з місцями розташування нових міст у Причорномор'ї, заснованих Василем Острозьким у 1421 році. Зазначимо, нові міста закладалися на місцях, придатних для проживання людей. Тобто на місці поселення мала бути питна вода, поруч мали бути пасовиська для худоби та місця для побудови захисних споруд, в першу чергу фортець. Звичайно, такими місцями були давні поселення греків, римлян та скіфів, які на той час були зруйновані чи покинуті, чи ледь животіли. Сьогодні важко сказати, на якій саме базі були засновані міста-замки – Маяк, Караул, Качебіїв, Чорногрод та Балабки. Але майже всі їхні місця розташування маємо можливість визначити. Отож, Маяк. Це поселення-фортеця розташовувалося на місці сучасного села Одеської області – Маяки, Біляївський район. Звернімося до радянського видання «Історія міст і сіл УРСР. Одеська область 1969 року». Ось що вона пише про сучасне українське село Маяки. Територія, на якій розташоване село, була заселена ще в давні часи. Тут виявлено залишки поселення доби бронзи, усатівська культура, друге тисячоліття до нашої ери. У IV-III столітті до нашої ери на цьому місці існували античне поселення та могильник. Перші писемні згадки про маяки стосуються початку 15 століття. У списку замків, складеному після 1430 року, позначено і замок Маяк Каравул, побудований у 1421 році і як сторожовий прикордонний пункт. У 16 столітті цей замок зруйнували турки, перетворивши його на місце складів лісових вантажів, що сплавлялися сюди з верхів'їв Дністра. Маємо наглядну картину фальсифікації та перекручування фіксованих подій української історії так званими українськими істориками-одностайниками. Це дуже наглядний приклад українського наукового лакейства. Чого ізволіте? У переліку міст-фортець князя Свидригайла чітко вказані окремі фортеці – Маяк і Караул. Українські лакеї Московської імперії об'єднали два поселення фортеці в одне – Маяк Каравул. Нехай свідома людина і не шукає зайвий раз ту фортецю Каравул на території Одеської області та не згадує про свого українського князя, який ту фортецю заснував. Звернімо увагу і на те,
що у наведеному описі села Маяки жодним словом не згадується русько-литовська доба України 14-16 століть, немов би її не існувало. Бо наступний абзац після наведеного тексту уже розповідає нам, що пониззя лівобережного Дністра перейшло до Росії. Отаке словоблуддя фахівці-професори видавали за правду. Тому і не дивно, що сьогоднішній мер Одеси поводиться як завойовник на чужій землі. Він не знає справжньої історії, він воліє знати московську фальшивку. І хоча українські професори-одностайники чітко встановили 1421 рік як рік заснування фортеці Маяк на місці сучасного села Маяки, та жодним словом не згадали про її засновника – українського князя, чого ще «ізволіте, господа, московські націонал-шовіністи». Наступний – Чорногрод. Про це місто-фортецю в історичній науці як російській, так і українській згадок майже немає. Певно тому історик Михайловський у праці «Еластична спільнота» свідомо допоміг своїм читачам визначитись із місцем розташування, навівши карту володінь князя Вітовта. Там місто Чорногрод розташоване на місці Овідіополя, на його сучасній території. Послухаємо, що з цього приводу говорить «Історія міст і сіл УРСР», Одеська область. На території, де тепер Овідіополь, люди жили з давніх часів. Тут виявлено залишки 6 стародавніх поселень. 2 з них існували в скіфські часи, 4-3 століття до нашої ери. 2 – в сарматські часи, 2 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери. На 2 останніх знайдено рештки черняхівської культури, 3-5 століття нашої ери. Виник населений пункт наприкінці XVIII століття. У 1795 році за указом Катерини II його назвали Овідіополем на честь римського поета Публія Овідія Назона, 43-й рік до нашої ери, 18-й рік нашої ери, який нібито під час свого заслання перебував у даній місцевості. Отож бачимо, як московська фальш про вигаданого Овідія прикривала правду про українського князя Василя Красного, нащадка роду Галицьких. Російська більшовицька влада і в цьому випадку не дозволила довести українцям правду про життя їхніх предків у X-XVII століттях, перестрибнувши одразу до часів тамбовських мужиків на українських землях. Надзвичайно цікавий факт. Вказавши на виявлені 6 стародавніх поселень на місці сучасного Овідіополя, українські професори навіть не зробили натяку на фортецю Чорногрод, засновану в 1421 році, українським руським князем, яка належала до одного із стародавніх поселень. Отак писали. Наступний – Качебіїв. Дуже цікавим є свідчення про заснування у 1421 році фортеці Качебіїв. Звичайно, читачі розуміють, що мова йде про поселення фортецю на місці сучасної Одеси. Послухаємо ще раз історію міст і сіл УРСР, Одеська область. На території сучасного міста людина жила з найдавніших часів. На території міста знайдено римські монети, 2 століття нашої ери. У 3-5 століттях тут існували численні поселення, де проживали і племена черняхівської культури. У кінці 14-го, на початку 15-го століття владу над північно-західним Причорномор'ям захопило Велике князівство Литовське. Саме в цей час на місці сьогоднішньої Одеси виникло поселення Кочубеїв, Коцюбіїв, Качикленов, Хаджибей.
Перша згадка про нього належить до 1415 року, коли Кочубей був уже порівняно значним портом, звідки вивозилося зерно. На терені Кочубея був великий замок. Залишки його зберігалися до середини XVIII століття. Отож, українська культура була домінуючою на теренах сучасної Одеси ще у III-V століттях. А то не дивно. Скіфо-сарматська доба української історії нами висвітлена. Повторюватися не будемо. Зазначимо тільки, ніякої російської культури у ті часи на теренах сучасної Одеси не зафіксовано, навіть її складових частин – угро-фінської та золотоординської. В історичній науці не існує свідчення про виникнення поселення Качебей на території сучасного міста Одеси у 1415 році. Це звичайна московська побрехенька з багатьох. Хоча, звичайно, ще з далеких античних часів, 5-3 століття до нашої ери, морська бухта Одеси використовувалася давніми мореплавцями. А от факт заснування фортеці та поселення Качебіїв, польське потрактування слова, засвідчено історичними документами. І, як свідчить російська історія, той модернізований турками замок зберігався до середини XVIII століття, поки за наказом імператриці Катерини II був зруйнований вщент. Катерина II не любила залишати нащадкам старі пам'ятки, залишала тільки свої. Перш ніж говорити про фортецю Караул, місце розташування якої свідомо приховали і польська, і російська історіографії, автор пропонує встановити, за якою логікою князь Василь Красний Острозький закладав попередні 3 поселення фортеці на південних рубежах своїх володінь. Тим паче, що місця заснування фортець Маяк, Чорногрод і Качебіїв зафіксовані документами давньої історії. Відомо, що фортеця Чорногрод перекривала доступ до входу в гирло річки Дністер та разом із Білгородом контролювали Дністровський лиман. На випадок, коли ворожі судна проривалися до Дністра, на його лівому березі була побудована фортеця Маяк. Вона контролювала рух суден по річці Дністер. Щоби не дати можливості ворожим суднам використовувати сучасну Одеську морську бухту та перекрити можливий доступ ворожих сил зі сходу, була збудована фортеця поселення Качебіїв. Якщо глянемо на сучасну карту української держави, на південно-західну її територію в районі Дністровського лиману, то зрозуміємо, що в першу чергу вимагав захисту шлях можливого наступу по Дніпровській косі на східно-дністровські землі. Наступний – Караул. Отож, фортеця Караул прикривала можливий напрям нападу з Дністровської коси і розташовувалася на початку чи в кінці коси в залежності від того, яке завдання мала. Мається на увазі одеський відрізок коси. Для того, щоб визначити місце розташування фортеці Караул на косі, треба провести спеціальне археологічне дослідження. З часом українська влада мусить це зробити, бо окупантам України було не до досліджень. Наступний – Балабки. Згадувані Балабки, скоріше за все, були звичайним поселенням усіх прийшлих із Кам'янця людей. Привел з собою 12 тисяч чоловік. На мою думку, ті 12 тисяч чоловік український князь Василь Красний привів із собою на постійне поселення. У першу чергу на причорноморські землі прибули чоловіки, завданням яких було до зими звести фортеці та житло для людей і худоби. Думаю, лісоматеріали для будівництва йшли Дністром суцільним потоком і зупинялися в Маяку та Чорногроді, а звідтіля їх везли до Качебієва, Караула та Балабок.
бо селище Балабки, на мою думку, розташовувалося на місці сучасного села Барабой, Балабой, і називалося за іменем місцевої річки – Барабой. Певно, українці-русичі іменували річку Балабка, а вже пізніше турки-окупанти закріпили за нею ім'я Барабой. Звичайно, нові московські окупанти не стали повертати річці давню українську назву, а залишили турецьку. Вона їм була більше до вподоби, рідніша. Поселення Балабки розташовувалося на річці, яка несла з півночі чудову питну воду, а навколишні поля були придатні для посіву пшениці, ячменю і проса та садіння городини. Князь Василь Острозький у 1421 році прийшов зі своїми людьми не в дикі, необжиті місця. Він повертався на давні українські землі. Послухаємо. Ще до утворення Київської Русі в північно-західному Причорномор'ї жили східнослов'янські племена. Між Південним Бугом і Дністром – Уличі, а між Нижнім Дністром і гирлами Дунаю – Тиварці. Не забуваймо, в найтяжчі часи панування Золотої Орди на південноукраїнських землях ті землі повністю ніколи не втрачали корінне населення. Залишалися люди, які жили у річкових плавнях, скельних печерах, лісах. Були й такі русичі, які виконували державну службу на переправах, на митницях Золотої Орди тощо. Послухаємо. Проте і в ті дуже тяжкі часи все ж у деяких місцевостях північно-західного Причорномор'я зберігалося постійне руське населення. Про це свідчать письмові джерела. Так, 1347 роком датується згадка про руську єпархію в Білгороді, коли наприкінці 14 століття Великий князь Литовський Вітовт відняв у татар Південне Поділля і просунувся далі до Чорного моря. Він користувався підтримкою руського українського населення. Як би дехто не бажав згадувати про віковічну присутність українців на своїх причорноморських землях, та історія засвідчила їхнє тамтешнє перебування з далеких трипільських часів. А в добу скіфо-сарматської держави південні племена майбутньої української нації уже мали від давньогрецької, римської та візантійської імперії свої імена – кімерійці, гети, скіфи, сармати, гелени, алазони, будини, каліпіди, неври тощо. Ці споріднені племена, як писав Великий Геродот, ніколи не покидали свою давню предківську землю і були на ній непереможні. Уже в ті далекі античні часи населення скіфо-сарматської держави сягало 40 мільйонів осіб. Пізніші наші південні сусіди, Римська та Візантійська імперії, називали наших українських предків скіфами, сарматами та навіть дикими гунами. Як засвідчив найвизначніший історик того часу, візантійський імператор Костянтин Багрянородний у творі про управління імперією, цей народ ми називаємо скіфами або гунами. Щоправда, самі себе вони звуть русами. А були й часи, коли українців ділили на уличів, тиверців, дулібів, полян, сіверян, бужан, древлян тощо. Український народ не залишав рідних теренів своєї землі. Тому імперські науковці – російські, німецькі, польські – постійно закидали до історичної науки звичайні вигадки, аби нав'язати українцям думку, що ми прийшлі люди на своїй землі. Німецькі байкарі та історики нав'язали європейській історичній науці казочку про германських готів на українській землі у II-IV століттях.
Російська імперська історія завжди підтримувала доважки брехні своїх імперських колег, додаючи сотні своїх гедотніших. Сьогодні вони договорилися до абсолютного абсурду. Московський уламок Золотої Орди розпочинає виклад своєї історії у дитячих підручниках із київських часів 9 століття. Який стосунок московські фіно-татарські племена у 9 столітті мали до київських полян-русів, сказати неможливо. Польська імперська історична наука, щоби обґрунтувати свої права на Галицьку та Руську українську землі, взагалі позбавила правнука Данила Галицького Дмитра Юрійовича права на існування, видавши його за львівського боярина Дмитра Дядька. Теж дуже потужно брехали, що давало змогу польському королю Казимиру III писати Константинопольському патріархові ось таке: «К первопрестольному всесвященнішому патріарху Константинополя, Вселенського собора, поклон і многое чолобітіє от сина твоєго, краля Казимира землі Ляхії і Русі, и от князей Руси, кои в христианскую веру веруют, и от бояр Руси многое челобитие. Ищем у тебя нашего архиерея. Вся земля гибнет без закона, ибо закон исчезает. От века веков Галич славился во всех странах митрополиею и был престолом митрополитов от века веков. Первый митрополит нашего благочестия был Нифон, второй митрополит Петр, третий митрополит Гавриил, четвертый митрополит Феодор. Все они были на престоле Галича. Князья Руси были мои сродники, и сии князя оставили Русь, померли, и земля осиротела. И после того я, крал Ляхії, приобрел землю Русі». Про загарбання Галичини немає жодного слова. «И ныне, святый патриарх Вселенских соборов, ищем от тебя нашего архиерея, да смилуешься и дашь свое благословение, а не будет милости Божией и благословения вашему всему человеку, не сетуйте на нас после, если придет жалостная нужда крестить русов в веру латинов, так как нет митрополита в Руси, а земля не может быть без закона». Отак чинила Польща. Спочатку силою захопила Львів і Галичину, хоча, звернімо увагу, руські українські князі на ті часи не перевелися. Потім польський король Казимир домігся у Константинополя призначення на митрополичу кафедру вибраної ним особи, бо в іншому разі прийдет нужда крестить русов в віру латинов. А це означало і патріарше благословіння польського короля на Галицький князівський престол. Шкода тільки, що європейська історія не визнає подібні дії звичайним бандитизмом. З часів польського короля Казимира III на сторінках української історії з'являється невідома князівська родина Острозьких. Цікаво, перший представник невідомого князівського роду Данило з незнаних причин посідав родовий стіл князів Галицьких – Холм, що взагалі цілковитий абсурд. У 14 столітті ні польські королі, ні великі литовсько-руські князі не володіли правом надавати людині князівський титул. Князем можна було стати за народженням. І тільки. Ось чому польська імперська історія та російська так пильно і прискіпливо коригували абсолютно всі події, що стосувалися представників роду Острозьких. Вони ж князі Галицькі. Та як не слідкували, а все ж таки дали маху. У 1417 році на Константський собор з Великого Литовсько-Руського князівства поїхали митрополит Григорій Цимблак та князі Свидригайло, Василь Красний і Олександр
Туровський. На Константському соборі троє з них відомі за своїми звичними іменами і титулами. Тільки от Василь Красний став Гедігольдом. Ця метаморфоза, що відбулася з іменем нашого князя, нікого досі не зацікавила. Один із кращих українських князів роду Данила Галицького, завдяки звичайним махінаціям російських та польських істориків, досі не посів достойного місця в українській історії. Як раніше, завдяки іншим маніпуляціям, князь Дмитро із роду Галицьких став звичайним боярином Дмитром Дядьком. Тому в сучасній академічній праці шанованої мною Русіної наведено засновані Василем Красним міста-фортеці у загальному списку міст Свидригайла, де жодним словом не згаданий їхній засновник руський український князь. Послухаємо професора Русіну. Список міст Свидригайла. Латиномовний список міст Свидригайла є одним із основних джерел для історичної географії України першої третини 15 століття. Список містить перелік замків та земель, які підпорядковувалися Великому князю Литовському Свидригайлу. Попри те, що не всі згадані у списку пункти піддаються ідентифікації, він дає змогу в загальних рисах реконструювати систему тогочасних міських поселень. У ньому фігурують Київ, Чернігів, Рильськ, Стародуб, Трубчевськ, Новгород-Сіверський, Путивль, Хотмишль, сучасний Хотмишський у Білгородській області Російської Федерації, Курськ, Донецьк, одноіменне городище у межах сучасного Харкова, Черкаси, Звенигород, нині Звенигородка Черкаської області, Сокалець на південному бузі неподалік від Братслава, Чорний Град знаходиться у гирлі Дністра, Маяк, городище у селі Маяки на лівому березі Дністра, Караул, городище поблизу Рашкова на Дністрі, Качибеїв, був на місці сучасної Одеси, Оскал, можливо, тотожний старому Осколу Білгородської області, Милолюбль, його решток слід шукати десь на Сіверському Донці, в районі сучасного Білгорода Російської Федерації. Мужич знаходився десь між сучасним Суджею та Обоянню Курської області Російська Федерація. Сновськ, Седнів Чернігівська область, Бряген, Мозир, Овруч, Кременець, Дашів, сучасний Очаків, Луцьк, Володимир Волинський, Степань у Рівненській області, Острог, Полонне у Хмельницькій області, Чорнорийськ, нині Старий Чорнорийськ Волинської області, Житомир, Звягіль, сучасний Новгород-Волинський Житомирської області, Олевськ Житомирської області та Летичів Хмельницької області. Слід пам'ятати, у ті часи Галичина та Західне Поділля підпорядковувалися польській короні, і тому їхні міста не поіменовані. Це нагадування нашій пам'яті. Але факт фіксації польським державним документом існування таких міст, як Чорний Град, Чорногрод, Маяк, Караул, Качебеїв, Качебіїв і навіть Дашів, сучасний Очаків, у 1432 році заперечити неможливо. Як неможливо заперечити договір від 15 квітня 1412 року між Владиславом II Ягайлом та Сигізмундом Люксембурзьким про поділ території, у якому ці придністровські міста та фортеці жодним словом не згадані. Отож були побудовані у 1421 році руським українським князем
Василем Красним Гедігольдом. Тим більше, що за свідченням посла двох королів Гільбера де Лануа, саме із метою побудови фортець Василь Красний у 1421 році прибув на берег Чорного моря. Вище упомянутый Гедигольд, Василь Красный, правитель Подолии, с целью основать здесь силою совершенно новый замок, который и был сделан менее чем в месяц, в пустынном месте, не имеющем ни дерева, ни камня. Но упомянутый правитель привел с собою 12 тысяч человек и 4 тысячи повозок, нагруженных камнем і деревом. Посол англійського і французького королів Гільбер де Лануа у 1421 році, вирушаючи із Білгорода до Криму, об'їхав Дністровський лиман північною дорогою і тому зміг побачити тільки зведену на той час фортецю Маяк. На мою думку, інші фортеці йому і не велено було показувати. Отака історична достовірність, про яку українські історики попередніх часів воліли мовчати. Та сьогодні крига повільно починає скресати. Згадувана мною професор Русіна у книзі «Україна. Хронологія розвідку від Батиєвої навали до Люблінської унії» уже обережно нагадує про посла Жільбер де Лянуа. Хоча ще говорить невизначено. Дослідники і досі не з'ясували, який саме замок було збудовано Вітовтовим намісником у 1421 році. Звернімо увагу, шановна професорка жодним словом не згадує про українського князя Гедігольда та про те, що тих фортець було 4. І про те, що заважає ґрунтовно вивчити дослідити матеріал, немов би він не стосується української історії. Теж ані слова. А от її учень, професор Борис Черкас, уже пішов значно далі. І, як гадаю, за його словами, професор на правильному шляху. Послухаємо. 1421 року подільський староста Гедігольд Василь Красний привів у гирло Дністра 12 тисяч осіб і 4 тисячі возів із будматеріалами. Напроти Білгорода протягом 2 місяців було збудовано фортецю. Ця подія не була першою за десятиліття боротьби Великого князівства Литовського за Чорноморське узбережжя. Лануа, що залишив нам цей сюжет, був доволі прискіпливим мандрівником. Проте, коли він перед появою в Білгороді гостював у подільського старости в Кам'янці-Подільському, ніякої підготовки до походу не бачив. І це при тому, що йшлося про тисячі людей, тварин, коней і, можливо, волів та возів. Отже, операція готувалася таємно. По-друге, постає питання, чому матеріали доставляли возами, а не річкою? Адже ще 1419 року Зосима, подорожуючи з Братслава до Білгорода, відзначив володіння Вітовта нижче середньої течії Дністра. Це означає, що Вітовт використав робітників і вояків зі Східного Поділля та Київщини. І тут нічого дивного, адже саме населення цих земель було під його підпорядкуванням із кінця минулого століття. І, судячи з усього, побудова фортець далеко від метрополії була вже не вперше. Це видно і за самим характером будівництва. Одна справа – будувати укріплення під боком, інша – вирушати за сотні кілометрів. І тут постає ще одне питання – а як вдалося провести все це через степ із його річками, ярами та іншими перепонами? Вочевидь, на той момент від Київщини і Поділля до Чорного моря вже існувала розгалужена система шляхів і переправ. Поки що українські історики тільки починають ставити перед собою питання та знаходити на них відповіді. Ті питання надзвичайно простенькі, як і відповіді,
але зафіксовано процес руху вперед, і він приведе істориків до потужних питань і відповідей. У нашому конкретному випадку пропоную, шановні історики, поставити собі такі питання. Перше. Який руський український князь виступає у Гільбера де Ланоа під іменем Гедігольд? Посол чітко пояснив, що він був на бенкеті у руських князя і княжни, і там найманців не було. Друге. Хто і навіщо ввів до історичних документів фальшивку? Дорогі друзі, на цьому полі ми обов'язково зустрінемося. Професіонали і непрофесіонали. Усі, хто шукає істину. Праві будуть ті, хто знайде для людей істину, і аж ніяк не ті, хто заслужений і має титули. До зустрічі!